підтримку, зарядку надійного, якісного помічника. Ну що ж, відставляємо нашу каву в сторону. У нас є дистанція 65 метрів. Одягаємо нашу чорну дантичну, прошу не плутати, з іншою перчаткою. І про що це говорить? Це говорить про те, що ми зараз готуємо з вами сподмікс, яким будемо заготовувати наші дві точки 65 і 40 метрів по 10 спомбів. Наш сподмікс. Впевнений, що всім цікаво, з чого він буде складатися. Адже у нас є певні інгредієнти, які ви до цього часу не бачили. По-перше, пустеньке ведерце. Ну це ви бачили. До пустенького ведерця ми додамо наш пільчик 6 мм, не 4, а 6. І додамо його, на жаль, у мене лопатки немає, я не можу її знайти в кількості, в великій кількості моїх речей. Десь ці лопатки лежать, вони знайдуться пізніше. Але додаємо пільчика. Будемо рахувати його ось такими от нашими піалочками. Ми його спеціально взяли, будемо використовувати впродовж усього нашого турне. Саме в такому розмірі. Кладемо 5 таких піалочок. І переходимо до того, що ви не бачите. Це наша суміш, яка підготовлена для того, щоб катати на ній бойли і додавати до наших методміксів. І цієї суміші ми теж додамо 2 штучки. Вона вже з амінокислотами, бачите, вона подрібнена, вона з тістом. Нам потрібно 2 таких штуки. Закриваємо, бо вона пилить, і перемішуємо. Ох, дивіться який, аж парує. Потім наші буеліки, тунця свіженького, який ми закидаємо коброю. Бачите, який свіжий. Це той тунець, який трішки зволожився, його, звісно, треба або просушувати на повітрі, або, як ми, додати в іншу суміш. Якщо більш твердий, то, як завжди, ми робимо що? Без ножа. О, це в нас варіонка потрапила. Без ножа, об край відра, просто раз і розрізаємо. Можна на 2 частини, можна на 3 частини. Це 20-очка. Це ми все готуємо вже з вами на ніч. І після цього ми додаємо наше крушене зерно до нашого міксу. А ви вже, напевно, коли будете дивитися цю програму, вже будете знати, що вже скатані бойли і готові до нового сезону саме на цій сипусі, яку ви зараз бачите. Збалансована, з амінокислотами, дуже поживний, крутий склад. І в кінці беремо наш патріотичний такий спомбік. Трішки сюди ще дольємо водички, щоб воно таке було як багнючка. Ліпилася в ковбаски, будемо закладати ковбаски і відправляти на точку ловлі.
Зараз, до речі, ми на водоймі повній самітності. Одні одіньошенькі. Погодка ще та, всі бояться в таку погоду їздити. Не знаю чому, але я вважаю, що це найкраща погода для трофейної рибалки. І чим пізніше до листопада місяця, тим краще. Так що, друзі, майте собі на увагу. Тим паче, що погода змінюється і погода нагадує більше вересень місяць. Навіть з цим вітром погода вереснева. А попереду у нас не треба забувати ще баб'є літо. Так що жовтень місяць, баб'є літо – це краща пора для того, щоб половити рибку. Бо влітку, чесно кажучи, для мене трішки жаркувато. Цікавий, до речі, спомб. Це я використовую спомб перший раз. Це спайдер. Він був заборонений на турнірі Iron Fish, не проходив по розмірах. З наступного року або з року, в якому ви цю програму дивитесь, вже спайдер дозволено. Є ще спомб Wolf іншої модифікації. Або давайте так, спомб – це торгівельна марка. Вона називається, так і називається спомб. Це окрема компанія, яка на теперішній час була викуплена вже компанією Fox, і Fox є правовласником компанії Spomb. Це не на правах реклами, це інформаційна справка. Оп. Знов хорватський монтаж через леску. Спомбік приводнюється у нас плавно, плавнесенько. Вже на вечір стихає вітер. На вечір ми будемо ставити гачки 6-го номеру, на вечір ми будемо ставити з вами пиліки 12-го номеру і уходити на цій програмі в ніч. Гадаю, що можна висипати все, не залишати нічого, не розтягувати задоволення. Темніє вже дуже швидко, так що далі діло за нашим пільчиком. Не бачу я різниці між дистанцією 65, 90, 110, ті ж самі бровки, те ж саме тверде дно, і чим одна брова відрізняється від іншої, чесно кажучи, я не знаю. Тим паче, що вони сказали від 90 до 125. Напевно, там бровка за бровкою, твердячок за твердячком, але у нас твердячок теж присутній. Цікава локація, цікава дистанція. Відсутність зліва і справа сусідів дають мені повну відкриту, як то кажуть, карт-бланш до риболовлі. Тож лови собі, Максим, де хочеш і як хочеш. Єдине, звісно, що треба гратися з тим, що у нас буде в годівниці, і гратися з тим, що буде на гачку. Якщо ти розумієш, що в тебе, ми ж з вами не перший раз на риболовлі в цьому році, да? І якщо ти розумієш, що у тебе зроблено все якісне, що в тебе якісний пельчик, якісні насадки, якісна загодовувальна програма, питання в тому, щоб підібрати правильну комбінацію. В нашому випадку ми підготувалися до турне. Нормально, все в нас свіженьке, все в нас робоче. Що робити, ми знаємо, як робити, ми знаємо. Останній. Можна навіть, напевно, отак от якось його догружати. О. І після спомбового годування, сподового годування, вимиваємо нашу вудку і катушку. Я роблю проще. Мию і нічого, все нормально. Поки все йде добре. І катушка працює, і нічого там не тре. А що робити? Не будеш же ти її перевозити постійно, мити десь щоточками, все інше. Так кинув, помив в воді, поставив, воно просохло і суперово.
вітерцем обдуло. І, як то кажуть, те, що треба. Клювання. Це наша точка 65 метрів і це нас дуже-дуже, як то кажуть, надихає перед попередньою ночі. Знаєте чому? А тому що ми цю точку загодували і з цієї дистанції у нас не було клювання. Ви пам'ятаєте, що ми промаркерилися і було у нас декілька відстанів. Тобі ж у нас були такі бровки. Одна за одною бровка. І враховуючи зустрічний вітер і бажання половити своє задоволення, не впираючись, ми поставили ставку на дистанцію 65 метрів. Тож, ось наш результат. Так. Малеча, давай. Запаровозив, все. Опа! Молодець. Виводимо його по глибині. Що, і так буває? І так буває. Я думав, що він зійшов. Слухай, це дельфін якийсь. Диви, що чуде. Наче не Амур, а записався в Амури. Зараз. Ти що, друже, ти що робиш? Ти мене підводиш чи що? Хочеш, щоб ми не зняли тебе? Давай. Захід номер 2. Давай, все втомлений. Заходь. Оп. Все. Годі вже. Давайте ми знаєте, що з вами зробимо? Ми зараз, у нас є мішки спеціальні для зважування, і ми туди коробчика цього залишимо. Подивимося, скільки у нас результат буде за ніч, і потім вже зранку, коли у нас буде нормальне світло, знімемо для вас улов. Тож, за мішком перегружаємо його обережно, знімаємо з гачка і в наш садочок. Все, друже, змочили наш мішочок. Давай тебе перегружати от сюди. Ой, який, диви який. Цікавий. Тихше, він безбородий. Ти мені тепер його не засади. Чекай. Містер Папуга. Диви, рот маленький. Диви, який повненький. Вже жирує. Як і попередній. Диви, яке пуска. Ой. Солодке життя у людини. Все. Готово. Розвертаю ще одного хлопака. Так. Там же у нас він вже встиг змотати метрів 10. І в нас там з вами що? А у нас там підйомчик. І щоб він не вперся в той підйомчик. Тут якщо коробчик такий є черненький, місцевий, то він якраз вниз давить. Дуже обережно. Ми тебе бачимо, хлопець. Давай. Опа! З першого разу. Професіоналізм. Обляпав. Все. Дивіться, цей вже більший. Чесна двушечка.
І вже більше до трошечки. І перекладаємо пока в мішочок. Мішочок на замочок. Дивіться, у нас 2 мішки і 2 рибки на зараз. І ми будемо робити наступним чином. Перший у нас 1,5, інший вже ближче до 3 кг, але не точно ми будемо перевіряти. Ваги у нас є, тринога є, і ми будемо робити наступним чином. Якщо у нас буде рибка крупніша, одна буде відправлятися у воду, а іншу ми будемо залишати на заміну. Добрий ранок, друзі. Добрий ранок. Ніч прийшла неспокійно у нас. Кожні півгодини рибка. І ви знаєте, чому ми тут знаходимося. Певно, ви вже здогадалися. Не знаю, чи це так, але там, блін. Я тепер зрозумів, чому ти впав. Давай я тебе зніму. Молодець є. Но півсторони мокре. А тут теж, так? Да? Супер. І ось ви бачите, така шутка зла. Перед тим, як ми вже збираємо речі, потрібно було відбутися такому клюванню, непоганої риби. Бачили, що ми з просонів скочили, оділи заброди. Все почалося з того, що Діма робить крок, а там глибоко, і він так з фотоапаратом в руці нирнув. Ось, це було доволі смішно. Так, ви ж знаєте, немає нічого смішніше, ніж коли хтось таке витворяє. Виважували рибку, на певному етапі вона вирішила від нас піти. Це, знаєте, це така заявка до другого відвідування цієї водойми, заявка до другої подорожі, і не треба форсувати, робити все за одну, як би то кажуть, поїздку. Тож, підбиваємо підсумки. У нас багатько риби, клювання цікаві, клювання з дистанції 45 метрів, клювання з дистанції 65 метрів. І саме головне, що все працює, все якби по плані. Можна розгодовувати нашу точку. І от саме з точки, яка у нас стояла на бойліках на наших, то ці бойліки зараз на прилавках ваших магазинів і в нашому інтернет-магазині trophy.shop. Не будемо ми дочікуватися ще одного клювання, покажемо вам рибку, яку зловили за ніч. Ви пам'ятаєте, що ми таку ротацію робили. Клювання риби, якщо вона крупніша, ми її залишаємо, якщо не крупніша, відпускаємо. Тож всю рибку на мат показуємо вам, збираємо вудлище і рухаємось далі. Ми зловили не одну рибку, ми зловили 2 рибки. Подиви, який разом з ним прийшов сусід. Пам'ятаєш, як вперше пішов на риболовлю? Тобі було 4 чи 5, і поруч був батько. Ти ще багато чого не розумів, але відчував. То був цілий ритуал, в якому має значення кожна дрібниця. Яку снасть вибрати, як прив'язати гачок, яку наживку насадити на нього першою.
вже давно дорослий, але це захоплення лишилося з тобою на все життя. І добре, що поруч є той, хто може його розділити. Трофей. Телеканал твоїх перемог. Друзі, погода просто як в казці. Вітер дме такий, що ящики наші зносить з криги. Вітаю глядачів телеканалу «Трофей». З вами Олег Яврович, ведучий передачі «Стежинами рибалок». Черговий раз я потрапив на кригу для того, щоб відпочити, поспілкуватися з рідним братом. Він вже десь там на кризі. Ми до нього підійдемо та, звичайно, поспілкуємося. Та впіймати якусь рибку. Взагалі мої плани були складені за декілька днів. Для цієї риболовлі я розумів, що погода трішечки зміниться, але не ось так кардинально. І я хочу сьогодні половити якусь хижу рибу. Хочу половити окунця. Я навіть приготувався для того, щоб половити окунця. Я взяв свою улюблену вудку. Це ось така балалаєчка, тендітна, волосінь в діаметрі 0,06 мм, маленького розміру мармишка, супер тендітний кивочок, який буде показувати найменше клювання. Ну, тобто, все як книга пише. Потрапили сьогодні на водойму, і тепер я не розумію, як мені вийти з цього положення. Адже рибалки з досвідом знають, що в такий страшенний вітер, подивіться в мене за спиною, що робиться з очеретом, ловити на тендітний кивочок, ну взагалі це буде просто страхіття. Ти хочеш зробити таку певну проводочку, а воно тобі не дає. Ти навіть і клювання не побачиш. Так, якщо я потраплю на суперклювання, де окунь буде лупарити, як то кажуть, як в кіно, то, звичайно, він загне нашого кивка і ти відчуєш. Тут, до речі, у мене саморобний хлистик карбоновий. Відповідно, я кожну покльовочку почую. Але ж я розумію, що це буде не так. Я гадаю, що мені доведеться щось видумувати. Я побігаю трішечки з кивком, якщо мені це вдасться. Якщо не буде взагалі ніякого клювання, відповідно, я спробую половити карася. Карася спробую знову ж таки половити на свою балалаєчку. Звичайно, в мене в ящику, як і в кожного з рибалок, є безліч різних вудлищ. Там є вудлища і на карася, також є вудлища і для лову судака, також у мене є і приманки. Ну, все як має бути, тому що ти виїжджаєш на якусь водойму і ти потрапляєш ось в таку ситуацію, як сьогодні у мене вона виявилася. І ми будемо виходити з цього положення для того, щоб не втрачати час. Саме головне, ми хочемо побачити хоча б якесь клювання. Ну і якщо ми з вами впіймаємо якогось хвоста, то взагалі буде просто супер. Водойма неймовірна. Знову ж вона величезного розміру.
І нам з Ігорем, рідним братом, як я сказав, він уже десь шукає рибу, доведеться шукати перспективну точку. Відносно перспективних точок, взагалі ми багато про це спілкувалися в моїх передачах. Сама цікава точка для Яворовича – це там, де є корчі, там, де є зачепи, там, де є якісь бугорки, пупці, і ось там має бути якась риба. Там може бути як мирна риба, а там, звичайно, може бути і хижа риба. І наша задача, друзі, обійти цей участок, набурувати величезну кількість лунок, знайти перепади, знайти корча, знайти якогось кола або знайти якусь ямку, і там ми будемо шукати рибу. Тактика моєї риболовлі сьогодні буде, в принципі, стандартна. Якщо я піду шукати окуня на центр водойми, то я обов'язково зроблю декілька лунок під самісіньким очеретом. По-перше, під очеретом затишно. Я ось тут себе відчуваю просто комфортно. А на центрі водойми там реальний якийсь буревій. Я зробив декілька лунок, і як ми говоримо в нашій риболовлі, нехай вони стишуються. Глибина під очеретом приблизно сантиметрів 60-70, ну до метра. Тобто тут потрібно буде себе поводити також тихо. Вздовж очерета є кладки. Це кладки місцевих рибалок. Звичайно, ми також зробимо там декілька лунок під самими колами, для того, щоб спробувати пошукати там якусь рибку. Якщо ловити окуня, то ми можемо його ловити, наприклад, на безмотилку або на якогось чортика, а також ми будемо використовувати і наші улюблені приманки. Це балансир від українського виробника «Чорний пірат». Взагалі, в попередній риболовлі, хто дивився мою передачу, то «Чорний пірат» показав моєму Ігорю непоганий результат. Він ловив окуня. І я теж маю надію на те, що ми все-таки впіймаємо окуня. А основна наживка на білу рибу, якщо не буде окуня, то це річковий мотиль, безліч різних мармишок, які ми, можливо, будемо змінювати для того, щоб підібрати ту мармишку, яка дійсно покаже певний результат на нашій риболовлі. Ну і в процесі риболовлі ми будемо використовувати якісь певні свої хитрощі. Постійно будемо рухатися по річці, сверлити величезну кількість лунок, шукаємо рибу і розпочинаємо її ловити. Гадаю, що при такій зміні знову ж таки погоди, аж очерет ламає. Буде важко знайти рибу, вона дійсно буде поводити себе дуже мляво. І тут саме головне, друзі, це буде знайти ту точку, де знаходиться риба. Якщо ми знайдемо стоянку рибки, неважливо якої, ми зможемо підібрати звідти активну рибу, а потім розберемося, звичайно, із пасивною рибою. Тут головне бажання. Якщо риба є в водоймі, якщо ми підберемо ключик до цієї водойми, то однозначно ми впіймаємо рибу. Щодо техніки проводок, які ми використовуємо на своїх риболовлях, взагалі вони різні, і кожен рибалка підбирає ту техніку, до якої він звик. Я, друзі, рибалю на зимових риболовлях разом із своїм рідним братом більше 40 років, і ми вибираємо свої улюблені проводочки. Хоча я дуже часто дивлюся та слідкую за іншими риболовами, що вони використовують на своїх рибалках. І, звичайно, звідти я також щось для себе беру. В принципі, якщо ми потрапляємо на нову якусь луночку, опускаємо нашу мармишку на дно водойми, відрегулювали повністю глибину, яка нам зручна, відповідно, де буде кивочок знаходитися, розпочинаючи від самого рівня води чи трішки вище. Ми б'ємо декілька разів мармишечкою по дні водойми, піднімаємо на мул, як ми говоримо. Ми завжди думаємо, що коли піднімаємо на мул, то ми зацікавлюємо рибу. І, відповідно, риба, яка знаходиться десь поряд, вона цікавиться нашою приманочкою і може відреагувати на нашу мармишку з мотилем.
Зробивши 3, 4, 5 ось таких легеньких коливань, ми знову зупиняємо вудку і слідкуємо за кивком. В цей час може бути клювання. Потім, якщо ви помітили, що клювання немає на відстані десь приблизно 3-5 см від дна водойми, ми піднімаємо нашу мармишечку вище і знову продовжуємо далі працювати. Працюємо в товщі води і, відповідно, зацікавлювати якусь рибу. І ось так ми робимо проводочку до самісінької криги. Постійно потрібно проводити певні експерименти, як завжди я кажу в своїх передачах, і лише тоді може бути якесь клювання. На кожну із лунок я буду вділяти, максимум це 10 хвилин. Але якщо я побачу тут клювання, то, звичайно, я тут зупиняюся. І тоді я розумію, якщо є одна рибка, а можливо ще якась буде рибка, я тоді розумію, що тут десь поряд риба є, і варто до неї лише підібрати ключика. Але ключики, друзі, бувають різні. Не лише проводка і не лише наживка, а то навіть і насадка. А ще не забуваємо про зміну наших мармишок. Сидіти на одному місці в даний час не варто. Постійно потрібно рухатися та шукати рибу. А ну йди. Ух ти, ух ти, ух ти, ух ти. Є. Є карасик. Тільки що пішов до Ігоря, трішечки подивився, що він там робить. Він перейшов з центру водойми, таке під очерет, тому що, каже, там неможливо взагалі встояти, такий здорований вітер, ніякий кивок не працює, нічого. Приходжу, дивлюся, а кивочок трішечки загнутий. Аж засапався, поки біг. Але добре, що не вкрав нам вудку. В принципі, все нормально. Але ж дивіться, що проходить. Вділив ці лунки, мабуть, хвилин 10 плюс-мінус. Зробив проводочки, розпочинає від дна водойми там до самісінької криги, все. І залишив вудку в спокої. Приходжу, дивлюся, кивочок прогнутий. Легесенько підняв вудку, є карась. Чудово. Залишаємо вудку нашу в спокої, натягуємо кивочок, щоб він стояв, показував нам клювання. Зараз підемо до Ігоря, похизуюся карасем та розкажу, що я зрозумів. Відповідно, запитаємо, що він бачив на центрі водойми і чому ж він таке все-таки перейшов під очерет. Вітаю глядачів телеканалу «Трофей». Ну що, братику, давай коротенько розкажемо зараз нашим глядачам, що ми тут знову робимо. Ой, я хотів би хоч би побачити хоч клювання. Я б згоден і на карася, і на окуня. А я вже 20 лунок влупив отам. Я бачу! Пройшов з балансиром, пройшов з блісною, пройшов з мармишкою і ні одного клювання. Я до тебе ближче, тут хоч не так дує. Даєш пораду старшому? Не слухає. Я ж тобі казав, що ти там робиш? Тебе ящик їздив по водоймі. Вітрисько таке, що він тебе здував. Ні, я піду шукати зараз окуня. Я говорю, слухай, прийди під очерет. Може вітер стишиться. Давай зробимо тут кілька лунок. Сядемо, посидимо трішечки. Вітер стишиться, підемо туди. Адже наші кивочки не в змозі показати клювання, Ігор. Я відкриваю карти. Повністю відкриваю вже карти. Ну, рідний же ж брат. Хоча варто було б тобі не говорити. Ти минулого разу накормив лунку, змінив мармишку, мені слова не промовив про це. А менший знов приходить, обняв. Ну, що ти зробиш, старший же ж. Виховання. Я вже карася впійняв. Ну ти шкодник. А ти думав, що? Розповідаю. Лунки, мабуть, стишились, а глибина порядка 50, ну може плюс-мінус 60 сантиметрів. Зробив певні проводочки кивочком. Повний нуль. Ні пліточки, ні йоршика, ні окунчика. Залишив кивок, пішов подивитися, що ти там робив. Я ж стояв за спиною в тебе. Приходжу, кивочок загнутий. Легесенько підняв вудку, достаю карась. Хочу тебе зразу попередити. Карась, таке враження. Пить. Да.
він просто спить. Якщо риба є, то ми її впіймаємо однозначно. Однозначно. Все, крапка, все, Ігорка. Я біжу до себе, щоб вудку не вкрало, п'ємо чайок і ловимо рибу. Да. Де, що робить? Ти поглянь, давай. Ага. Друзі, ще один карасик. Поки пішов з Ігорем, спілкувався. Знову ж таки на тиху мармишку маємо карася. Не поняв, а що з моєю мармишечкою? Ти бачиш, що зробилося, друзі, подиви. Таке доведеться перев'язуватись. Моя мармишка вийшла з ладу. Відпало тіло мармишки. Дивно. Ігор, Я вже бачу. бачиш мого карасика? Бачу. Трішки менше, ніж той попередній, але у мене лихо трапилося. Накрилася моя мармишка. Представши, такого не було. Тіло мармишки повністю з'їхало по моїй волосіні. Я думаю, не поняв, що за прикол такий. Подивись. що- Відпаялася? Так, я такого ще не бачив, подивись. Ще й хороша Да, мишка. вольфрамка, да. Гачок окремо, тіло окремо. Це тобі якість. Я пішов до тебе, поспілкувався. Приходжу, дивлюся, кивочок Тихо. загнутий. Тиша. От тобі, будь ласка. Я теж поставив вудку. Да, залиш свої вудки по різним лункам. Може, щось і Щас буде. провірю. Да. Так що продовжуємо далі відпрацьовувати всі луночки. Зараз підемо крок за кроком по цим лункам, які я насверлив вже більше години, і будемо шукати рибу. Олег, у мене риба клює. Ігор каже, що в нього риба. Біжимо до нього. Ти де? Тут. Ти в очереті? Да. Ще й щось хороше. Та ну. Да. Диви. Ух ти красень, ти під самісіньким корчом. Да. Ого. Рукою його бери, в тебе ж ліска там тонка дуже. Ну ти, братику, даєш. Ах ти, йо-моє. Диви. Гарненький лапоть, слухай. Да. Да, Грам да, 300. Диви. А ну покажи нам цього карася. Слухай, так це ж карась, йо. Да. Ще й добре І сидить. що, знову срібляста мармишка? Да, я ж ходив по центру, а цю залишив тут. Під очеретом. Да, залишив просто в тиші. Ну, тихо, щоб було. Слухай, ми дограємося, що в нас вони вудки покрадуть, ці карасі. Я на центрі прикрив вудку, а тут. Да, гарненький карасик. О, диви, Слухай, так я розумію, карась гарний, а що там центр? Бо я ж хочу вийти на центр. зовсім нічого. Взагалі я ноль, так? залишив там вудку одну. Ну неможливо. Вітер вудку здуває. Да. Ти І бачиш? на кивок зовсім неможливо. Все одно знаходиться під Да, очеретом. я так. зрозумів, що не треба просто ходити тут. Ось тобі і весь ефект. Тобто треба сидіти тихесенько собі Да. і все. І карась просто зразу в ящик. Ну ти красень, звісно. Да, сховай карасі, бо якщо місцеві зараз побачать, то нам тут буде торба. А тут поки мовчить закормлені лунки. Слухай, а ти що, розклав вудки? А, ти по різним цим. По різним тут і там, і туди одну. Я зрозумів. Ну, все нормально, все. Закормив, поки Не хоче нічого на корм. зовсім. Ну, а розумієш, я тобі скажу ще ж один ефект, Ігор. Попробуй підібрати до цього місця прикорм. Да, ми ж не знаємо, чим тут місцеві його Кормлять. кормлять. Да. Да. Добре, Ігор, я побіг, щоб Все, мене треба не... ходити отам і не підходити до них. Да. Да. Ти слідкуй за своєю вудкою. Заморився. Поки побіг до Ігоря, подивився, що він там піймав. Піймав доволі таки гарного карася, більшого, ніж я.
Знову ж ситуація однакова. Знаєте, це технічно, мабуть, вірно. Якщо риби ніде немає там на центрі водойми, вона десь стоїть вздовж берегової зони. Я знайшов пару карасів і чую, Ігор кричить: у мене є риба. Я помітив одну різницю між мною та Ігорем. Я засверлив свої луночки вздовж очеретика, приблизно там сантиметрів 50, метр, де більше, де менше. Ігор засверлив свою лунку прямісінько в очереті. І там йому вдалося знайти гарного карася. А ми поки що далі продовжуємо відпрацьовувати кожну лунку, рухаємося з місця на місце. І ця лунка також мені не принесла жодного клювання. Зміщуємося на іншу лунку. Ну, трудова риболовля, друзі, трудова. На то вона і риболовля. Так, тепер давайте перевіримо цю луночку, чи є різниця в рельєфі дна. От, будь ласка, знову ж перепад глибини сантиметрів 20-25, різниця між лунками, ну, максимум метр. І тут мільче, тобто там є ямка, на ямці ми взагалі нічого не бачили. Бачили на мільчій лунці, потім пройшли ямку і знову потрапили на мілину. Декілька яскравих ударів мармишкою об дно водойми і піднімаємо мармишку в товщі води. Олег, у мене клює. У Ігоря риба. Це вже цікаво. Іду, Ігор, іду, братику, іду. Біжимо. Держу для тебе. А? Держу для тебе. А ну, Диви. не поняв, це вже з іншого місця ти. Да. От ти Ух ти. хитер. На подвіску. На подвісочку взяв? Да, диви, глибина від дна. Не поняв. Так сантиметрів 20 від дна є. Да. Ти подивись. Диви, весь мотиль. Диви, гарний. Ти бачиш. Так ти працював, Ігор? Ні, просто сів та й сидів тихенько. Просто тихо Да, сидів. у мене тут бач, який гачечок. А ну, на що ж ти Ну, підвісиш? мотиль, да, подвісить, просто гачечок. Малесенька така. Да. Типу, стоп, Ігор, так ти ж нам правду кажеш, то це ж гачок у тебе, а не мармишка. Мармишка нижче. Мармишка внизу, а це Да, підвісочка. підвісочка. Ах ти Диви, красень. який карась. Ну, менший, ніж той, звичайно. Меншенький, але Да. нічого, це теж Диви, риба. диви. Бач? Подивіться, як я кидаю рибу на кригу, Ігор кидає рибу в ящик. Ну це говорить про те, що професійний риболов, щоб ніхто не помітив, що він рибу ловить. Ну ти хитер, братан. Брат заставляє мене бігати від лунки до лунки, щоб показати вам, яку ж він ловить рибу. На водоймі ми, мабуть, годину вже дві. Тобто наша головна задача була, як я й казав, завжди в своїх передачах, це розібратися з цією водоймою. І якщо нам це вдасться, то риболовля буде. Вона, в принципі, вже є, ця риболовля, тому що ми бачимо, що рибка тут існує. Не та риба, за якою ми сьогодні прийшли, але карасі – це теж риба. У мене риба взагалі закрила рота, не можу знайти робочу. Олешка! Що? А риба? Друзі, половиш тут рибу. Ідемо, дивимося, що він там ловить. Летимо до нього, дивимося, де він тут за рогом. Він за рогом знов під тією очеретиною. Зачекай, Ігоре, зачекай. Ну ти красень. Рукою його цапни, щоб не обірвало ж Ох волосінь. ти, а диви, як клюнув. Як? Взагалі, я що так не бачу. Прижимає? А, та він прижав Да, мармишечку, диви. бачиш? То ж завжди Слухай, але більше всього мене цікавить, що... Дай мармишку. Ні. Більше всього цікавить, друзі, що вольфрамка. все-таки спрацьовує от срібляста мармишечка. І я, Ігор, бачив теж клювання на сріблясту мармишку. Ігор, то що, ти карася не ховаєш свого чи що? Ні, це сховаю. Я за місцевими слідкую. А вони за тобою. Ну да. Ну, поки що немає місцевих. Слухай, ти мене вже обійшов, Ігор. Ну, звичайно, як я буду бігати, Ігор, лише з місця на місце, то я дудки що впіймаю.
Де ти лазиш, Олег? Що? Диви. А що ти робиш коло моєї вудки? Ага, диви. Як ти прошльопав. Де Що ти ти- бродиш? Подиви. Що ти робив тут? А подиви. Ти Карася. мені вже должен карася. Це мій карась. Ну, а я ж А витягну. що ти взагалі робив біля моєї вудки? Прийшов до тебе чаю попити, так ти ж десь бродиш. Ну ти красень, дякую, дякую. З мене ласка. риба тобі. І магарич. І магарич. Ще й магарич братові дай. Ну от буває така ситуація. Да? Відійшов трішечки в сторону, подивитися, що там робиться на центрі водойми. Зробив декілька там луночок. Ігор каже, що підходить до вудки, дивиться, а вона дригається. Він мені впіймав карася. Ну, подякуємо. А я залишаюся під очеретом. Ігор мій побіг на центр водойми. Знаєте, якщо ти вже зрозумів, що тут була риба, то відповідно в тебе є певна надія на те, що тобі вдасться ще щось піймати. О, диви. Ха-ха. Поки з вами говорив, друзі. О, будь ласка. Результат нормальок. Карась є. Головне знайти ключика. Гадаю, що сьогодні ми з Ігорем знайшли чергового ключика до цієї водойми. Звичайно, нам всім рибалкам хочеться активної риболовлі. Хочеться такої риболовлі, що ти закидаєш, риба клює, закидаєш і риба клює. Але ось тут такі випадки бувають, коли ти розумієш, що лише твій досвід дозволяє знайти рибу, дозволяє знайти якогось певного ключика. І ти отримуєш потрішечки емоційного задоволення від того, що риба клює. Змінюється план нашої риболовлі. Карася ми наловили, як я й казав, був карасик. Все нормально, я дуже задоволений. Ігор мені каже, слухай, Олеже, ну досить, карась клював, там по 5-6 штучок піймав кожен, все нормально. Хочеться окуня. Давай, каже, відправимося вздовж водойми і спробуємо там знайти окуня. Я підтримую свого рідного брата і кажу, Ігорок, вперед! Речі на плечі, і ми йдемо, пошукаємо окуня. Ну що, окуня ти не знайшов? Отакого. Я зрозумів, то що вирішуємо туди рухатися. Далі Да. пошукаємо окуня. Слухай, а скільки ти карасів сьогодні лупанув? 5. А ну покажи нам свої карасі. Як для сьогоднішньої риболовлі, то це в тебе, звичайно, непоганий улов. Давай збирай свої карасі і спробуємо таки все-таки знайти окунчика. Окунчика, да. Карася ми вже половили. Можливо, він трішечки, Ігор, на глибших місцях. Так, Можливо. так. Бачиш, тут занадто мала глибина, але по центру ти знайшов лише одного йоршика. Да. Друзі, ми прибули. Ігор сверлиться, тут страшенний вітер. Просто неймовірно, як тут дує. Тільки що мене просто понесло по кризі. На кризі вода, дуже слизько стало. От. Ми підібралися до цього місця, Ігор тут якогось разу знайшов окуня. Тут таке місце дуже цікаве, корчі, дерева затоплені. Ми спробуємо половити тут. Не втрачаю, друзі, час. Розпочинаємо ловити, тому що вечір вже не за плечима. Да, друзі, тут нас вітер просто знесе. Не знаю, чи нас надовго вистачить, але спробуємо. Хочу закрити свою риболовлю хоча б клюванням якогось окунця. І тоді можна чітко сказати, що риболовля повністю вдала була. Давай рибу і, мабуть, будемо, Ігор, звідси тікати, бо в мене зносить все, і камери зносить. Ну, гадаю, що цей вітер дійсно не дасть ні зробити ніякої проводочки, нічого. Олег, у мене покльовка. Яка покльовка, я дирку роблю, Подожди, бо в йо-моє, мене Ігор. тут гіляки. Держи рибу, держи. Держи, тут де я воно в бура гіляки поставлю. пішло. От уже, брат. А от тобі. Подивись, гіляків таки Подиви. виманив карася. Да. То я ж тільки що сверлив тут Ну, луночку, от- Ігор. Ну я ще клювання тут не бачив, а ти вже не поняв. Ігор, нам карась це дуже добре. Ну я на окуня сів у гіляки. Прибігли сюди в корчі, щоб побачити хоча б якесь клювання окунчика. Так Ігор впіймав карася. Ну, карась, кажу, теж риба.
На безрибі і рак риба. Вирішуємо ми з рідним братом все-таки завершити свою риболовлю. На превеликий жаль, погодні умови нам не дали змоги побачити вечірнє клювання. Якщо підвести жирну риску, то риболовля була класною. У відлигу клює карась. Він був значно повільний, так, але ми підібрали ключика до цієї водойми. Твоє враження про нашу риболовлю? Ну, рибалка однозначно сьогодні була вдалою. Звичайно, як кожен рибалка, хотів би більше клювань. Більша кількість риби, хоч вона й не потрібна, але завжди хочеться більше. Полюбляйте природу, поважайте природу. Не беріть зайвої риби додому, не беріть малого розміру додому, залишайте її в водоймі. І тоді в наступний раз, коли ви потрапляєте на свою водойму, у вас завжди буде якесь певне клювання. Ось такий буде відпочинок, як у мене був з рідним братом на сьогоднішній риболовлі. Був карась, був гарячий чай та були певні анекдоти про риболовлю. З вами був Олег Яворович, ведучий передачі «Стежинами рибалок» та його рідний брат Ігор. До нових зустрічей. Бувайте! Пам'ятаєш, як вперше пішов на риболовлю? Тобі було 4 чи 5, і поруч був батько. Ти ще багато чого не розумів, але відчував. То був цілий ритуал, в якому має значення кожна дрібниця. Яку снасть вибрати, як прив'язати гачок, яку наживку насадити на нього першою. Ти вже давно дорослий, але це захоплення лишилося з тобою на все життя. І добре, що поруч є той, хто може його розділити. Трофей. Телеканал твоїх перемог.
Мене звати Євгеній Панасюк. Я спортсмен-екстремал та професійний рибалка. Я подорожую по світу в пошуках нових пригод та своєї заповітної мрії. Ми долаємо складний шлях. Будь-яке досягнення мети вимагає наполегливої роботи. І настає момент, коли потрібно зробити свій вибір. Є тільки ти і твоя мрія. У всіх вона різна, але мета у нас одна – спіймати її. Риболов Англер. Це остров Лімбонган? Всім смачного! Ось це риболовні пригоди, друзі. Всім привіт, друзі! Мене звати Женя Панасюк, і як ви пам'ятаєте, я знаходжуся в Індонезії в пошуках нових морських трофеїв і нових рибальських пригод. Вже більше 2 тижнів я вивчаю найгарніші індонезійські острови. Спочатку я мешкав на острові Балі, після чого перебрався на острів Лімбонган. Ну а тепер я вирішив вирушити на проклятий острів Нуса Пеніда. З острову Лембонган на острів Нуса Пеніда я перебрався за допомогою водного транспорту. Це такі собі невеличкі туристичні човни таксі. Не зовсім швидкий, але досить комфортний варіант за доступною ціною. Безтурботне і спокійне місце з цнотливою природою, пустельними пляжами, кришталевою водою, захоплюючими подих пейзажами і добрими щирими людьми. З висоти, можна сказати, пташиного польоту, неподалік від берегу дуже добре було видно величезні косяки риби. А місцеві жителі дуже дивним способом намагалися її ловити на схилі. Обрали собі зручне місце в тіні і з величезної висоти закидували свої снасті у воду, очікуючи на клювання. Висота була метрів 50, і при цьому мені здавалося, що ловити на схилі просто нереально, оскільки від скелі у воду виступала достатньо велика ділянка рифу, і тільки за ним здійснювалася ловля риби. Яким чином вони збиралися діставати рибу через цей гострий риф і яким чином її піднімати вгору, для мене так і залишилося загадкою. Але, друзі, коли ви під час своєї риболовлі будете говорити, що у вас недостатньо якісний спінінг чи котушка, просто згадайте цих рибалок.
В якості спінінга у них бамбукова палиця, на кінці якої намотане одне бамбукове кільце, і в якості котушки бабінка з волосінням в руці. Ось і весь спінінг. А тепер подивіться, в яких умовах вони ловлять на ці снасті. Broken Beach – це місце, яке варто включити в програму своєї екскурсії островом Нуса Пенінда. Пляж Broken Beach недоступний для того, щоб там скупатися. Він розташований у природному басейні колись давно обваленого берегу. Згори це виглядає як величезна дірка в землі, в ній знаходиться пляж і море. Так і перекладається назва, як «зламаний пляж». Ну а тепер і нам настав час вирушати на риболовлю. Риболов Англер. О, пішла вона на нас. Треба його підняти, тому що на першій нашій рибалці була невдача саме й в піднятті. Була невдача саме з тієї причини, що риба зайшла в двигун і обрізала шнур. Ще одна красуня. Ми просимо зробити ось так от пікчу. У нас це не прийнято в спорті, але тут інші правила і інша країна. Підійду ближче, покажу красу. Сьогодні наш день. Сьогодні наш день. Фух. Ось так ось, хлопці. Це, звісно, щось. Це краса. Покажи, які в неї зуби.
Зробив трохи фотографій у свій інстаграм і поїхали далі. Друзі, я хотів би з вами поділитися дуже важливою інформацією. Як ви знаєте, я зазвичай дотримуюсь принципу «піймав, відпусти». Тобто більшість риби, яку я ловлю, зазвичай я відпускаю назад в рідну стихію рости далі. Але не цього разу. Все тому, що я вирушив у селище Рибалок. Тобто сім'ї, які мешкають в цьому селищі, вони заробляють собі на життя тим, що ловлять рибу і продають її в ресторани та готелі. Точно так само, як і сім'я Їде. Він мешкає зі своєю дружиною у невеличкому будинку, вони мають 6 дітей, з ними живе його сестра і її чоловік. А також з ними живе його матір, тобто в невеличкому будинку мешкає 11 осіб. І основний прибуток цю сім'ю приносить Гіде і його молодший син. Вони ловлять рибу, продають її в ресторани, і весь прибуток іде в сім'ю. Так ось, щоб спіймати рибу більших розмірів і продати її дорожче, Гіде потрібно йти далеко в океан, а для цього необхідна немала кількість палива. Ну а паливо, зрозуміло, коштує великих грошей. Тому це не завжди виправданий ризик для цієї сім'ї. А я гарна можливість для того, щоб забравити за мій рахунок човен і разом з його навичками і досвідом вирушити в пошуках риби махі-махі. Для мене риболовля – це задоволення, це відпочинок, це хобі. А для Гіде – це спосіб виживати і нагодувати свою сім'ю. Тому рибу ми відпускати не будемо, а все, що спіймали, будемо забирати і спробуємо якось більш вигідно продати в готель чи ресторан. Це інша країна, тут інші правила, друзі, і це потрібно просто розуміти. Риболов Англер. Цього разу риболовля була дуже і дуже активною. Спочатку розвалилася Інна, піймавши свою першу в житті махі-махі. Ця риба була для неї дуже достойним супротивником. Так, дивись, вона вийшла з-під човна, опусти спінінг. Руками піднімай. А тепер намотуй. Намотуй. Та давай ще підмотуй, ще підмотуй. Тепер подмотуй. Дай палиці стати. Трішки покатай. Нормально, нормально. Ще трішки. Ще трішки. Тримай міцно руками. Ось це воно. Який там? За стінами миру та спокою острів зберігає темну таємницю. З давніх часів Нуса Пеніда вважається острівом чорної магії. За легендами, раніше це місце населяли маги і чаклуни. Одного з них місцеві жителі бояться і донині, і навіть не наважуються вимовляти його ім'я вголос. Макалінг – це могутній чаклун. Він займався чорною магією і насилав хвороби і нещастя. Як розповідають самі мешканці острові, Макалінг в подобі чаклуна жив в невеликому селищі Батуан на острові Балі, але був вигнаний і засланий на острів Нуса Пеніда за те, що займався чорною магією. Розлючений чаклун вирішив помститися балійцям і постійно насилав на них різноманітні недуги, епідемії та хвороби. Одного разу під час святкування балійського нового року Н'єпі, коли всі розважалися і голосували, маг вирішив обдурити балійський народ, прийнявши вигляд вождя добрих сил Баронга.
і всупроти своєї демонічної свити вирушив на Балі. Чаклуни сіли руйнування, їх вождь спокійно очікував на свою перемогу. З того часу на балійський Новий рік Нєпі всі сидять вдома в тиші і вже не розважаються і не голосують, щоб демони повірили, що мешканці Балі залишили це місце. Просто щоб всі розуміли, як дістатися до пляжу, якою дорогою. Це ось такого плану дорога. Риболов Англер. Я сейчас еще понимаю. Ха-ха-ха. Фух, третя моя рибка. Оце красуня. Давай ще ось так, ось так. Екіпіровка. Мені дуже часто глядачі ставлять питання, яку ж потрібно брати екіпіровку для риболовлі в теплих країнах. Друзі, якщо ви хочете, щоб ваша риболовля була в задоволення і після повернення додому, після цієї подорожі у вас залишилися тільки позитивні емоції, обов'язково звертайте увагу на те, як ви себе захищаєте від сонячних променів. Тому що в країнах Азії чи в інших тропічних країнах сонце достатньо спекотне, ультрафіолетове випромінювання дуже велике, і ті креми, які ви використовуєте в Україні для того, щоб захистити себе від сонячних променів, вони просто не можуть впоратися, вони не є ефективними. І тому через такий ось маленький нюанс буде достатньо одного для того, щоб ви згоріли на сонці і все ваше подальше перебування в теплих країнах було не таким комфортним і не в таке задоволення, як хотілося б. Тому, друзі, я нагадую, що перше – це ви повинні мати капелюх, обов'язково, щоб сонце не напікало в голову. Друге, це повинні бути сонцезахисні або в ідеалі рибальські поляризаційні окуляри. Третє, для мене це відкриття. Раніше я дуже скептично до цього ставився, але зараз
на жодну з морських рибалок я вже не їду без пов'язки чи бафа на обличчя, тому що який би головний убір ви б не мали, ваше обличчя все одно буде обгорати в області носу, ось тут щоки, вуха і шия. Це не закривається, це не захищено, і під час риболовлі на човні на цих місцях з'являються опіки. Друзі, незважаючи на те, що в країнах Азії достатньо спекотно, не лінуйтесь, одягайте ковтину з довгими рукавами, яка буде максимально закривати ваші руки. Рука болить жахливо. Ух! На низ одягайте або ж легкі шорти, або в ідеалі легкі штани, які також будуть закривати ваші ноги. Взуття вже за бажанням, за місцем ловлі. Тобто дивіться, якщо це рифи або якісь скелі, схили, піша риболовля, то обов'язково зручне легке взуття, яке буде під час намокання все одно таким же комфортним і буде сохнути швидко. Або ж це, якщо ви ловите з човна, то можна банально пляжні капці одягти, це вже кому як зручніше. Я запитав у гіде, яку найбільшу рибу він ловив. І він розповів мені дуже цікаву історію. Одного разу він рибалив далеко від узбережжя і одною рукою керував мотором, а іншою, як завжди, тримав волосіння, намагаючись піймати махі-махі на живця. Але замість махі-махі на гачок потрапився дуже велика і сильна риба. Це був марлін. Одна із найсильніших і швидких риб у світі. Дуже сильний і дуже великий супротивник. В той день він був сам у човні, і чекати допомоги не було від кого. Волосіння врізалося в руки. Ця сутичка тривала декілька годин, і в підсумку риба здалась. Коли гіде підтягнув переможну рибу до човна, він не зміг її підняти на борт. Вона була дуже великою. Йому довелося вбити рибу і прив'язати її до борту човна. Після чого гіде відбуксирував її до узбережжя. Вага риби склала трохи більше 150 кілограм. Скажіть, вам не здається ця історія дуже знайомою? Так. І мені це також дуже нагадало повість Ернеста Хемінгуея «Старий і море». І гіде під цей образ підійшов просто ідеально. Вот рядом. Я дупою все закрив. Прозора вода Нуса Пеніда приваблюють любителів дайвінгу та снорклінгу з усього світу. Підводний світ острову відчиняє двері у різноманітний світ коралових рифів та інших мешканців океану. Коли ви опинитеся на землі Нуса Пеніда, ви зрозумієте, що прокляття острову насправді стало його благословенням. Серця місцевих мешканців світяться добром, вони захищають скарб, подарований їм природою, і завжди приходять на допомогу до тих, хто її потребує. Цей острів поєднує в собі багатство цнотливої природи і духовних традицій, які бережливо зберігаються і донині. Не дозволяє порушувати спокій того світу, де захист природи і вікова культура стоять понад усе. Риболов Англер. Оно ще воно. Воно. Взагалі впирається. Взагалі впирається.
начебто зовні маленька, але важка. Або це я вже з кожною рибою все більше і більше втомлююся. Але візуально вона здається мені меншою, але за вагою щось дуже сильно вона опирається. Вона начебто сидить. Він каже, можливо, зачепив за живіт. Тому не йде. Тому так погано йде риба. Цілком неймовірно, тому що вперлася і все. Так, скоріш за все, що забор також зачепив і все, тому що не можу підняти. Не люблю я, коли ковзає шнур по човну. Он туди шнур зараз заведе за весло і піде. Ось це мене вона виснажила. Ось це вона мене виснажила. Зовсім невеличкого розміру, але просто нереально я втомився. Просто капець. Все тому, що вона, коли клюнула, другий гачок зачепив її за бік. Ну і, звичайно, хто коли тягнув велику рибу, знає, що це означає. Це досить втричі риба сильнішою стає. Десь втричі, здається, сильнішою. Фух. Риболов Англер. Це щось дуже велике. Це щось дуже велике, я поки що такого не ловив. Друзі, на цьому моя риболовля не завершується. Навпаки, мої пригоди в Індонезії тільки розпочинаються. Попереду ще більше цікавих історій, нових трофеїв і смачних страв, якими я обов'язково з вами поділюся в наступних серіях.
day. I had a good day. I feel good. I had a good day. Another morning's bright when the sun rise. On the beach tanning, thank God that it's summer. And Lord have mercy, it's bikini in the water. Who yelling in the back that he ain't get his order? I had a good day, don't blow my mind, trying to mess it up. Leave me alone, don't slow me down, I'm trying to step it up. I'm living on a high, bet as high as I could be. If I had one wish, I would wish I had three. You know I had a good day. I had a good day. You know we had a good day. I had a good day. I had a good day. I had a good day. Good day. You know we had a good day. I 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 had a good day. You know I had a good day. I had a good day. You know we had a good day. I had a good day. I had a good day. I had a good day. Все, в дорогу. Дивіться в цьому сезоні на телеканалі «Наука». Документальний цикл, присвячений впливу хімії на наш побут, а також тим хімічним елементам, з яких складається довколишній світ. Це те, з чого створені моря та небеса, це атоми, з яких складаємося ми з вами. Це та хімія навколо нас, до якої можна доторкнутися, понюхати та побачити елементи на телеканалі «Наука». Шановні глядачі телеканалу «Трофей», дуже раді вас вітати на території спортивно-оздоровчого комплексу «Фрегат», який знаходиться на острові Гідропарк. Це рекреаційна зона міста Києва. Дуже мальовниче місце на території гідропарку. Історія цієї бази вже налічує більше 50 років. Цілі покоління киян приходили сюди для того, щоб на човнах і катамаранах відпочивати на Дніпрі. Дуже багато людей знають це місце, і тому ми нагадуємо, що ці дуже непрості для нашої країни часи. Ми працюємо на території цього оздоровчого комплексу, знаходиться база прокату човнів, стоянка яхт, але зараз, відповідно до воєнного часу, вихід на воду заборонений. То наші тренери, наші фахівці спортивні, фахівці школи Міжнародної академії веслування працюють з дітьми, працюють з дорослими. Тут можна прийти, зайнятися спортом, поспілкуватися з природою, половити рибу. У нас працює ресторан чудовий, працює готель. Сьогодні зранку був пійманий дуже цікавий екземпляр судака. І зараз наш шеф-кухар з нього приготує страви. Добрий день. Ми вас вітаємо в яхт-клубі «Фрегат». Я шеф-кухар закладу Карасевич Роман. Будемо готувати судака в креветочному соусі. Робимо надріз вдоль плавців знизу. Риба у нас вже розроблена, випотрошили її. Перевертаємо рибу і робимо надріз вдовж плавців по всій длині.
відрізаємо голову. Будемо розробляти на філе. Вздовж хребта продовжуємо розробляти рибу. Вздовж кісток ріжемо обережно, щоб не порізати філе. Кістки ми зараз вирізати будемо розробляти на повне філе, без кісток і без шкіри. З іншого боку також робимо надріз і продовжуємо розробляти рибу. Риба у нас свіжа, тільки що з Дніпра виловлена. Сьогодні судак ще плавав. Головне, щоб була риба свіжа. Що, якщо риба не свіжа, не буде гарної страви. Кістки ми прибираємо. Треба прибрати білу плівку, бо вона дає гіркоту при приготуванні. Краєшок філе зрізаємо. Теж прибираємо. Дуже ретельно треба прибрати білу плівку. Так, тепер займемося іншим філе. Робимо таку ж операцію. Тепер робимо надріз вздовж хвоста і знімаємо чисте філе. Нож головне тримати паралельно доски, тому що буде погано зрізатися. Шкіру викидаємо. Надріз робимо посередині. Тут проходять кістки у судака. Їх треба вирізати. Там, де починаються реберні кістки, посередині тут є смужка кісток. Це буде в сторону викидаємо. Все, це ми зробили. Філе тепер треба помити. Дорогі друзі, будемо смажити судака з креветочним соусом. Креветки, для цього нам потрібно вершкове масло, тим'ян, слівки, віно біле, соєвий соус, сіль, перець, перебитий часник з маслом. Зараз ми рибу промиємо філе і будемо продовжувати приготування. Філе надрізаємо під кутом. Воно краще буде смажитися і гарніше виглядати буде. Філе у нас промите, зараз ми його будемо маринувати. Беремо часник перебитий з олією, додаємо часник, трохи соєвого соусу, біле вино, перець, вина 15 грам додаємо. І трошки присолюємо. Ставимо сковорідку гріти. Наливаємо одразу рослинну олію, щоб вона прогрілася. Кидаємо тим'ян для аромату масла.
тім'ян починає шкварчати, тоді вже можна додати трохи масла вершкового додаємо тоді. Для аромату. Іншу половинку ми залишаємо для креветок. Пішов вже аромат. Прикручуємо трошки вогонь. Маринуємо філе судака. Судака будемо панірувати у борошні, щоб отримати гарну скоринку. Викладаємо судак на сковорідку. Виймаємо тім'ян, він вже нам не потрібен. Смажимо по 3 хвилини з кожного боку. Коли утворюється золотиста скоринка, перевертаємо. Судак дуже ніжна риба, він може послоїтися. Його треба дуже ретельно і обережно перевертати. Перевертаємо судак на інший бік. Добавляємо креветки, щоб вони теж трохи обсмажились. Судак викладуємо поки окремо. Він вже у нас готовий. Зараз будемо доробляти соус. Судак виймаємо, щоб була скориночка. Соусом будемо поливати окремо зверху. Заливаємо вино біле зверху, щоб упарилось воно. 15 грам вина наливаємо. Додаємо перець чорний по смаку. Хто любить більш перчене, то більше додає. Ми додаємо трошки. Трохи присалюємо. Коли вино упарилось, ми додаємо вершків. Тому що якщо раніше додати, вершки звернуться. Перемішуємо. Робимо на дуже маленький вогонь. Все, майже у нас готова страва. Приготування ми завершили. Зараз будемо сервірувати рибу. Будемо готувати страву до подачі. Беремо бальзамічний оцет упарений і викладаємо рибу. Зверху поливаємо соусом креветочним. Прикрашаємо лимоном і мікрогріном.
Смачного! Сьогодні ми з вами готували судак в креветочному соусі. З вами був шеф-кухар Роман Карасевич. До нових зустрічей в яхт-клубі «Фрегат». Ми вас чекаємо. Пам'ятаєш, як вперше пішов на риболовлю? Тобі було 4 чи 5, і поруч був батько. Ти ще багато чого не розумів, але відчував. То був цілий ритуал, в якому має значення кожна дрібниця. Яку снасть вибрати, як прив'язати гачок, яку наживку насадити на нього першою. Ти вже давно дорослий, але це захоплення лишилося з тобою на все життя. І добре, що поруч є той, хто може його розділити. Трофей. Телеканал твоїх перемог. І ось настав цей день. День, коли вся наша велика країна дружньо святкує та шанує Святого Миколая. А це означає багато подарунків і веселих зустрічей. І в цей особливий день ми завітаємо до гостинної Житомирщини, де у компанії досвідчених мисливців проведемо полювання, закриття сезону на косулю. Нам вже щастило відвідати цю землю і раніше, але нові пригоди – це завжди щось цікаве і хвилююче. Є багато народних прикмет щодо цього дня в Україні. І велика кількість їх стосується погоди, яка для кожного мисливця іноді має вирішальне значення. Бо саме від неї залежить поведінка звіра. А тому й обрана тактика полювання. І хоча сьогоднішня погода далеко від класичної зими, ми все одно маємо чудовий настрій і готові до нових звершень. А зараз ми заслухаємо святкові привітання від Тараса Дмитровича та Миколи Миколайовича. Буде цікаво і креативно. Сьогодні День Святого Миколая, а мисливці – це як діти. Вони теж люблять подарунки, і це абсолютно нормально. І ось сьогодні сам Микола Миколайович, це як Святий Миколай, привіз для нашої команди мисливців подарунки, рюкзаки. Рюкзаки не прості, а вони просто пройшли свій вік придатності в Збройних силах. Але для того, щоб їх не викидати, вони ще переодяться в мирному житті. І оці бойові хрещені рюкзаки сьогодні Микола Миколайович привіз як символ того, що потрібно десь його визначити. Другий момент. Метод є – це підняття імунної системи організму, щоб він міг подолати вірус. Бо немає на нього ліку. І імпотенції теж. Повірте мені, імпотенцію теж треба лікувати. Не імпотенція, а потенція. Да. Так от, чеснок. Це піднімає імунну систему, і наш український огірок, ви подивіться, тут теж чеснок, є червоний перчик, ми його попробуємо на обід. А ось вам і метр, який символічно свідчить про те, що мисливець
повинен думати головою, що стріляти. Йде мова про те, якщо звір ще росте, його не потрібно тривожити. Якщо це не кабан, а свиноматка, яка йде перша, її не потрібно чіпати. Якщо це не рогатий олень чи козел, на якого є ліцензія для відстрілу, а це особа, яка може привести потомство жіночої статі, його не потрібно стріляти. Оцей метр – це свідчення того. Це теж мількусь. Керівнику полювання вибраний генеральський рюкзак. Цей рюкзак носили генерали. Пане Юрій, просимо вас отримати. Просимо вам отримати. Так, подарунки – це завжди приємно, а корисні подарунки – це справжній скарб. Свято святом, але не слід забувати про повсякденні важливі речі, такі як про інструктаж з техніки безпеки та правил поводження під час полювання. Всім доброго ранку. Сьогодні знову проводимо полювання. Хочу всіх привітати сьогодні з святом, з Великим Миколаєм. У нас сьогодні є Микола Миколаївич, у нас є Миколаївич. І я хочу сьогодні побажати всім успіху в полюванні. Якщо не полювали, це значить є успіх для дичини, для майбутнього потомства. Сьогодні загон буде вестися, якщо з цієї сторони, стріляємо 45 градусів. Якщо звір проходить, знову ж стріляємо 45 градусів. Вдалого полювання, здоров'я. Кожен відірвався від родини, але приєднався до мисливської родини. Останні приготування перед початком активної фази полювання, обговорення тактики, обмін думками щодо можливого перебігу подій та взагалі перевірка загальної готовності. Вже зовсім скоро ми сядемо на транспортні засоби і рушимо до місця, звідкиля почнеться наша перша загонка. А це означає головне – ми рухаємось і не зупиняємось. Прибувши на місце, ми крокуємо на свої номери. Загоничі мають незабаром розпочати свою роботу. Щойно пролунали перші постріли. І, як виявилось, вони були результативними. Тож маємо у своєму активі перший святковий трофей. З чим ми і привітаємо мисливця. Роман, я вас вітаю. Уже визначився перший король полювання з полем. А тепер хотілося б дізнатися, як все ж таки добули цього козлика. Він крутив і дуже складно, тому що були постріли ліворуч і праворуч. Як все ж таки довелось добути? Було доволі не так вже складно, тому що чув, як
працювали загонщики, гарно працювали собаки. От. Ну, вискочив козлик на сусідній номер, повернув до мене. Ну і все нормально. З першого? З першого кулею. Тож не будемо гаяти часу, тому що полювання в нас іще триває і нас хлопці чекають. Дякую, з полем! Дякую. Так, полювання набирає оберти, але ми все ж таки знаходимо час, щоб поспілкуватися з цікавими людьми, для яких активний відпочинок – це перш за все джерело енергії та натхнення. У нас є змога поспілкуватися з завідувачем гінекологічного відділення. Сергій, як ти знаходиш час для полювання? Знаєте, по житті як так склалася доля, що став лікарем, працюю вже 17 років і за професією гінеколог. Спілкуюся я тільки в жіночому колективі, і мені постійно не вистачало спілкування з чоловіками. У мене дід мисливець, батько мисливець. Це років 8 приблизно назад. Став я мисливцем і вирішив, що хоча б вихідні дні я виділяю час для того, щоб поспілкуватися з природою, провести час з друзями своїми. Я розумію, 8 років – це не такий вже і великий стаж, але якась перевага якомусь полюванню є? Немає ніякої переваги. Мені просто цікаво спілкуватися з людьми, і там, де є постійно нові люди, знайомства. А як познайомився з цим колективом? 4 роки назад до нас в лікарню прийшов новий головний лікар Сапко Тарас Дмитрович. І він зразу зібрав команду, сказав, хто з лікарів є мисливці, створюємо свою команду і будемо їздити на полювання. І так вперше я сюди приїхав 3 роки назад до Юрчика і сюди вже їжджу практично постійно. Захоплююсь трошки рибалкою, люблю збирати гриби в лісі. Більше перевагу надаю полюванню, тому що поєднати і мисливство, і рибальство не виходить, не вистачає постійно цього часу. Зранку до вечора постійно на роботі і так стараюся. Ось така унікальна історія ще одного мисливського становлення. А поки ми змінюємо свою локацію, пропоную поспілкуватися з місцевим єгерем. Юрій Миколайович, як ви залучаєте місцеві первинні колективи до цього всього? Тому що я розумію, одній людині це важко. У нас так вийшло, що в нас є багато старих мисливців, досвідчених, і вони з покоління в покоління передають це. Дякую Богу, що в їх є сини, у кого внуки вже. І вони отак з часом згуртовуються всі. І я скажу, що не таких зусиль треба, щоб просто ми збираємося, над цим всім розмовляємо, узгоджуємо все, знаходимо якийсь день певний, вибираємо. І в цей день їдемо, розвозимо корма. Більшість корма розвозиться літом тільки сіль і чуть-чуть лакової культури. А вже в зимній період, коли убирається урожай, закладаємо сінце, засипаємо щось з лакових культур, кукурузку, пшеничку, плюс до цього всього декілька ремізних полів. Підсіваємо на зиму, а остальне воно зостається до весни. Це овес, пшеничка, просо і чуть ми вже сіємо сою. Скажіть, який переважно звір у вас водиться? Переважно це в нас куниця, в нас є бобер, бурсука, бо дуже зараз з часом стало багато бурсука. Бурсука ми дуже стараємося берегти, і бурсука є. На цій території дуже мало було косулі, зараз у нас зимує десь около 80 голов. Це на 1000 з лишнім гектарів. Кабан. Кабан буває, що зміщається в зв'язку з тим, що тут в поле убрали, він змістився, але він потім знов з'являється, ціле літо він тут. Ми підсіваємо, він тут на зернових. У нас постійно тут виводиться до самих морозів лось, потім він чуть зміщається. Є проходящий олень, хищників це ще вовк є, лисиця, єнотовита собака є, пірнатий дичини це голуб, є кулик, дуже багато вальшнепа, кряква. Такі незасухливі роки, то крякви, звісно, є достатньо і мисливці довольні. Коли достигають зернові, то на перепілку є задоволення пополювати. Дякую. І нас чекають номера ще. Да? Ще пару загонів. Так. Будемо сподіватися, що мисливське мистецтво буде і надалі розвиватися на нашій землі. Бо, як вже було згадано раніше, активний відпочинок – це перш за все спілкування з природою.
Нова загонка – це ще одна можливість проявити свої мисливські інстинкти. Тож, пильнуємо. Черговий трофей в нашому активі. Як бачите, тепла погода не мала свого вирішального впливу на звіра, і мисливці не схибили у слушний момент. Ми вітаємо мисливця з полем і продовжуємо. Досвідчений мисливець – це людина, яка, як ніхто інший, цінує хвилини, проведені просто неба, хвилини єднання з природою. Молодому поколінню, щоб вони мали якийсь розум, толк в тому, що вони роблять. Тому що зброя – це є зброя, це серйозна річ. Відповідальність, першочергово, це має бути однозначна, це моє порозуміння особисте. І не обов'язково це здобути добич, а просто, щоб відпочити, поспілкуватися з нормальними і толковими людьми. Це класика нашого життя. Якщо єгір правильно провів інструктаж, розповів, як ми будемо полювати, то відповідно, як ви казали, буде і правильне полювання. Настав час трошки перепочити і обмінятися думками щодо перебігу подій. Саме в такі моменти народжуються думки, які в свою чергу коригують подальший план дій. В оточенні людей, які обрали шлях медицини, як ніколи цікаво почути про їх особливе становлення до активного відпочинку. І воно завжди має несподівані, майже філософські забарвлення. Перебування на природі, воно з двох позицій підтверджує цю істину. Перше, коли людина душею відпочиває, вона нормалізує свою нервову систему. Вона заспокоюється. Вона якби очищає, ці всі фільтри відкриваються і виходять. І людина збагачує себе душею і психологічно заспокоюється на природі. Це одна сторона справи. А друга сторона справи, вона фізично гартується, коли цілий день походиш по ріллі, добуваючи зайчика, коли ти маєш таку в кінці дня приємну втому і на слідуючий день йдеш на роботу, ти відчуваєш приплив енергії фізичної в організмі. І тут двойна, як то кажуть, користь від полювання. І душу заспокоює, і організм згартовує. І тому це надзвичайно потрібна річ. Ну, скажу вам так чесно, я вже мисливець вже майже з 30-річним досвідом. Одні моїх вчителів це були саме лікарі, які мені дали поштовх і привили любов до цієї справи. Коли я приїхав в кінці 80-х років на Житомирщину, і в мене товариші були, наставники по професії, які любили цю справу і привили мені любов. І я вже, будучи сьогодні керівником своїх підлеглих, згуртовую навколо цієї справи, і вона нам дає кращі результати і на роботі. Ми тут більше можемо на природі поспілкуватись, і ви знаєте, розслабляємося, але виробничі питання теж паралельно обговорюємо. Ми зближуємося, ми згуртовуємося як єдина команда над вирішенням досягнення цілей. І тому ось це є нашим таким принципом, кредом, єдиною командою. Ви не просто мисливець, а ви ще мисливець тихого полювання. І ви збираєте саме трофей. А трофеї я відношу білі гриби. Абсолютно. Звідки у вас це все? Ну, ви розумієте, я родом сам з Прикарпаття, і в нас там в Карпатах гори багаті грибами. Приїхавши на Житомирщину, тут інший гриб, тут інші умови росту гриба. Там він у нас росте під хвоєю, в хвойних лісах, а тут він росте в дубових лісах. І саме цар грибів – це білий гриб. І їх і тут є місця, де дубові ліси, їх так багато. Бувають такі роки,
що не можна прямо додому їх занести. Ми з дружиною збираємо по 4-6 відер, потім ми думаємо, що з ними зробити, тому що їх треба дати раду, їх треба почистити, тихого полювання. почистити, засушити, законсервувати, заморозити. Але ця насолода, це така душевна радість, коли ти побачив цю красу цього гриба, що це не передати. Ви розумієте, і я вам скажу чесно, тихе полювання, воно для мене не менш цінне, як і полювання на дичину зі зброєю в руках. Я люблю не менше тихе полювання, а можливо і більше тоді ще такий, знаєте, осінній ліс, ще жовте листя, ще тепліше, ще зовсім інша природа, дерева ще в броні своєму такому жовтому, вже готуються до зими. І ти коли в цьому листі, осінньому лісі знаходиш цього боровика, це таке задоволення, що я вам не переказати. Сама найкраща страва з грибів. Для мене сама найкраща страва з грибів – це сушений гриб на святвечір. Тому що у нас вдома заведено, спокон віків від діда до мами, до батьків моїх, я своїм дітям подаваю, одна із 12 страв – це має бути грибна страва. З гриби сушені, вони варяться по спеціальному рецепту, відповідно мука піджарюється, гриби, чесничок, цибулька. Отакий рецепт від головного лікаря. Ну що ж, Тарас Дмитрович, я вам дякую. Лікарі – це люди, які кожного дня мають прийняти складні рішення, від яких залежить дуже і дуже багато. І мені здається, що це дуже показово, що саме вони на власному прикладі доводять, що спілкування з природою – це необхідність для підтримання внутрішнього балансу і усвідомлення себе як частини цього світу. А ми поспілкуємось з Олексієм, з мисливцем, який тільки починає свій шлях. Але зважаючи на його професію, у мене є впевненість, що і в мисливській справі він досягне успіхів. Олексій, окрім полювання, я знаю, що ти недовго полюєш. Ти починав з тихого полювання. Хто тобі це все привив? Перші мої такі спілкування з лісом було з більш старшими моїми батьками, з бабусями, з дідусями. Вони мене навчили, показали всі види грибів, як збирати, де їх шукати, які місця. А потім вже, як я став старший, закінчив університет, я переїхав на Житомирщину, почав працювати в місті Житомир. А тут, звичайно, ліси побільші. Звичайно, це не вінницькі ліси, це набагато кращі ліси, набагато більші ліси. То ви як переїздили сюди? Так, всі, я вже після того, як я завершив навчання в університеті, ми сюди приїхали на постійне місце проживання. Угу. А 2 роки тому, якось так, чи Бог, чи судьба, звели мене з нашим єгерем, з ним познайомилися, і він мене запросив тоді на полювання, і з тих пір я з ними ходив. У нас тоді ні рушниці не було, я не розумів, що таке полювання. Розказали, що робити, стукати, як гакати. Поступово придбав свою першу рушницю. Хлопці старші підказали, як стріляти, як прицілюватись. Так почався мій шлях до мого трофею. Зрозумів, перший трофейчик, який в тебе був? Саме більший трофей це був, звісно, з тихого полювання, це з риболовлі, це був великий короб, це було ще на Вінниччині. Потім найбільший гриб, якого я знайшов, це він не поміщав 15-літрове відро, білий гриб, да, він накрив шляпою це відро. А короб? Короб був 5,5 кг, ну це великий. Ну це бігфіш. Ти займаєшся дуже серйозною справою. Ти фахівець по онкохворих. Чому саме ти вибрав такий фах? Це було не то, що спонтанний вибір, але це вибір був, скоріше, чоловічий. Онкохворі – це досить непрості хворі. Ти як лікар-хірург вибираєш, мабуть, саме важче, що тільки може бути. І це онкологія. Це дійсно, мабуть, одна з найважчих спеціальностей. Не кажу, що це найважче, але це одна з найважчих спеціальностей. Коли ти з цими хворими стикаєшся, ти мобілізуєш максимально свої зусилля. Це як виклик якийсь для тебе. Зможеш чи не зможеш ти хворого вилікувати. Не можна сказати, що це був якийсь такий вибір. Так, мабуть, чи судьба склалась, чи дійсно я захотів цього. Але так сталося, як сталося. Ти вибрав цю спеціальність, і це виклики кожен день, кожну годину, і хворі ці надважкі. І тобі з цим приходиться стикатися, боротися за їх життя, витягувати.
Не завжди це виходить, і ти переживаєш за це, але максимально стараємося. Я бажаю в це свято, Святого Миколая, тобі тільки вдачу. Вашому каналу процвітання. Да, дякую. Ми його всі дивимося, Да. дуже любимо. Ми змінюємо свою дислокацію і готуємось до чергової загонки. Чи буде і вона результативною, покаже час. І знову лунають постріли, і вдача знову на боці мисливців. Цьогорічне закриття сезону виявилось напрочуд результативним. З полем. А зараз поцікавимось у Максима про його думки щодо перебігу подій. Впевнений, що він своїм телевізійним поглядом підмітив щось особливе. Завершение охоты на копытного зверя этого уходящего года. И там, где идет завершение, у нас как раз только открытие, и в этом году это первая моя охота по копыту, ну, именно в этом году. А сейчас мы уже на стадии завершающего прохода, после чего будем собираться и переезжать на базу. Но хочу сказать, что даже в первом загоне мы уже видели и добыли трофеи. На сейчас у нас уже есть 2 козлика. И лично у меня была возможность добыть лисичку. Она очень близко проходила, ну, очень близко, я просто не был к ней готов. Но, честно говоря, вот если мы где мы стоим, от меня она была вот как Виталий наш оператор. То есть, и подходила она ко мне со стороны дороги. То есть я сижу, лисичка идет справа на меня. Я думаю, ну, наверное, собака с загона идет, все хорошо. Присматриваюсь, нет лиса. Идет потихоньку, идет прямо вот просто на меня. Я сижу, у меня ружье как бы на коленях, потому что я не был готов, да, загончики были еще далеко. Но ружье уже было заряжено пулей. Соответственно, думаю, ну вот, давай иди, сворачивай и уходи в лес. Сейчас она меня вот-вот заметит и убежит в лес. Нет, лисичка идет прямо на меня, доходит, равняется со мной, поворачивается на меня, а я смотрю на нее. Мы встретились глазами, после чего я сказал, не, наверное, тебя нужно изымать из этих охотугодий. Все-таки ты хищник, а хищник у нас не приветствуется и открыт к отстрелу в течение всего года. Лисичка оказалась проворнее и ушла. В цілому, як тобі полювання? Мне понравилась природа, понравились наши походы, понравились проходки, проезды. В общем, все было здорово. И зверя мы тоже видели. На соседнем номере на ребят вышел зверь, проходил между ними, они аккуратно его вдогон. Зверя много, это хорошо, и это недалеко от Киева, что хотелось бы сказать, потому что мы встали в 4, приехали сюда к 7, к открытию. И в охотугодиях мы были уже, ну, пока съемки были, то есть мы уже были... И туман, да, у нас проблема была в тумане, и после тумана мы уже вышли на охоту, на проходы. То есть, по большому счету, мы охотимся с 10 часов утра, потому что был туман. А зараз будуть кулінарні поради досвідчених мисливців та рибалок Житомирщини. Зовсім скоро ми почуємо ці унікальні рецепти. Саме елементарний рецепт, наприклад, з косулі. Я якби косулю, жарена, варена, парена, не то.
У мене бастурма. Якщо хлопці мені швидко виріжуть вирізку, там до кілограма. Приїжджаю, зразу 3-4 кіла солі беру. Не мию, не протираю там нічого не вирізаю. Положив, солью засипав в лоток. Недільку вона постояла в холодильнику. Потім не мию, нічого не роблю, соль витер, струсили, вичистили, марля. В марлю замотав через недільку. І тесть, і всі сусіди довольні. Андрію, яка сама смачна риба в приготуванні із твого рецепта? Конечно, не одна, есть и щука, есть и толстолоб. Ну, наверное, все-таки толстолоб. Я делаю селедку, я его сам ловлю. Вот, можу похвалиться, я в том году закрыл 85 штук за сезон толстолоба. Я зловив на спінінгі, сам лично. 85 хвостов, да. Скажем, великий, це був 9,5 до 10 кілограм, який я сам чесно його зловив. От. Ну, опять же, я туди не їду якби то за целью на рибалку, просто везе, нравиться, займаюся з братом їжджу. От. Як його приготувати правильно? Толстолоба, якщо брати, грубо говоря, на соління, на селедку, значить я беру не менше 5 кіл. Бо якщо толстолоб маленький, невеличкий, він кислявий. От. А якщо толстолоб іде там 5, 6, 10 кіл, саме краще його вимерзлити в морозилці. Пару суток він має пролежати, опять його достаєш, красивенько вимачуєш водички, ріжеш красиво його, перець, соль, сахар. Получається смачно просто. Потім вже як подаєте на стіл, то цибульку. Да, маринується цибулька, все. Яке сало без цибулі називає. Ну що ж, шановні, біля мене сім'я Маліновських, обидва повари. І я вам скажу, що ми отримали рецепти як по мисливській страві, так і по риболовній страві. Підходить до завершення наше святкове полювання у компанії лікарів. У цей день хочеться побажати усім здоров'я та довгих літ. Ой, хто Миколая любить, ой, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай. Миколай, ой, хто спішить в твої двори, того ти на землі і морі все хорониш від напасти, не даш йому в гріхи впасти. Миколай, ой, хто к ньому прибігає, на поміч його призиває. Той все з горя вийде ціло, охоронить душу й тіло Миколай. Миколаю, молися за нас, благаєм тебе зі сльозами, ми тя будем вихваляти, ім'я твоє величати, Миколай. Ось і завершили ми свій сезон полювання на копитного звіра. Я вам скажу, завершився він вдало, тому що трофеї є. Пану Юрію я хотів би надати відзнаку від телеканалу «Трофей» за те, що утримує звіра в своїх угіддях. Дякую. Це вам. Це вам. Дякую. Ну і королю полювання це Роман. Де Роман? Кстати, где он? Роман, за першого польованого цапика це вам. Дякую. Так, таку трофейну кепочку від телеканалу «Трофей». І у нас є Микола, але Микола зараз має бути. Але я передам це пану Юрію, і він передасть йому цю кепочку. Дякую. Хлопці, ви молодці. Ну і звісно ж, по традиції, фото на пам'ять. Подобається дивитися про полювання та риболовлю? Тоді групи «Трофей» на Фейсбук та Інстаграм саме для тебе. Заходь, реєструйся, завантажуй фото, бери участь у конкурсах, отримуй цінні призи. І тебе гарантовано побачить вся Україна. Почекай, вот уйдет. Пошла! Давай. Красава! Вот это да! Вот это риба! Ребята, ставьте лайки. Ти вже знайшов телеканал «Трофей» на YouTube? Заходь та підписуйся. А якщо раптом пропустив улюблену програму, зможеш швидко відшукати її на нашому YouTube-каналі у форматі HD.
І, звичайно, не забудь про портал телеканалу Трофей Трофей.тв. Всеукраїнський календар змагань на будь-який смак, реєстрація, розклад. З ними ти завжди будеш в курсі актуальних подій світу полювання та риболовлі. Приєднуйся, знаходь нових друзів і ділись своїми трофеями. Фейсбук, Інстаграм, Ютуб і портал телеканалу Трофей – це те, що об'єднує всіх, для кого полювання та риболовля не просто захоплення, а спосіб життя. Заходь, дивись, підписуйся. Трофей – телеканал твоїх перемог. Чорний пірат. Найкращі балансири ручної роботи, що зроблені для водойм України. Аеродинамічна форма зменшує опір під водою і робить гру максимально реалістичною. Надгострі гачки підвищують результативність засікання. Оптимальні розміри для ловлі сома, щуки, судака, форелі та окуня. Широка гра дозволяє обловити набагато більшу площу. Набір балансирів «Чорний пірат» – кращий подарунок у новому році за фіксованою ціною. Справжні балансири в упаковці, що захищена голографічною стрічкою. Не дай себе ошукати. Остерігайся підробок. У нас клювання за клюванням відбувається. Для листопада місяця то просто шикарна риболовна сесія. Да, Олег Анатольевич, на такие рыбалки я ездить, конечно, готов. Ось люди, ви думаєте, що це у нас початок рибалки? Ні, це вже кінець рибалки. Зимой это очень важно. Ми вже попарились в сауні. Зараз трошки відпочинемо, поплаваємо в басейні і потім трошки поспимо. Так вот, я все-таки задам вопрос. Сколько вы сегодня дадите бассейнов? А я не знаю. Ми сьогодні так накаталися, так напахалися. Настрілялись. Трошки наловили риби. Але саме трошки, ця передача буде така яскрава. Ви побачите самий такий відпочинок на льоду. Як тобі? И после льда, и после льда. Ой. Это самое важное. На самом деле, чем Перлина Резорт крута... А, до речі, ми знаходимося на Перлині Резорт. Да, это тем, что ты из бассейна можешь фактически сразу прыгнуть в гравицапу, в аэросани, в аэролодку, как сказал Геннадий, и сразу ехать, как говорится, на место ловли. Вот это очень важно. Ну що, друзі, як ви вже все поняли, ми знову на Перлина Резорт. Любимое место. Там за вікном 22 градуси морозу. Да. Це практично, якщо не космічний, то арктичний холод по
з нашим часам, які зараз. Мои ноги такого не помнят. Ось, бачите. Мінус 22. І попереду у нас рибалка. Класна рибалка. На аеросанях. Побачимо, поїдемо, покатаємось. Покатушки нові половимо. Наловили трошки, але піймали. Так що, друзі, дивіться. Помельче. Этот поменьше. И вообще Тягни тоді його потихіше. сопротивления мало дает. Может даже окунь. Или не может быть Не окунь. може тут ніякого окуня. Ага. Це судак тільки. На той же лунке, Олег Анатольевич. Ну я тобі сказав, не уходи з неї. Не, ну я уже 3 прорубил, чтобы согреться. Совсем малюська. И все за нижний тройник берет. Прям подбородок. Два, один. В мою пользу. Ну що, друзі, бачите, перша перевага цієї чудової воздушної подушки та, що можна заїхати будь-в яке місце. Тобто ви приїжджаєте на нашу славнозвісну перлину резорт з високою якістю сна, висипаєтесь, потім берете гіда в оренду, цю подушку, і можна їхати куди завгодно, ловити що завгодно. Саме головне, що можна доїхати туди, де практично нема народу. Бачите, сюди люди прийшли, це якісь амуцини навіть, щоб у 20-градусний мороз дійти там аж з Кедяної гори або з Черкас пішки. Бо більше нічого сюди не можна ніяк доїхати. Ну і бачите, як ви бачите, ось Володимир Журавльов у прямому ефірі тягне невеликого тренувального шнурка. От. Шнурочок, да, Зараз він, це є образцово-показовий показ, як не треба виважувати судака з лунки. О, бачите? Ні, це ще такий більш-менш нормальний. Володя. Все за нижний тройник. Кусаются. Мелкие судаки, это просто какой-то капец. Он сам себя, пока я его доставал, убил на 2 крючка из 3. Это ж надо так уметь. Сейчас его освобожу и, конечно, отпущу, потому что постараюсь аккуратненько.
Но этот, понятное дело, возвращается обратно. Мордой вперед. Набрал полную пасть льда и хочет вернуться дальше. О, махнул. Журавльов навів трохи паніки, трохи шороху, піймав шнурка. І про що це свідчить? Про те, що його тут багато. Бо якщо навіть журавльов ловить, це дуже високий показник наявності судака. Бо якщо судак нормальний, то у журавльова він не повинен клювати. А якщо цей судак трошки того, то він, звісно, і бере у журавльова. От про що це і свідчить. Якщо б я був не правий, він би ще б жодного не піймав. А оскільки він вже піймав 3, то я кажу, що тут судак якийсь трошки того. От. Тому ми тут його трошки половимо і поїдемо кудись далі на багаті села, бо все це добре, але розмір, як то кажуть, не дуже мене вражає. Хочеться піймати там 1 чи 2, але таких кабанчиських, з такою пикою, як у журавльова, і з такими зубами, як у мене. Це я, звісно, шуткую. Журавльов насправді молодець. Це ж південна людина похилого віку, вже можна сказати. І бачите, на льоду поки що не змерзла. Це поки що. Зараз він буде підходити і казати: Олег Анатолійович, це ж ми вже піймали, а це вже перша кров. Може там якийсь трактант достанете, то там щось потрібно вже пригубити. Але ні. Наш друзяка, який нас сюди привіз, Геннадій, бачите, він стоїть, і в нього, до речі, теж поки що не клює. Це про що свідчить? Про те, що моя теорія про цього ненормального судака, вона підтверджена. Геннадій сказав, що сьогодні у нас сухий закон, ніяких атрактантів, нічого. Журавльову можна тільки пити пиво, і те тільки льодане. Але щось він його не хоче. Так, в окунь пішов. Поки що судак закрив рота, затулив пельку. Вирішили почекати, зробити паузу і поїхати половити в окуня по заливах, по закабаях. І ось у першому заливі, у першій же лунці у нашого славнозвісного Геннадія вже клюнув в окунь. Він ловить, до речі, на блешню. І в мене на балансир теж клюнув. Розмір, як то кажуть, поки що, принаймні поки що, не вражає. Але надія є, що з першої пельки одразу результат. Тут, до речі, треба нагадати, що наш мастер спірту Володимир Журавльов теж піймав з першої пельки судака. І на цьому практично все і скінчилося. Опа, є. Так, о, в окунь, бачите? Є в окунь, але розмір не впечатляє, не вражає. Геннадій, до речі, тут великі окуня є. Геннадій каже, що до 500 грам. О, тут як тут пасажир, тільки ви піймали в окунька, одразу біля вас під самою сідалищем з'являється Журавльов. Тільки, як я мав якогось судачка, жадний тут, як тут.
От дивіться, Геннадій людина інтелігентна. Тобі він ніколи не підійде під саму, як то кажуть, дупу, да? Але, Володя, це тут тобі це не судак. Тут не так же і глибоко, тут не треба довбити. От чорт, ну чого ти довбиш? Він зараз звідси того рване кудись. Тут не потрібно багато лунок бити. Тут трошки інша тактика. Ти слухаєш мене? Пробив одну пельку, одловив, потім іде далі. До речі, тут дно таке жорстке таке, ракушняк. Потрібно, може, взяти на яйка постукати. Трошки половимо на балансира, а потім спробуємо його достучати тут яйцями. Ви ж знаєте, які в мене добрі яйця. І коли я ловлю на яйця, то саме головне, щоб окунь не відірвав мої яйця. О, бачите, он і Геннадій на блешню ловить. Ну, а мені потрібно буде звідси уйти. Тому що Журавльов зробив все, що можна, щоб мене не клювало. Надовбав. І тут, як то кажуть, буде вже не собі, не людям. Такой вот окушок, я называю их семечки, особенно в сушеном виде, под пивко это самое то. Но учитывая то, что у нас сейчас перерыв по судаку, мы отскочили по бырику в закабайчик, в такой ловим вот такого вот спортивного окушка. И мы по-любому его будем забирать, во-первых, мороз, во-вторых, вот именно такой окушок кушает икру рыбью, причем любую икру. И наносит тоже не слабый вред. Поэтому и он по большому счету, ну, типа, больше не вырастает. Вот он вот такой вот и есть. Поэтому его лучше забирать. Можно кошечке отдать, можно, если заморочиться, посушить для себя под пивко. В общем, продукт, который... О, поклевка была. Продукт, который сгодится всем в семье. Можно даже и пожарить, заморочиться. Я думаю, тоже будет вкусно. Но жена, конечно, будет не рада такой мелкой чешуе. Хотя есть способы чистки окуня, когда и не надо даже чешую убирать. По хребту так разрезают и полностью кожу снимают. Есть профессионалы. Я все никак не научусь. Ну, а этого оставляем, забираем и ловим дальше. О, пам'ятаєте? Нормально. Меми з інтернету. Так ось, буває дійсно у риболова аматора така втома, що він навіть на ногах не може стояти. І тоді йому треба лягти ось сюди на лід. Але якщо у вас нема костюма граф, ніколи це не робіть. А коли у вас є костюм граф, то бачите, можна навіть отакий хрещений мороз запросто отут от відпочивати на льоду. Тим більше, що рукавиці в мене теж граф. І взагалі і шапка граф, і сам я типа граф. Ну, що я можу сказати? Зараз, як то кажуть, робочий полдень, але ніхто не хоче йти навіть на обід. Нічого, до речі, нормального не клює. Я кажу, хлопці, давайте хоч там якихось 50 грамів трактанта, да там трошки щось поїси, там є у нас там і сало, і ковбаси, і окороки, і начебто все непогано, але їсти ніхто йти не хоче, і навіть пити ніхто не хоче. Там якогось чайку хватанули, і все. І всі ловлять, хоч нічого і не ловиться.
Це ж довели людей до того, що цей льод, який становиться раз там на 3-4 роки, да, що народ навіть про аттрактанти вже не хоче думати, а хоче тільки нарибачитись, хоч щось ловити. Ось. Я тут експериментую. І що виявляється? Клює такий дрібненький такий спортивний окунь, от, якого ловити на балансир ну, не цікаво. Бо так стану, то клюне, то дьорне, то відпустить, то попустить. Ну таке, щось невнятне. От. Ну, я ж думаю, спробую на це, на мухоморку. Одягнув мухоморку, пробув одну пельку, другу, пропробував, а мухоморку не бере. Тобто отакий от окунь, да, він краще бере цей балансир, досить великий балансир, як на такого окуня, да? Но він його хоч якось там атакує, щось там з ним робить. От. Це може якісь в нього там ігри сексуальні, от. Але він на нього хоч якось реагує. А на мормишку зовсім не реагує. Це я перший раз таки бачу, щоб при поганому кльові дрібний окунь все ж таки вибирав балансира, а не мормишку. Мормишка, до речі, непогана, така, як то кажуть, робоча. Але от бачите, не пішло на мормишку. Чекаємо, поки трохи там на фарватері трошки наша вода зупиниться. І під вечір знову підемо шукати судака. А поки що тут відпочиваємо на цьому окуні. Це безперспективно, але навіть аттрактанта ніхто не хоче пити. Я ж кажу, що треба рибачити, треба, як то кажуть, ловити кайф, бо цього кайфу залишився доба чи дві. Потім знову відлига, і, мабуть, це вже і все. Ну, там десь лід залишиться, там в якихось забоках, закабаях, ну, самі розумієте, що це зовсім не те, що потрібно, як то кажуть, на велику таку зимову рибалку. А ось зараз, коли практично стає все, і фарватер, і закабай, і там навіть де швидко течія, і там, де нема течії. Тобто можна вибирати все на свій смак, що вздумається, то і вибирає, що кому до вподоби. Ну, оце дуже важливо. Тільки щось біле я не бачу, щоб хтось ловив. Всі в хижака кинулися. Ну, може, це морозчик упаде, так трошки і біла буде пробиватися. Щоб трошки лід нарис, але багато не росте. Ой. Кстати, пока у нас такое затишье в клеве, пообщались с Геннадием. Он сейчас отдыхает, потому что он реально с Киева приехал и с утра уже все готовил для нашего приезда. Так вот, пока он проходил мимо меня, подошел и говорит: кстати, Володя, знаешь, почему я рыбу оставляю на льду? Я говорю, почему? Он говорит, а потому что всякие куницы, всякая живность, лисицы там или еще что-то. Им сейчас трудно добраться до еды. Ну, под воду не нырнешь, потому что реально лед аж под берег. И, соответственно, им пропитание. Они вышли на лед, понюхали, вынюхали, взяли этих окушков, перекусили, и им хорошо, и, как говорится, и икру спасли. Поэтому еще один, так сказать, лайфхак и дельный совет. Если ловите рыбку, оставьте чуть-чуть, парочку, киньте возле луночки. И какая-нибудь куница или ласка прибежит, прибежит и скушает, и ей будет хорошо. Потому что зима в этом году реально суровая, и надо друг другу помогать. Она там нас немножко разбаловала последние там, сколько, 2-3 года своей такой теплой погодой. И сейчас действительно на льду мы вот реально всей съемочной группой, я, Геннадий, Олег Анатольевич, ходим и вспоминаем, когда мы вообще последний раз были на таком льду русловом. И это действительно, вот так сидишь дома, думаешь, да нафиг тот лед, не пойду я туда. А когда выходишь, оно, конечно, совершенно другие ощущения. Интересно и такое романтическое настроение, скажем так. Поэтому выходите только на уверенный лед и получайте от этого удовольствие. Ни в коем случае не перемерзайте, не заболевайте, а получайте только удовольствие. Ну и, конечно же, улов хороший. Чем мы, в принципе, сейчас и занимаемся. Наверное, сейчас будет у нас переезд либо на ту
первую утреннюю точку, где были судаки, потому что они под конец дня должны активизироваться там тоже. Поэтому мы, я думаю, пробежимся, еще проверим те грядки, потому что тут окунь тоже закрыл рот, ну и, честно говоря, размер его не очень сильно радует, поэтому хочется что-то такого интересного. Уже начинаешь подмерзать. Когда руками машешь под рыбу, оно не так заметно, а вот сейчас уже прохладно, уже вон и леска обмерзает. Короче, будем искать рыбу. Нарешті я все ж таки знайшов пельку, в якої цей хоч щось клює. Такий клює, такий спортивний окунь. На спортивну мормишечку. Спочатку я тут пробував балансиром, нарешті все відбулося так, як воно і повинно відбуватися. Було декілька тичків на балансир, розмір такий, що балансир його не може ніяк, він сам як балансир. Тому все-таки вирішив тут його на мормишку піймати. Ну, на мормишку, бачите, трошки покльовує. Розмір смішний. Ну, до речі, опа, окунь, ось такий. До речі, в чому Вальдемар прав, так це в тому, що на льоду можна залишати декілька рибин, бо вночі сюди приходять всякі звіри, лисиці, навіть вовки можуть вийти, але такі лисиці, ласки, там, норки всякі там отаке, може якісь видри. І вони всі оцю рибу з великою радістю з'їдять. І це наша буде підтримка тваринному світу така. Так що це... А клює, до речі, десь під самим льодом. Високо дуже клює. Це про що свідчить? Про те, що зараз в нього кльову нема. Він дуже... Прийшли такі покльовки, що я... Ну, взагалі це мухоморка, це не для мене снасть. Тому що зір в мене поганий. От все таке тоненьке. Це так, щоб, як то кажуть, без справи не сидіти, щоб хоч щось. Коли починається вітерець, я натягую ось таку броню. Це капюшон броня. Піднімаю цей кавірник і ось так стою до вітра. І нічого мені у графі не страшно. Ні вітер, ні мороз і взагалі нічого. Граф надійно і тепло. Как вам моя пародия на пенсионера? Понимаю, что плохая, потому что я не кричу, не хрюкаю, так. Но в целом вроде как неплохо. Что-то там даже пытается клевать у меня на эту мормышку. Там у меня какой-то там салатовый муравей стоит, уже не тонет. Что такое? Что случилось? Видите какая? Муравей класса салатовый лесотка. Что-то на ней уже налепилось. Вот так вот люди кропотливо. Маленькая. Ручная работа, блин. Все Олег Анатольевич присылает, как Якубовичу, в музей Шоу Волда. Я вообще сегодня все пенсионерское. Вон у меня рукавички пенсионерские, граф. И уже
осознание мира становится тоже пенсионерским, потому что уже хочется куда-то присесть, в 6 утра сесть в троллейбус, куда-то ехать непонятно куда с кравчучкой. То есть вот какие-то такие жизненные принципы начинают меняться, переформатироваться, так сказать. Вот присвоил себе окуней егошних. Ну, там один мой тоже есть, но его тут, конечно, больше. Он старался, намормышил тут. А я что? Я привез его на рыбалку, увезу его с рыбалки в целости и сохранности. Он будет храпеть на заднем сиденье. Вот такая жизнь. Ну, друзья, мы, пользуясь случаем и, конечно же, вот такой замечательным транспортным средством, мы воспользовались. Спасибо, Геннадий, что мы реально мобильные. Мы реально мобильные, потому что Перлына не устает удивлять. Мы уже здесь и праздновали Новые годы, и проводили соревнования, и сами участвовали, и снимаем кучу передач. Но Перлына не перестает удивлять, потому что вот здесь вот замечательно Перлыний резорт появилось вот такое вот замечательное транспортное средство, которое может доставить даже... Ну, сейчас лед хороший, да, Ген? Прекрасный лед, но на фарватере есть промоины. Есть промоины. Мы видим даже вот черные пятна. Вижу, да. Это вот как раз вот это вот плавсредство для того, чтобы эти все промоины проходить и доходить в те места, в которые нельзя. В любые места. В любые вообще места, потому что мы сегодня и ходили и по льду, и по воде, и по берегу, по песку. И по островам. И по островам, да. Поэтому, ну, это очень круто, это очень круто. Как пришла идея, почему пришла идея, вот чтобы было в Перлыне вот такое вот плавсредство? Огромные просторы и трудность доступа. Последние зимы показывают, что... Меляков, да? Совершенно верно. Последние зимы что нам дают? Мало льда, да. Мало льда. А если он и есть на заливах, то он очень такой... Тонкий. А фарватер порой вообще не замерзает. Поэтому средство передвижения, там, назовем его аэролодкой. Аэролодка. Да. Вот, аэролодка. В этом случае, конечно, незаменимо. Альтернативное решение. Но это для рыбалки. Ну а в принципе просто покататься же вот, можно? Я не знаю, мы же рыбаки все уже там бывалые, скажем так. Вот на нее садись и рыбачить не хочется. Да, тупо вот удовольствие. Такой, получаешь удовольствие. Здесь такой Discovery. Я просто вспоминаю, вот, кстати, белохвостые орланы, лебеди, утки. Дичь, это все вот просто ездить, фотографировать, это... Мы к вам ехали вчера, оленят вообще видели ночью, ну это просто, ну это круто. Тут вообще природа сумасшедшая, и вот реально вот эта аэролодка, она действительно помогает вот увидеть прям воочию и вблизи все то, что вы не увидите. Был эксперимент более слабее, был 100 сильный. Ага. И были затруднения передвижения по воде, когда со льда выходишь на воду, она начинает упираться, сопротивление гораздо больше по воде. Поставили больше мощность мотора. Я так смотрел, вот CRV-шки, Honda CRV, да? Ну да, он где-то уже на вид дает сил 200. 2,4. Сил 200 он дает, а может и больше. И проблема, вот мы 5 человек, да, достаточно. Да. Не маленьких, и плюс амуниция, да. И идем. Я думаю, по льду 130 он идет по льду. Ну, 100 мы ехали сегодня, да. Но это не страшно, это действительно увлекательно и круто. Поэтому обязательно, когда так приедете что, в Перлыну... Да, кто хочет, приезжайте, пожалуйста. Сделаем экстремальные такие безопасные туры, да. Здесь достаточно безопасное плавсредство, там 8 баллонов. Если даже что-либо пробивает хоть один или два,
однозначно она всегда на плаву, она всегда поедет. Поэтому Главное привязывать мелкие вещи, чтобы не летели в винт. Это вот это первое совершенно правило, верно, которое да. Геннадий Ну, озвучил. принцип как только пылесоса, да, винт на себя забирает. человека, воздух, понятное дело, не засосет, даже собачку не засосет. Но мелкие вещи могут попасть в винт и нарушить работу Ну да, двигателя. и аттрактантами меньше баловаться, чтобы Вот. не терять бдительность. Это точно. Ну, спасибо, Геннадий. Вам Пошли благодарен. ловить судака. Пойдемте. Мы ж пришли уже сюда. Пошли. Господи, да де ж ти там вже є? 200 метрів над рівнем моря. О, зараз він ще і відчепить. Цей якийсь типу судак. Чи тудак, чи сюдак. Ні, ну цей хоч на щось схожий. Це хоч якийсь судак, аж такий недосудак. Бачите? Якщо його тихенько втягнути, то його можна ще і потім відпустити. Ой, іди. У нас така лунка буде називатися судак-тудак. Клюнув, піймали наверх, витягнули наверх, це буде судак. А потім відпустили і це вже буде тудак. А течія йде щось страшне. Він там клює десь біля Журавльова. Вон, бачите, він стоїть, він моїх судаків ловить. Ну, ось такий мото-мото, похож на бегемота. Ну, звісно, це, так би мовити, зимовий судак. Він отримав велику баротравму. Тому це він вже достанеться якимось вороном, або лисицям, або ведмедям. Не знаю, хто сюди на рід вийде вночі, того він і буде. На жаль, вже він не жилець. Ось такий. В общем, у меня не работает пока вот эта схема, что я так смотрю там за спортсменами там, или еще куда-то, ну, за людьми на льду. Они как только поклевка, они сразу скидывают себя перчатки, там буквально вот так, раз, и начинают уже тянуть руками. А у меня это еще пока момент выматывания и момент подсечки уже, когда с рыбой, я еще не отработал. Но это отсутствие практики, сами понимаете. Учиться на своих ошибках. Но пока я, конечно, плохо себя веду, на меня уже старикан грызет меня, я ему уже тут добрые 3 метра лески испохабил, потому что запутал. Он мне скажет, что он за последние деньги это все покупал, выставит мне счет, пришлет мне карточки номер, и я буду ему пересылать 12 гривен на новую леску, потому что дороже леску он не покупает, у него денег нет. Пенсионеры не такие, что ты ему скажешь. Его либо в больницу ложить, либо смириться с тем, что он говорит. Поэтому приходится мириться. Его даже никакая больница не берет к себе. Знаете, что, кстати, любимое занятие Олега Анатольевича на досуге? Он обзванивает, вечером он садится и начинает обзванивать морги и спрашивает, нет ли его там. И когда ему говорят, что нет, он прям расцветает. Що тут уже тарахтиш?
Наловився? Я даже, видите, на этом, как по блютусу ловлю, на удалении. Так. А вы наловились хоть? Ну, як тобі сказати? Вы, мне кажется, больше накатались, Олег Анатольевич, чем наловились. Мені сподобалось, знаєш чому? Потому что я вас уделал в одну калитку. 4, 1, 2. Ладно, 2. 4. І взагалі... А, ви ще окуней своїх Ти вот сьогодні взагалі нічого не піймав. Бо все, що я піймав, все те, що ти піймав, це я піймав. Тому що ти ходив і тільки в мене під дупою ціпельки бив. А Геннадій нас привозив на ці міста круті. А Геннадій виспався, надишався свіжим повітрям, відпочив, покаталися. Дуже чудово покаталися, до речі. Навіть, клює, влітку поймаємо, навесні поймаємо. Трошки впіймали, це ж не нуль, це ж трошки дає. Повідпускали, це така спортивна рибалка, конців подергали. Що ти там дергаєш? Слухайте, знаєш що? Я не закончу. От жадний. Жадний Поїхали, знаєш куди поїхали? Давай це все бросаємо і їдемо на Перлину резорт до Гени в баню. А потім трошки відпочинемо, сядеш ти за руль і поїдемо ми додому. Да. Гена, яка там в тебе баня? Російська, турецька? Яка там, арабська? Черкаська українська баня. Ось туди ми і поїдемо. Це буде баня сауна по-черкаськи, по-українськи. Після такого морочка це буде саме те, що потрібно. Ну скільки ви басейнів дадите сьогодні? Басейн сьогодні? Так, басейн це таке. Скільки дадите? Перлина рулить. Сон, повітря і навіть ось така подушка. Гена, я тобі дуже дякую за цю екскурсію. Будьте здорові. Спасибо, Геннадий. Давай. Та вам що, ми не видели, що ли? Дям больно. До побачення, друзі. Пока. Доброго дня, шановні глядачі телеканалу Трофей. Слава Україні! Героям слава! Доброго дня, пане Доброго Денис. дня. Нестеров Денис, хто не знає, очільник рибоохоронного патруля Києва і Київській області. Ну що ж, Денисе, як ми обіцяли, зустрічаємось на воді. Бачу, що пан Володимир вже готує човна. Він з нами. Ну сьогодні. і відправляємось в наш рейд. Знаходимось ми в усті річки Тетерів, село Пилява. До речі, рибна ловля тут заборонена весь час, бо це заказник. Так. Да. Але знаємо, і були тут не раз, що браконьєри виходять. Ну, нагадаємо, що зараз у нас військовий стан. Дуже ретельно ця водня поверхність охороняється і військовими, і поліцією, ну і Прикордонники Київським рибоохоронним патрулем Київським також. рибоохоронним патрулем також. Ну що ж, друзі, тоді відправляємось в наш рейд і побачимо, що з цього вийде. Ну що ж, вийшли ми на воду, спустили човна. Скажімо так, знаю, що в зв'язку з військовим станом, ну, поруч кордон з Білорусією, не будемо казати скільки кілометрів, але дуже і дуже близько. Тут дуже багато військових, прикордонників та водної поліції. І штрафи суттєво вирісли, да? Порівнюючи з прошлим роком.
все ж таки бути спійманим не тільки рибоохоронним патрулем, а військовими. Вони все ж таки і викликають і патруль, і поліцію, і це все буде накладати свій дуже негативний відбиток, потім на долю правопорушників. Все ж таки ми вийдемо, так? 100% вийдемо. Ми перед тим, як виходимо на воду, попереджаємо військових, що ми будемо працювати на даній території. Щоб військові також розуміли, що ми працюємо тут, щоб не нервувати їх. Щоб ми прийняли за правопорушників чи правопорушники... багато гірше цих диверсантів. Да. Тому ми з них не працюємо. Давайте зараз пройдемось по цій території, подивимось, що є. Пройдемо тетерів. Так, пройдемо тетерів. А потім повернемось і, напевно, до Київського водосховища підійдемо. Давайте. Да? Да. Все, і подивимось. Погода сьогодні дуже і дуже гарна. Почало теплішати, але все ж таки на воду треба одягатись тепло, не дивлячись на те, що це вже майже середина травня. Ми побачили зараз чоловіка, який зараз на лодці. Зараз будемо з'ясовувати, що ми тут робимо. Доброго дня! Київський рибоохоронний патруль. Що ви, скажіть, будь ласка, чим ви займаєтесь тут? Ви знаєте, що зараз нерестова заборона? Так. Знаєте, так? Да? Я бачу у вас кров там в лодці. Ви рибу вибросили чи де? Угу. На перемет соміка. Це дуже плохо. Так, що ж, друзі, тільки ми вийшли на воду і бачимо першого правопорушника. Шановний, а ви знаєте, що в цих місцях заборона, навіть коли на водоймах дозволено риболовство, тут 100% заборона. Ви знаходитесь в зоні природно-заповідного фонду. Тобто ви у нас нарушитель правопорушень, скажімо так, зі стажем. Де ваші периметри стоять? Я бачу, у вас два мотовіла вільних. Да, де ви поставили? Де стоять периметри? Ми зараз будемо кошкувати і все одне знайдемо. Поїхали я вам. Заходьте в човен. Сідайте. Що там, драч? Драч, так? Да? Угу. Залишайтеся тут, Володь, зараз підемо. Давай знайдемо ті перемети, а потім зайдемо сюди і будемо далі розбирати. Як часто ви буваєте клієнти Київського рибоохоронного патруля? Я щось бачу, що лице ваше знайоме. Напевно, вже не перший раз. Що, почув гуркіт мотору і вирішив заховатись, так?
Це перший, так? Він один. Один? Ну добре, давайте. Потім там повернемось, треба буде пройти там кошками. Добре? О, ви його підв'язали? А ось. Ось Ага. назад, Гошу. То нам кошка не треба, так? Достанемо, добре. Есть? Да. Це ж вуглі. В'юни. В'юн. З Рівненської області в'юна сюди везуть. А де купляєте? Це ви вийшли на Сома, так? Ну так. А скільки коштує кожен сом, знаєте? Знаєте сьогодні. Дивіться, ну я бачу, що ми зняли один перемет, а у вас було їх 3. Ну, 2 мотовіла ми бачили. Да, один ви ще не встигли поставити. Ні, це питання. Я Дивіться. просто вам кажу, що оце один і отой хотів поставити, можу показати, де хотів, ну це смисл. Так цей перемет ви коли поставили? Сьогодні? Видно же, що Я бачу, що сьогодні. Ранком. Це перший ви, да, поставили? І плив додому. Ну, Як хотіли. додому, хотів другий поставити. Давайте там пройдемось ще. Кота запустимо? Так, да, пустимо, пройдемось, а далі припаркуємось там біля човна і вже будемо тоді оформлювати. Добре? Ну що ж, скажу так, що нашому правопорушнику трішечки повезло, тому що перемет був тільки-тільки поставлений і риби на ньому, ну, окрім наживки, не було. Але я вам скажу, в зоні ПЗФ сом коштує, по-моєму, 28 460 гривень. Одна штучка. Одна штучка. Одна штучка. Андрію, ну а то, що військовий стан в країні, то що можна наскочити не тільки на патруль, а можна наскочити і на поліцію, і на погранців. А то, що так на камеру можуть розстріляти на воді, нічого не зупиняє вас. Андрію, то ви кажете, в'юни це не місцевий, да? Це ви замовляєте і з Рівненської області вам привозять? Це я перший раз замовляв. І багато сома можна наловити? Ще не пробував. Це перший раз? Перший раз. В'юн же ж така риба, що можна і вирощувати, і смачна дуже. І для наших місць вона стала вже в диковинку, на жаль. У нас його, по-моєму, нема. В'юна. Дуже мало. Реально каюсь. И просто, если это вообще возможно как-то просто решить. Ну, через протокол. Протокол. Ну, На відповідальне зберігання отримуєте човна, мотора. До рішення суду, так? Андрію, багато правопорушників сьогодні на воді, крім вас? я не бачив нікого. Чесно кажучи, вже і риби не хочеться, і нічого. Ні, ну виходили ж на воду. Хотілося риби? Ви для себе чи... Та, звісно. А що тут можна поймати для когось? Для себе? Два. Ну, що тут можна взагалі споймати? Ні, ну як? Підготувались, в'юнів замовили з другої області країни.
Тобто- знаєте, от як любитель. Ну, так це ж що? А це дозволене знаряддя лову чи ні? Тим паче ви кажете, що ви місцевий і знаєте, що тут заборона виходити на воду. Не дивлячись навіть на військовий стан. Заборона то заборона, але це якщо поїсти, то... У мене таке враження, що щось десь ми не побачили ще. От, переходьте до себе. Зараз будемо оформляти. Ну що ж, друзі, кота ми тягнули, не знайшли нічого, ну і наш правопорушник каже, що він не встиг більше нічого поставити. Кинув один, почув наш мотор і хотів заховатися. Ми його побачили. Ми його побачили, слава Богу, істотної шкоди він не наніс, тобто Не встиг. Не встиг, так. Ну що ж, заборонені знаряддя лову будуть. Ми побачили два перемета, один драч. Один драч є. Будемо оформлювати. Так, так. В дії він сказав, що Да, в нього є документи. Є смартфон, сказав, що в нього є дія. Так. Це нам трішки стає легше, не треба викликати зараз поліцію. Да, сюди це було б важко, і ми б зараз, нам би треба було його на берег доправляти, а так ми зможемо далі пойти попрацювати. Зараз оформлюємося. Ну і відправимо правопорушника на берег. Немає чому знаходитись на водоймі. Це 100%. Він своє відпрацював. Бачимо зараз начальник рибоохоронного патруля особисто змотує, а що робимо з рибкою, її треба ж порахувати. Звісно, да. Зараз закінчить Володя протоколом і все зробимо. А це все вилучаємо. Я ж кажу, ви ж розуміли, що ви нас зустрінете? Ви ж для себе або поліція, або військові. Ну хтось буде на воді. Пограничники теж складають за 85-ї, 4-ї частині конверту. Ну що, пане Андрію, я так рахую, що на перший раз ви такі легеньким відійшлись із пугом. Ми вашими в'юнами зробимо зарибнення. Ну, я думаю, що наступного разу, якщо зустрінемось, то вже ні човна, ні мотора, нічого не буде. Ну, да. Ви нас почули. Що ж тоді відправляйтесь там, де ви живете, і на воду більше не виходьте. Бо це може мати дуже погані наслідки. Давайте, ви збирайтесь, ідіть в берег, щоб ми вас не бачили. Добре? На воді. Так, шановні друзі, дивіться, ми тільки вийшли, пройшлись хвилин 20. Яких 20? 10? 10, ну так, хвилин 10. Пройшлись по річці Тетерів, знайшли, побачили людину, яка проводила лов забороненими знаряддями лову. В його варіанті це 2 перемети був і був драч. І в якості живця він використовував в'юнов. Дуже рідкісну рибу для наших водойм. Ми склали протокол на нього. Живця зараз випустимо. Зробимо сьогодні дії справи. Зловили порушника і за рибом. Попередили правопорушення, не дали зловити сомів, бо я так бачу, що людина дуже і дуже добре підготувалась до ловлі сома. Ми бачимо, що він це робить не перший раз. Так. Видно, що він профі в цьому. І ви ж бачите, у нього своя правда. Я вийшов для себе поїсти. Всі кажуть. Всі кажуть так. Наша є також робота. Ми ж теж робимо свою роботу для того, щоб було що їсти. 100%. Да. Всім мешканцям нашої неньки України. Да, і це, ми ж бачили, як скидалися, скільки зараз малька ходить, скільки зараз риби є. 2 цих роки, які були дуже важкі для нас, риба так трішки
змоглася віднереститися в тому році, в цьому році, то сподіваємось, що буде краще далі. Ну що ж, друзі, робимо гарну справу, відпускаємо до водойми. І будемо сподіватися, що роки через 2, через 3 їх тут стане в 1000 разів більше. Ну і не будемо гаяти час, йдемо працювати далі. І так, коротенький підсумок нашого сьогоднішнього рейду по річці Тетерів. Ну, як на мене, то дуже і дуже вдало. Ну, по-перше, ми помилувалися всіми цими красотами, які бачили і ви разом з нами. Дуже красиво, дуже чудово. Як на твій розсуд пройшов наш рейд? Ну, на мій погляд, гарно з вами попрацювали сьогодні. Це по-перше. Так. По-друге, ми знайшли, спіймали, я не знаю, побачили. Виявили правопорушника. Пройшлись, ми далі, ви бачили, ми пройшли майже увесь Тетерів. Так. Так. Ну, ми бачили, там з берега сидять рибалки, які... До речі, я не бачив більше, ніж по 2 вудки, щоб було в руках у наших рибалок. Тобто дотримуються нових правил, нових вимог, і це дуже і дуже чудово. Так. Я вважаю, що якщо ми сьогодні не побачили правопорушників, то це теж гарно. Ну, один все ж таки у нас був. Ні, один був. Я так бачу, такий, знаєте, людина, яка нічого не боїться. Не прикордонників, не поліцію, не військових. Вийшов на воду і хотів зробити свою погану справу. Але в нього нічого не вийшло. До речі, обмежився він не таким дуже великим штрафом, тобто йому було пораховано 36 в'юнів, да, по 68 гривень. Та скільки там було протоколів? Ну, майже 2500 тисяч гривень. 2,5 тисячі гривень. 2,5 тисячі гривень. Це не забагато. Заборонені знаряддя лову в нього були вилучені. Ну, а човен та мотор – це вже на розсуд суду. На розсуд суду, так. Це передамо йому на зберігання. Отак, друзі, ще один день із життя Київського рибоохоронного патруля. Від себе хочу додати, давайте ми з вами попрацюємо ще на Канівському водосховищі. З задоволенням. З задоволенням скажу так, що наші глядачі залюбки дивляться наші передачі, дивляться і рибалки, скажу так, що дивляться і браконьєри. Тобто ми не повинні розповідати всі наші там хитрощі, коли ми їх затримуємо. Тобто до зустрічі на наших водоймах. До зустрічі на наших водоймах. Всього найкращого. Слава Україні! Героям слава!
Зустрічайте на телеканалі Фауна сімейно орієнтовану передачу «Блакитний світ» про морських мешканців, підводний світ і острови Світового океану. Автори програми неодноразово удостоювалися премії Еммі. Кожна серія складається з декількох сюжетів про морських мешканців, дослідження і про останні знахідки та відкриття у цій галузі. Унікальні підводні зйомки і неповторна авторська подача приємно доповнить подорож в таємниці морських глибин. Вітаю вас, шановні глядачі телеканалу Трофей. З вами я, Олександр Радченко. Чудовий зимовий день, крига, гарне озеро і ми ловимо рибку. А точніше окунів. Чому окунів? Тому що вже два види окунів. Сонячний та наш звичайний європейський окунь. Але на даний момент співвідношення сонячника до нашого 5:1. Ще були пліточки, але я їх швидко відпустив, тому що вони були маленькі, недозволеного розміру. Згідно проєкту нових правил любительського риболовства. На сонячного окуня немає ні мінімального розміру, ні обмеження по вазі. Тобто його можна ловити скільки завгодно, скільки унесете, стільки ловити. Ну а на нашого звичайного окуня, звісно, 3 кілограми, але по розміру теж обмежень немає. Ще я ловлю на мотиля. Да, ось так, я ловлю на мотиля. Мені так хочеться сьогодні. Тут невеличка глибина, десь та менше метра. Маленька мормишка, десь 2 мм в діаметрі. Одна луночка працює, я ловив тут, ловив там, але працює чомусь тільки там. Я не знаю, чому так. І ще із цікавого, якось так рибка клює якимись такими виходами. Там упіймав 2 рибки, там 2-3 клювання холостих і все. Десь хвилин на 5 лунка затихає. Потім знову там щось прокльовує. Чому так? Я не знаю. Може вона там підходить так чи уходить, але все одно. Клює, в принципі, як на стоячку, так і на гру. На гру клює, звично, краще. І ще, як би не казали, що на мормишку з мотилем там нема чого ловити, ні. Треба теж підбирати гру. Хоч там і висить хробачок їстивний, але все одно риби потрібно підібрати гру. Буває моменти, коли риба дуже активна. У мене таке було. Від дна мормишку відриваєш з мотилем і просто підіймаєш повільно. Клювало. Тут треба грати. Я різні типи гри пробував. Найкраще працює така повільна, коротенька анімація. Тут без різких рухів. Ну, поки так. Поки в нас затища, чекаємо знову підходу рибинки. Я взяв з собою безмотильні мормишки. Спробуємо потім на них половити, але поки що мотиль. І ще із цікавого, то що мені казали, що чим ближче лунка до берега, тим краще клює. От. І ви бачите, що до берега тут 2 метри, а глибина така вже біля метра. Тобто достатньо різко йде глибина вниз. Тут ще рибалки є, понаставляли жерлиць, але я поки що не бачив
спрацювання. Жодного флага я не бачив. Як ви бачили, окунчик маленький, так називають його хвіст з очима. Але скажу я вам, о, йорш, приємно, цікаво. Так, це вже 4-й вид риби за сьогодні. Друзі, повернемось до нашого маленького окунчика. Він, звісно, маленький, там вага може грам там 10. Але на змаганнях зимової риболовлі на мормишку ці 10 грамів можуть бути вирішальними в боротьбі там за призові місця. Тому кожна рибинка важлива. Ну, тому, мабуть, спортсмени і ловлять виключно на мотиль. Тому що треба ловити будь-яку рибу будь-якого розміру. Аби її було багато і упіймати більше за вагою, аніж суперник. І що ще цікаво, от дивіться, де стоїть мій ящик, я пройшов десь лунок 6. Тиша, нічого не клювало. Ось тут вже почало клювати. Тобто якось так риба стоїть достатньо нерівномірно. І ще, дивіться, там були дерева, такі кущі у воді. А тут чисте, нічого немає, але клює. От як її шукати, невідомо. Але завжди треба дивитись по старих лунках. Де їх більше, там, скоріш за все, і клювало. Там треба пробувати починати ловити. В принципі, я так і зробив. Ті лунки, де я сидів, це не мої. Я просто тонку кригу ногою пробив, вичерпав кришки льда і почав ловити. А це вже моя лунка, це вже я її просверлив. Ну ось тут те ж саме, що й було там. Прийшов, одразу клює, 2 рибинки, ще 2 клювання і все, лунка, тиша. Якось так дивно достатньо. Знову хвіст з очима, тому треба міняти лунку і йти шукати, де щось побільше клює. Бо я так розумію, він не дасть клюнути нічому більшому. Хіба що хтось його розгонить набагато більший. Наприклад, щука. Зараз чіпляємо мотиль. Опа. Ідемо на іншу лунку далі. А ось сюди. Так, це якась напасть. Ці хвости з очима. До речі, друзі, мотиль. Я сьогодні перший раз за цю зиму його купував. Порція коштує майже $1. Тобто, а це 10 грамів. Тобто, кілограм мотиля коштує майже $100. Це кілограм червоної ікри. А що, колір однаковий. Ось так. І ще питання, що продавати вигідніше, червону ікру чи мотиля. Так, давайте трошки про оснащення технічне, скажімо так, а саме про вудку. У мене звичайна спортивна балалайка. Вона продається в будь-якому магазині, дешева, я ніяк там не допрацьовував, нічого. Спортивний ківочок, саме спортивний, це важливо. Жилка тоненька, я вже казав, 0,74, причому це чесний діаметр, це важливо. Глухозим'я, коли риба пасивна, навіть різниця в діаметрі жилки, наприклад, 0,08 і 0,07 може спрацювати дуже потужно. Тобто на 0,08 нічого, 0,07 розрив клює.
Клює. Ось хтось там намагається поласувати моїм хробачком на мормишці. Ух ти! Обрив на рибі. Це вже другий за сьогодні. Тобто є тут гарненька рибинка. Ну, в мене дуже тонка жилка. І ще питання в тому, що маленька глибина, дуже коротка відстань. Сама та жилка, вона спрацьовує як амортизатор. Хоча б було б 2 метри, я вважаю, що я б цю рибинку взяв би. Жилка тягнеться, працює, а на такій маленькій глибині, ну, це майже 100% відрив, що і ви бачили. Треба йти перев'язуватися. Лунку ми запам'ятали. Нічого не змінюється. Так. Мормишку я відірвав, пішов до ящика, але я розумію, що навряд чи я зможу прив'язати мормишку, тому вирішив просто взяти безмотилку. І як бачите, працює. Незвично працювати безмотилкою на такій маленькій глибині, але... Ага, так, там щось не те. А саме якийсь корчик. Я обірвав мормишкою саме на корчику, а не на рибі. Тут жилка дещо товстіша, і я відбив. А тут було клювання, можливо, рибинка просто зайшла за коряшку, я підсікаю, вперся гачком в коряшку і обірвав мормишку. Тобто цю лунку ми забуваємо. Пішли далі. П'ять підйомів без клювання на голого, міняємо луночку. Ну, це вже трохи, але все ж таки побільше. А як клюнула, як ківок так загнула. Ось такий приємний окунчик клюнув на голого. Мимо. Це не моя лунка, це була чиясь. Тут, судячи з усього, довго сидів, ще й, можливо, підгодовував там якимось. І ось, бачите, луночка спрацювала, подарувала бонус. Такого окунчика вже і на балансир можна ловити. Але питання в маленькій глибині. Поясню чому. Коли балансир підкидаєш, він підлітає наверх, достатньо високо. І він може просто на такій маленькій глибині чіплятися переднім гачком за кригу. А ось якась маленька блешня цілком, можливо б, і спрацювала, але в мене їх немає. Та й не брав я нічого балансирно-блешнєвого. Ані вудки, ані приманок. Сьогодні тільки мотиль та безмотилка. Такий собі батл. І так, друзі, ви бачите, що я рибу, скажімо так, їстивного розміру не відпускаю. Так, я зроблю собі вдома
риб'ячий суп із сонячного окуня. Ну і нашого. Нема... Оп. Так. Все, відпускаємо цю. Пішла. Це верховодка. Це п'ятірочка, 5 видів риб. Фу, друзі, врятував мормишку. Ця мормишка в мене остання. Таких вже немає. Я не знаю чому, але ця форма в мене дуже вправно працює вже багато років. Я колись не купив там їх біля десятка, але за років 5, звісно, обриви нікуди не подінуться, і вже вона в мене залишилась одна єдина. І зараз, коли зачепився, так аж так серце. Але врятував. Ну, бачите, здавалося, мормишка, вона маленька така, вона пройде де завгодно, але все одно вона теж чіпляється за гілки, там, за листя, за якісь там перепони, які на дні. Ну і, звісно, ще риба. Але це все данина Нептуну. Так, тут так дуже багато луночок набито. Мабуть, той, хто їх робив, щось знав. Тому я вважаю, що треба обловити всі. Ось зараз було клюваннячко таке несміливе, але було. Знову незрозуміло. Можливо, це знову хвости з очима. До речі, я лише один раз упіймав на безмотильну мормишку сонячника. Але хотілося б ще це зробити. Але, можливо, він не хоче клювати на голого, який до того ж швидко стрибає і підіймається вверх. Можливо, він хоче просто мормишку з мотилем, з м'ясом, як кажуть. Так, друзі, вважаю, що треба ще спробувати половити на м'ясо, на мотиль. У мене залишилась одна вудка з прив'язаною мормишкою, і я її піду візьму. Якщо вже обірвуся, то вже все. Я не прив'яжу, тому що дуже тонка жилка, я без окулярів, руки підмерзли. Тоді будемо ловити на голого, але поки що будемо з мотилем. Опа. Хочеш упіймати сонячника? Вдягай мотиля. Все дуже просто. Зараз перевіримо, чи він тут один. Чи є його друзі. Третя мормишка. Все. Отже, тепер тільки без мотилка. Ось плата за ловлю у таких
захаращених місцях. Ну, що ж зробиш? Буває. Я обірвав ще й свою безмотильну мормишку улюблену. Все. Але потім, ціною надзвичайних зусиль, я створив неймовірне. Я таки прив'язав мормишку на жилку. І тепер будемо ловити з мотилем. Вдалося мені це. І, до речі, виявилося не так складно, як я собі ото намудрував. Я прив'язав дуже маленьку мормишку, найлегеньку. Але тут достатньо така глибина. Не така мілина, як була на перших місцях, де ми ловили. Це маленька, дуже маленька пліточка, тому ми її відпускаємо. Ось коли риба в лунці є, вона одразу клює. На першому, другому підйомі. Це вже перевірено і з мотилем, і без мотиля. Ну, от цікаво, лунки в метрі. Тут не клювало, тут клювало. Чому? Мені не зрозуміло. Достатньо високо клює, я вам скажу. Ні, не хоче. Ну я б... Ні, нормальний мотиль ще. Можливо, десь побігла рибинка, бо такі клювання були схожі на пліточку. Я ж казав, що це плітка. Я ж казав, я ж знаю, як вона клює. Це її. Прийшли на перше місце, одразу перший підйом і клювання. Мотиль мілкуватий, я чіпляю 2. Одного вже відірвали, але один ще є. Тому будемо ловити на нього. Щось клює, але, скоріше за все, сонячник невеличкий. Так і є. Так і є. Ось така пліточка, а бачите, що трапилось? Зачепилася мормишка за рукавичку і вона зламалася. І обірвалася. Плітку туди. Все. Наобірвалося сьогодні досхочу, але й рибки половили класно. На цьому будемо завершувати передачу. Я вже не буду перев'язуватися. Я вже нічого не бачу. Ось із дивного, що ми пройшлись так по берегу достатньо відстань немаленьку. Але ось ця лунка, сама перша, вона була найбільш стабільна і найбільш рибна. Тут було упіймано більш всього риби. Там теж одна, дві, три, але тут постійно клювало. Чому так? Ось така цікава луночка. Щаслива луночка, скажімо так. Я бажаю, щоб у вас у кожного були такі щасливі лунки.
А з вами був Олександр Радченко. До нових зустрічей на телеканалі Трофей. Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами будемо на дуже цікавій події, яку влаштовує Федерація мотоспорту України, адже саме сьогодні відбудеться нагородження кращих з кращих спортсменів за підсумками 2023 року по всіх дисциплінах. Так що пішли дивитися, спілкуватися. Ходімо. Пане Михайло, по-перше, я вітаю вас з тим, що сезон вже офіційно закінчений сьогоднішнім таким святом, але перед церемонією нагородження ще було засідання правління. Про сьогоднішній день і про засідання правління, що там було цікавого, можливо, якісь зміни, можливо, щось нас очікує наступного сезону. Ну, у нас відбулося сьогодні засідання, а також конференція відбулася. Звітувала федерація перед представниками організацій, колективними членами. Що цікаво відбулося, в принципі, погодили сьогодні розширення комісії ендуро. Це потрібно нам для кращого розвитку, для кращого прийняття рішень, так як у нас комісія ендуро кантрі-кросу, і в нас є декілька напрямків. Сьогодні затвердили календарний план наступного року. У нас в наступному році планується 5 змагань з хард-ендуро, тобто рухаємося правильно. І ще до 25 січня маємо подати на правління регламенти проведення змагань. У нас там будуть зміни, ми ще не були готові. Ми чекали правління, щоб проголосували про зміни, збільшення комісії. Ну і в регламенті будуть зміни. В наступному році трошки хард буде виглядати по-другому. Ми рухаємося завжди в напрямку, дивлячись на європейські змагання, на світові змагання, на рахунок траси, на рахунок складності, якщо як це хард-ендуро у нас, в принципі, цього достатньо. В організаційних питаннях, можливо, ми десь не дотягуємо до якихось таких питань. Але на сьогодні, маючи такого партнера, як телеканал Трофей, я думаю, у нас все вийде. А ще хочеться додати, що після засідання правління на конференції відбулася ще одна знакова подія, а саме підписання меморандуму між Федерацією мотоспорту України та телеканалом Трофей на плідну співпрацю впродовж наступних 3 років. Ну а вже після конференції розпочалась урочиста церемонія нагородження.
А зараз починаємо нашу церемонію привітання чемпіонів, які змогли в цьому році продовжити розвиток мотоциклетного спорту в нашій країні, заявити не тільки тут, в Україні, але за її межами, що ми живі, що ми можемо змагатися, що ми не перериваємо свої зусилля для того, щоб заявляти про нашу країну, про всіх нас. І результатом тому є п'єдестали не тільки наші вітчизняні, а і міжнародні п'єдестали, куди піднімалися наші спортсмени, звучав наш український гімн. Тому всім за вклад, за свої зусилля, щоб все це відбулося, я хотів би висловити велику подяку від імені всієї федерації, від імені правління, від себе особисто. Побажати міцного здоров'я, удачі, успіхів, щастя. І головне, найскорішої перемоги і миру. Дякую. І розпочалась церемонія нагородження пам'ятними відзнаками від Міністерства молоді та спорту України, членів правління федерації, які задіяні та працюють в міжнародних комісіях мотоциклетного спорту та відстоюють честь України на міжнародній арені. Сергій Лятошинський. Сергію Вікторовичу в цьому році виконалось 80 років. Це наша легенда спідвею, це наша легенда мотоциклетного спорту і колишній міністр Гуцай. Зараз, ви знаєте, виконуючий обов'язки. Гуцай пішов в Олімпійський комітет, надав почесну грамоту, нагородив почесною грамотою Сергія Вікторовича. Відзнакою Міністерства молоді та спорту України нагороджується Максим Ситницький. Максим робить велику справу на міжнародній нашій співпраці з колегами з інших країн. Я на конференції казав, що жодного спортсмена з Росії і Білорусі, жодного тренера, судді на міжнародних змаганнях не було. Не в 22-му, не в 23-му році. І у наших колег, ті, які займаються мотоциклетним спортом, не було ніяких сумнівів в цьому рішенні. І значний вклад в цьому зробив Максим. Дякую. Відзнакою Міністерства молоді та спорту України нагороджується Олександр Шовш. Відзнакою Міністерства молоді та спорту України нагороджується Олександр Пащинський. Минулого році пішов з життя наш колега. Ковід і не зміг він витриматись в цьому житті. Василь Якимчук, Платоновича ми дуже-дуже всі любили. І перед федерацією була дуже велика проблема. Як підхопити цю з одного боку невидну, а з другого боку дуже важливу організаційну роботу, щоб той календар, щоб та співпраця з нашими колегами
країні, за її межами, продовжилась на достойному рівні. І я вважаю, що Олександр з честю з цією проблемою справився. Дякую, Саша. А вже після розпочали нагороджувати і головних дійових осіб цього свята, а саме спортсменів та їх тренерів. Бо яким би талановитим не був спортсмен, але тренерська робота – то як мінімум 50% успіху. Ніхто би не міг подумати взагалі, що таке буде, що в такий важкий час, але ми зможемо просувати спорт. І я не можу то повірити, але цей рік, який проходить, з точки зору мотоспорту, він був дуже такий плідний. Навіть за мирного часу ми так не старалися, можливо, ми також мобілізували сили і стараємося показати все, що можемо, щоб підтримати наш спорт, показати Україну на міжнародній арені, що в нас є спортсмени, що в нас продовжується життя, що в нас є спорт, що ми боремося на всіх фронтах. І на міжнародній спортивній арені, тому що я хочу ще зазначити і поговорити саме про міжнародні арени. Чому? Тому що, в принципі, впродовж сезону ми бачились, глядач вже бачив наші відео, звіти, фільми і вже в курсі всіх справ. Але те, що було на чемпіонаті світу, що, можливо, вас там, я не знаю, вразило і надихнуло, можливо, на вже новий сезон. Я так хочу підсумувати. Ми проїхали 2 етапи чемпіонату світу. Це ми проїхали в Австрії Ерцберг Родео і заключний етап в Німеччині Гедзен Родео. Так, презентація райдерів. Олексій Добичин, Україна. Поляков. Так, наші хлопці презентували. 15 секунд до старту, руки на шоломах. Ой, що зараз буде, хлопці? 10 seconds. Так. Полетіли, хлопці. Пані Летенбікер на друге коло йде. І Олекса Дубичин за ним. О, Білік! Тут Олекса Дубичин. Давай! Добре! Заскочив Олекса. Михайло Поляков, непогано. Поляков пішов. Гарно. О, тут Михайло Поляков у нас є. Бачимо Михайла Полякова. Він на спуск іде. За ним Білі Болт. О, зараз в нього влупить. Кричать. Білі Болт, Михайло Поляков. Застряг чуть-чуть. Не страшно. Давай, Миша! Легко заїхав. Добре. О, тут що роблять? О, тут вже поняли, що їм робити. Олекса там. О, Олекса в нас є. Давай розказуй, що ти там робив? Це страшна історія. Дуже страшно. Реально місцями було дуже страшно, так прям колінки підвертались. Отже, Гедзен Родео – це був заключний етап чемпіонату світу. Шалена конкуренція, дуже така траса, компактна, дуже схоже на Житомир. Чимось формат схожий був на Житомир. Подібний ґрунт. Звичайно, трошки не той рівень, там камінчики були не метр, а по 3 метри, може навіть більше. І, власне, ми пробували. Тобто нам багато хто говорив, що це таке змагання сугубо для професіоналів. Але ми вирішили спробувати, побачити, що там відбувається, як там воно відбувається. І там був заїзд, дуже простий формат. Ранішній заїзд, де їхали всі.
І 20-ка кращих потрапляли в суперфінал заїзд після обіду. Наші хлопці в 20-ку не потрапили, але оцей ранішній заїзд проїхали дуже достойно. Незважаючи на те, що Михайло Поляков там травмувався, але це все заживе, він буде їздити, буде старатися. Колосальний досвід, просто колосальний. І ми хочемо готувати наших спортсменів, власне, до таких трас, щоб рано чи пізно хтось з України, наші спортсмени приїхали, змогли там виступати і брати призові місця і навіть перемагати. То це перші кроки, які ми робимо для того, щоб виховати спортсменів світового рівня. Чи є у нас подібні хоча б клаптики трас, де можуть наші спортсмени відточувати свою техніку вже разом з вами, як з головним тренером, який вже зрозумів, як це робити технічно, до чого йти технічно і от, власне, де це робити? Власне, в нас просто ідеальні умови для тренування подібного. Просто це потрібно побачити, що таке є. Де? А в нас скрізь, в Карпатах, в Житомирі, в тому ж Рокитному, всюди таке є. Просто ми раніше бачили ті каміння, але ми не вірили, що на них можна заїжджати. Тепер ми розуміємо, можна, треба пробувати, зрозуміти, як це зробити, і ми це будемо робити. От скажу більше, там, де ми були на Гедзен Родео, оця траса, вона відкрита тільки 2 дні в рік, коли проходять змагання. В інші часи там не можна тренуватися, там не можна їздити на мотоциклі, там тільки пішки ходять і дивляться туристи. Все. Тобто в них насправді умов для тренувань набагато менше, ніж в нас. В нас, слава Богу, багато де дозволено їздити, вибирати траси, кататися, вивчати. В нас цих трас набагато більше місць для тренування. Тобто фактично ми отримали великий досвід, розвідали місцевість, розвідали, як воно відбувається на світовій арені, як їдуть найкращі в світі гонщики. І ми розуміємо, що нічого надзвичайного немає. Це все можна навчитися, це все можна так їхати, просто потрібно над тим працювати. Олекса, вітаю і радий бачити на цій урочистій події, на святкуванні, все ж таки, на підсумках року. Все, що було з хард-ендуро у нас протягом сезону в Україні, ми вже знаємо і бачили, і повертатися туди зараз немає сенсу, а от заглянути туди, де ми не були. В першу чергу хочу подякувати Федерації і Міністерству молоді і спорту за, в принципі, таку можливість реалізувати себе як спортсмена за кордоном. Про самі змагання, ті, що ми пережили в Німеччині, ті, що були останні, з хард-ендуро, то вони такі насичені, досить, досить гарно вплинули на нас, тому що ми зрозуміли, що в принципі можна в дуже такому маленькому, компактному місці зробити такого рівня змагання з такою кількістю глядачів. Це дуже круто. І прийняти, очевидно, участь в тому теж. Як свої враження від взагалі цих стартів, тому що я так розумію, що в Україні ще є куди, до чого прагнути, до чого рости, і про те, що ти побачив як спортсмен там, безпосередньо вже на трасі. Очевидно, нам рости завжди буде куди, і це додатковий стимул для того, щоб не зупинятися, а ще далі розвиватися навіть в такі важкі часи, як зараз. Що сказати? Це така досить, якщо ми говоримо конкретно про Гедзен Родео, вона так і називається, вона проводиться раз в 2 роки. Вона зроблена, відбувається на такому клаптику землі, на якому, тобто ці змагання проводяться тільки 1 раз в 2 роки і більше нічого. Тобто там немає тренувань, ніхто більше не їздить. Тобто ти приїжджаєш на таке цнотливе дуже місце, де всі глядачі так само, коли приїжджають, вони там, тобто там нічого не відбувається крім цієї події. І досить воно цікаво, як для учасників, так і для глядачів. Учасники отримують просто дуже насичений трек, тобто там дуже мало місця для відпочинку. Ти маєш дуже бути налаштованим, сконцентрованим і збирати себе дуже швидко, щоб подолати якусь перешкоду, яка перед тобою. А там їх було достатньо. Так. Ти для себе вирішив, вже на наступний рік будеш в планах своїх спортивних мати подібні заїзди і подібні чемпіонати?
Ну, на суперендуро не знаю. Я думаю, що більше все-таки буде налаштований на хардендуро, бо все-таки їх достатньо буде в наступному році, і треба зібратися з силами, з думками, щоб на них в першу чергу налаштовуватись. Бо це моя дисципліна, вона мені прям подобається, прям захоплює. Суперендуро – це таке як різноманіття. І знову ж таки буду старатись підтримувати, бо вона, хоч не хоче, а вона йде паралельно з хардендуро, і з ендуро, і з тріалом, в принципі, це все, вони все одне, коріння ніби одне й те саме. Тому хочеться підтримувати хлопців, які якось рухаються в тому напрямку, тому показати, що в принципі можна, як мінімум брати участь, мінімум спілкуватись з собі подібними людьми. Вони хоч із інших країн, на інакшій мові розмовляють, але вони теж люди. З ними можна знаходити спільні якісь теми і пробувати хоч якось влитися в колектив суперендуро спортсменів. Чимало позитивних емоцій цього дня було у залі, бо вітати спортсменів прийшли не тільки функціонери від федерації, представники мерії міста Ірпінь та, звісно ж, рідні самих чемпіонів, а були і талановиті студенти Національного податкового університету України та професійні артисти. Народна артистка України Оксана Нестеренко та молода співачка Софія Єгорова. Я неймовірно щаслива сьогодні підтримати таку церемонію нагородження. І круто, що сьогодні зібралися спортсмени вже з досвідом старшого віку і дорослі менші спортсмени. У менших спортсменів є стимул розвиватися, вони знають, куди рости, в них є з ким змагатися. Ось. І також, що вони підтримують здоровий спосіб життя, вони займаються улюбленою справою. І круто, ми українці, у нас продовжується життя. Що б не було довкола, як би важко не було, ми продовжуємо жити, ми продовжуємо об'єднуватися, допомагати один одному, тому що ми українці, одна велика сім'я, ми є любов. Пане Олександр, вітаю вас, що цей день, в принципі, вже закінчився, тому що для вас, як для організатора, було дуже хвилюючий сьогоднішній день, при тому, що я бачу таку кількість неймовірну спортсменів. До речі, скільки сьогодні було спортсменів, скільки сьогодні нагород було? Так, дійсно, ми до цієї церемонії нагородження готувалися певний період. Це було на протязі 2 місяців десь. І це великі такі організаційні питання, які треба було всіх організувати, щоб вони сюди доїхали. А саме 270 спортсменів, яких було нагородити. Не всі були присутні сьогодні. Але мені таке здається, що переважна більшість була. Я думаю, 10%, можливо, когось не було. Але практично всі були сьогодні на церемонії нагородження. Знаєте, що мені сьогодні впало в око, і взагалі, що мене вразило? Це така категорія, як мотобол. Чому? Тому що я пам'ятаю, що малим хлопцем, колись давним-давно, мій батько мене відвів на стадіон «Старт» в місті Києві. І саме там я вперше побачив цю гру. От там була така можливість. А потім якось випало взагалі з життя в мене, що є такий вид спорту, як мотобол. І сьогодні я знову дивлюсь на сцену, дивлюсь на екран, а він живе, він існує, і це мене дуже сильно вразило. Скажіть, будь ласка, наскільки розвиток федерації, по-перше, ми бачимо, що розвиток є, федерація жива, і це дуже добре. Наскільки розвиток у таких окремих видів зараз буде продовжуватись? В такі часи воєнні це дуже складно. Так, дійсно, зараз час військовий і військовий стан, і спорт надважливо, щоб зараз підтримувати, щоб він хоча б був на якомусь рівні і щоб не згас. Це основна мета нашої федерації, тому що за цей 23-й рік ми налагодили змагання і проведення чемпіонату в 7 дисциплінах, тобто це 7 напрямків, такі як мотокрос, ендуро, спідвей, мотобол. І тому це дійсно мотобол – це один із напрямків, який теж дуже видовищний. А так у нас команда з мотоболу ще
в роках, в 10-х роках там була призером чемпіонату Європи, тому у нас є всі задатки і зараз здобувати ці перемоги. Я сподіваюся, навіть наступного року, що наша збірна теж буде приймати участь у таких змаганнях. Що федерація очікує на 24-й рік? Чи будуть якісь додаткові внесені корективи з огляду на 23-й рік? Може щось додасться, може навпаки щось скоротиться? Я сподіваюся, що 24-й рік у нас тільки збільшиться проведення змагань. У нас заплановано ще додаткові напрямки, нові ввести, це такі як триал, це такі як електробайки, які це зараз дуже актуально. Ми бачимо, як федерація саме в цьому напрямку розвиток, а ті напрямки у нас, які активні і спортсмени займаються постійно на змаганнях, виступають, ми сподіваємося, що за наступний рік ми більш укріпимо ці позиції і спортсмени наші будуть більше здобувати якоїсь кваліфікації, виступати на міжнародних змаганнях теж. Дякую вам величезне. Ще раз скажу вам дякую за сьогоднішній день, за таку потужну церемонію нагородження і до зустрічі. Дякую. Ну що ж, друзі, церемонію нагородження завершено, всі нагороди знайшли своїх власників, і це означає, що офіційно сезон 2023 року закінчено. Ну а ми будемо з нетерпінням чекати сезону 2024. Яким він буде, покаже час. Ну а перед тим, як попрощатися з вами, знову ж таки закликаю вас, не забувайте, що в країні йде війна, і нам конче необхідно підтримувати наші Збройні Сили України. Кожен на своєму місці ми маємо наближати нашу перемогу. Ну і все. Тепер точно вже все. До нових зустрічей на телеканалі Трофей. Ось так виглядає наше перше клювання на водоймі Підкова. Ми вже з вами поставили лагер. І поки готувалися маркерити друге вудлище, у нас поїхало перше вудлище. Це вже не плотва, це вже потужна риба. Слава Україні, рибаки! Ви знову на каналі Українська рибалка. Сонячна погода, листопад. І сьогодні тема програми – класичний фідер. Сьогодні я буду ловити коропа і карася. Ну, принаймні, в мене є таке велике бажання зловити коропа і карася. Приїхав з Вульки, Тартар-Кризор. За цими схилами розпочинається наш мегаполіс, місто Львів. Пару кілометрів. І як Сергій мені сказав, який порекомендував сюди приїхати, каже: Петро, якщо і так буде прольот, то, каже, звідси хоч близько додому вертатися. Ну, я думаю, прольот не буде. Сьогодні я буду ловити просто на чистий мотиль. Принада, насадка, виключно мотиль. Я вважаю, що вже з осінню, короб, вже листопад, сьогодні зранку приморозок, короб вже не такий активний, і карась. А мотиль, от він дивиться на мотиль, і він розуміє, що це
дієтична легка наживка. І короб думає собі, я з'їм, мені не треба багато витратити енергії, щоб її перетравити. Але в мотилі дуже багато харчової цінності. Тому мотиль – це насадка номер 1 в класичному фідері. Так що, друзі, закормлююся, даю 5 годівниць, щепотками мотиля даю також в корм. І розпочинаємо рибалити. Погнали! І що, друзі, перший є. Будемо його помалу тягнути. Поводок 0,14, розривна кілограм 800 чи кілограм 900. На шнурі, ну це дуже емоції великі. Але от коли ловиш на класичний фідер і в тебе насадка мотиль, ну ж в озері є краснопірка, плотвиця і так далі. І от є тички любі, а мотиль настільки делікатна насадка, що просто не розумієш, чи вже плотвиця збила ту насадку твою, а надіваєш там 10 мотилів, 8 мотилів, тобто робиш з мотиля. І от в такому випадку треба дуже сильно працювати. Працювати в тому плані, що побачив якийсь там тичок, один, другий, і потрібно перезакидати. Ну і ніякому разі не форсувати. Так, є невеличкий коропець. Не знаю, чи то запустили цього року. Ну, тут є такі хороші коробці. 5-7 кілограм. Є. Перший є. Зараз вам його покажу. Ось, друзі, перший коропець. Боже, який він холодний. Рибалка на класичний фідер. Тонкі поводки, 0,14. Це все так, хоч і він невеличкий, але ти дуже бережно, акуратно тянеш, щоб довести його і скласти в садок. Це дуже великі емоції. Красота. Їжджу там, бо знати куди. О, біля хати риба є. Супер. Його в садочок. Збираємо. Чекаємо наступного. Боже, хоч би сьогодні була вдала рибалка, бо стільки тих прольотів. Треба насолоджуватися. Бляха, вудочку краде, вудочку краде. Є. Є малюк. Блін, добре, що повідець не обірвав. Бляха, зійшов. А ні, не зійшов. Просто бачите, над головами, як то рибаки-спеціалісти. І я так розумію, в воді ну, дуже багато всяких обірваних жилок, шнурів і так далі. Якісь оснастки лежать. І пішло і поїхало. Так, я сподіваюся, не зійшов. Або може зійшов. Ну, бо був такий удар. Розумієте, от рибалка на мотиля, я вважаю, що риба не перестає харчуватися взагалі. Ну, взимку ловимо рибу. Так, пішли тягнути. Взимку ми ж ловимо рибу з криги. Просто потрібно підбирати для неї. Так, тут таке от кіно. Просто, ви розумієте, потрібно підбирати наживку, насадку і шукати, де риба є. Так. Коропа, я от не пам'ятаю, що це був січень місяць. Січень або лютий місяць. Крига тільки зійшла і на мотиль, в принципі, я спіймав одного коробця. І я отак думаю, знаєте, сезон не закривати, просто треба переключатися на легкий корм і на мотиль. І з мотилем можна ловити рибу, я думаю, круглий рік. Ну, в лютому місяці отаких коробців половити. Або більших. Кайф. Так, є.
То вже якийсь другий або третій. Ну, помалу ловимо. Надіюся, може щось і більше буде. Ну, але на 0,14 поведеться, думаю, ще би якби був не шнур, знаєте, а жилка, то ще є шанси. А так, без шансів. Так. Малий коробчук. Щось я по логістиці не дуже добре розташувався. Так, в шахту. От. Просто подивіться. Бачите? Повідець просто в шахті. О, це не попап, не бойл. Що він просто засмоктує наш методний мікс. Це вже от та наживка, яку він любить, яку він їсть. Ну ось такий хороший трубзик. Це вже не плотва, це вже потужна риба. Не знаю, можливо, їх запускали весною. Бо раніше таких дрібних не було. Так, треба щось робити мені з логістикою. Знаєте, є мат, ти на мат прийшов, поставив в тебе підсачок. А тут зараз садок, сижу зверху, міг сісти знизу, собі комфортно ловити. Ну зараз розберусь. Добре, що вони ловляться. Це вже прекрасно. Ну він реально, от, тонкий повідець, тонка жилка, короб навіть не відчуває їх. Він бачить той пучок мотиля і такий думає, оце джекпот, оце от те, що мені зараз треба. І він його затягує, от всі 3 коропа, які я зараз спіймав, вони от просто, оп, так, от бачите, потягнуло. Не реагуємо. Всі 3 коропа, які я зараз спіймав, я їх не спіймав там за нижню губу по класиці, як флетові, коропові риболовлі. Я їх зловив саме в шахту. Нічого не насторожує, ні натяг. Є от принада така з легенькою кислинкою. Тобто, вона на карася, я думаю, на осінь треба взагалі брати таку просто ледь-ледь ароматну прикормку. Щоб вона мотиль доносила до точки ловлі, підібрати в колір дна, там, чи темних відтінків коричневі, там темно-коричневі, чорні. В колір дна нічого не має лякати, ароматика нейтральна. Просто кормовий мотиль і насадочний мотиль. Кормовий мотиль зараз дуже багато коштує, тому виходимо з того, що просто насадочний мотиль купляємо. Можна його замовити і дрібним оптом, і великим, кілограм там замовити. Кілограм дуже дорого. І все. От йдуть натяжки. І оце от незрозуміло, ви розумієте, чи це плотвиця, чи це якийсь там окунь, мотиля дзьобає. І от з мотилем можна ловити, я думаю, круглий рік. Так, чекаю, коли воно гарно так загне, щоб на камеру вам, друзі, це показати. Оп. Оп. Бачите, от мотиль вже воно щось йому дзьобає, щось воно облизує. Попробуй, чи там щось сидить. Тут треба ще нерви. Знаєте, як лящ клює. Він хитає, але потрошки затягує в свою шахту насадку. Зараз перевіримо. Оп, а там вже карп є. От бачили, виходить, він з холодною водою не такий активний, тобто не бере, нема такого загибу. Так, що, малюк? Ходи сюди. Поклювання такі, як в ляща. Щоб короб так клював, просто дип-дип. Та знову невеличкий коропець. Сюди, малюк, сюди. От, і знов в шахту, просто в шахту. Так. Екстрактор, бляха, з тими жилками порваними
запутався. Так, і знову коропець. Переніс я то все, крісло, стіл ближче до води, бо більше комфортніше. Бо коли ти сидиш, коли от підсак під рукою, раз, є. Коли садок, коли не треба бігати, скакати, то економиш, як то сказати, енергію. На годинниках вже 1:30 і нема такої роздачі. Це от 4-й коропець. І клювання всі. І всі клювання дуже делікатні. Ну, реально, ти дивишся на це клювання і плотва агресивніше клює, чим коробці. Тобто як лящова таке клювання. Легенько, тик-тик-тик, розкачує. Опа. І ти от чекаєш, коли він тих всіх мотильків, оцей такий трохи грубший, коли він всіх цих мотилів затягне глибше в шахту, знову в шахту. І вже тоді просто не підсікаєш, тому що повідець там тільки є, просто піднімаєш і тільки чуєш, тик, є. Ну, красивий малюк. О, чекай, бо ти мене... Ну все, я весь ребі. Іди в садочок. Є чи нема? Друзі, відійшов від падіння. Ну отак буває. Оце щось дуже головою трясе. Може окунь якийсь. Так, друзі, буває. Добре, що якогось камінця не було, знаєте, ще якоїсь штуки. В принципі, що я цілий, що вудочка ціла. О! І коробця також витягнув. Тягну якусь рибу, але по повадках не розумію, що за риба. Хто ти? А, це коропець. Стандартний. В принципі, якщо попадаю в точку і нема поруч плотви, такі коробчики з якоюсь періодичністю ловляться. Якщо вони в точці ловлі, так, якщо вони в точці ловлі є, це, як сказати, одразу показують по клюванню. А якщо нема, то за деякий час сідає плотва або окунець, або щось в такому роді. Так, це вже не прям шахту. Так, де той екстрактор? О! Є карапуз. Так, друзі, давайте поговоримо на рахунок прикормочок, які використовувати осінню, якщо це класичний фідер, і які добавки можна використовувати. Якщо це річка, в принципі, всі літні варіанти, там, ну, може не так багато гороху треба, якщо це ми говоримо Дніпро, там, Десна і інші потужні ріки. Тобто, якщо це потужна ріка, риба все рівно витрачає енергію, і їй треба ту енергію поновлювати, тому що течія, її треба рухатися, тратиться енергія і так далі. І якщо вже брати озеро, так, секунду закину, отут вже куди цікавіша історія. Ой-ой-ой, ледве докинув, бо після удару ще, як тут сказати, плечі не зійшлися. І, знаєте, така удар, стрес, адреналін, а потім воно так попускає. Щодо озера, ось тут треба бути дуже обережним. Якщо ми беремо, наприклад, в ловлі на комерційних озерах таких от коробців, короб, карась, там амур, можливо, він також може проклюнутися. І якщо це осінь і там холодна весна, я би брав прикормки з рибної муки на рибній основі, але щоб був дрібний помол. З грубої фракції, що додавати, можливо, пелет. І то треба дивитися. І основна фракція – це живий компонент. Мотиль, опариш, там
порізаний в різних варіацій. Якщо брати вже класичний фідер, тут вже просто сильно не розженешся. Тобто горох, кукуруза – це все важкі зернові, які забивають шлунок рибі. І при ловлі на водосховищі осінню я би не рекомендував брати якісь такі важкі добавки. Прикормка нейтральна, темного відтінку, тобто без сильної ароматики, без тих всяких атрактісів і так далі. Просто з живим компонентом. Хробак, опариш і мотиль. В різних варіаціях додаємо в корм, наживка там і так далі. Бо, що з зернових можна попробувати використовувати, це конопля варена. А так, от, любе зерно, воно дуже насищає рибу. Тому потрібно ловити, приманити рибу, щоб вона ту прикормочку так ліниво пик, і раз, і мотиль, як то сказати, на позиції, і рибка в нас в садку. Бо дійсно можна грубою фракцією рибою нагодувати, відлякати. Риба харчується круглий рік. Просто в кожен період, там весна, осінь, літо, їй хочеться різну прикормку, різної фракції, різної харчової цінності, десь там хочеться відбій тривоги, десь хочеться більше вуглеводів, десь такого, десь вона хоче, давай мені взагалі зерно тільки, і так далі. Ну саме головне – це знайти, де риба саме стоїть. Де вона є, чи в корягах, чи на ямці. І ось тільки коли ви читаєте водойму, коли ви знаходите розуміння, де риба збилася, і ловите в тому місці, де є концентрація риби, це завжди принесе результат. Одна штучка, 3, 5, але буде результат. І ось саме більше вчитися потрібно, це правильно читати водойму. Практика, і просто посидіти, подивитися, як то сказати, за водоймою. Так, треба перезакинути, бо... Баляха, обрив. Обрив. Клювання взагалі не було, тобто, розумієте, просто тако дип-дип, а фракціон в мене був зажатий. І бачите, ловлю одним фідером, дистанція біля 70 метрів. З відео в відео повторюю, що це, так, мінус повідець, це значить трошки крупніша була риба за 2 кг. З відео в відео повторюю, що рибалю 3,90, 80, 150 тест. Комфортна дистанція до 90 метрів. Ловлю як і річка, озеро, коробці, лящі, бурштинський канал і так далі. Це є великий спектр. Більшість рибалок це дистанції 50+, 50-70 метрів. Чи це течія, чи ловля крупної риби. Потрібно її відповідно скрипку. Так. Хоч і 0,14 повідець обірвало, але це моя провина, бо був зажатий фракціон. 7, 8, розв'яжу повідець. Тому ставлю все-таки знову 0,14 повідець, щоб просто була хороша презентація нашої насадки. І довжина, в принципі, скільки там, 50 см. Так що таким методом я цього сезону постараюся, цієї зими, постараюся поїздити, дійсно попробувати. Це в основному ловля дрібних коробців, карасів. Звісно, що мотиля надіти там нереально. Може клюнути і 10, і 15, але витягнути це, мені здається, вже буде зовсім інакше. Але зараз що? 7 година, 8 світає, 5 темніє. Ніч довга і коропові сеції вночі, так, щоб ловити, це 100% ні. Тому єдиний варіант забивати ускомо, це виїжджати на приватні комерційні озера. Звісно, мені повезло, бо живу у Львові, то є бурштин поруч і добротвір. А так, все-таки, я думаю, в більшості інших областей мотиль, прикормочка, і можна взимку пробувати ловити коробців.
І обов'язково прикормку годівницю обтираю рукою, щоб все-таки вона не так залишала слід в товщі води, щоб не заманювати нам клітку. Закину стоячи, бо не знаю, чи то в мене все добре, чи не добре. Ну, зараз перевіримо. Так. Не точно. Ну вже як є. Я після трюків. Є. Друзі, осінній день вкрай короткий. 15 по 4, тут кругом цього озера такі пагорби, гори, можна сказати, невеличкі. В моменті стало холодно. І активність кльова також зменшила. Так що зараз, надіюся, я його витягну. І давайте, друзі, підбивати підсумок та їхати додому. День короткий, вночі приморозки 2-3 градуса. Холодно, некомфортно. Ну, але я рахую, на листопад місяць просто чудовий результат. Але він пре. Так. Це не лисак, а вроді би в броні. Так. Вони от по відчуттях трошки сильніші. Ти сюди, зараз вас всіх випущу. Так, шкода, що садок буде смердіти в автомобілі. Ви знаєте ті прекрасні запахи. Все. Та що він ти витворяєш? Дружище. Є! Ну, оцей такий десь 1,5. Ну, взагалом такі від кілограма до 2 ловилися. Чогось більшого не було. І плотвиця. Ну, але загалом це просто красота. Збираємося додому. Давайте, друзі, витягну то все. Покажу рибку, відпущу, може трохи навіть і садок підсохне. Ой, саме любимий оцей звук, коли витягуєш садок з води. Так, опа. Нарешті я собі зроблю таку фотографію. Було б чимось легенько Можна і так. натягнути, а там... Ні, я зараз так сяду. Буду і так рукою тримати. Ну, друзі, в принципі, ось такий улов. Реабілітація пройшла успішно. Вроки зняті. Близько 15 штук спіймав, десь ще 4-5 зійшло. А такі хороші кабаноси. Відпускаємо їх назад у рідну стихію, друзі. А я вирушаю далі подорожувати, придумувати якийсь контент, що файно зняти. До речі, пишіть, як у вас рибалка, чи ви щось ловите, може якусь мені ідею підкинете, що потім знімлю для Ютуба і воно все просто розірветься. Друзі, всім дякую, хто додивився. Ось така коротенька рибалка. От такий коротенький релакс. Так що, друзі, всім дякую, хто додивився до кінця. Я погнав далі. Всім пока.
Пам'ятаєш, як вперше пішов на риболовлю? Тобі було 4 чи 5, і поруч був батько. Ти ще багато чого не розумів, але відчував. То був цілий ритуал, в якому має значення кожна дрібниця. Яку снасть вибрати, як прив'язати гачок, яку наживку насадити на нього першою. Ти вже давно дорослий, але це захоплення лишилося з тобою на все життя. І добре, що поруч є той, хто може його розділити. Трофей. Телеканал твоїх перемог. Двоє дивляться вниз, один бачить калюжу, а другий зорі. Що кому? Ці мудрі слова славетного українського режисера Олександра Довженко нагадують нам про те, що все в цьому світі залежить від нашого сприйняття. І дійсно, якщо хочеш бути щасливим, то просто продовжуй знаходити навкруги себе нові світлі та яскраві грані буття. І тоді ніщо тебе не зупинить. Ми продовжуємо мандрувати рідними дорогами нашої країни. Дорогами, які з кожним разом стають все ріднішими і все більше і більше надихають нас. І це головне. Бо одного разу, віднайшовши для себе справжнє джерело наснаги, ти вже ніколи не зупинишся. І ось поруч з нами знову друзі. Люди, з якими завжди приємно розділити моменти єднання з природою. Шановні телеглядачі, перед тим як розпочати полювання Олександра, я хотів би тобі, як майбутньому юніору, вручити таку шапку. Від телеканалу Трофей. Знаю, що ти дуже поважаєш і любиш природу. Але зараз питання до батька. Які полювання на нас чекають сьогодні і завтра? Сьогодні нас чекає полювання в мисливські угіддя госрозрахункового підприємства «Мисливець і рибалок» міста Краматорськ, котре дане госрозрахункове підприємство є відокремленим структурним підрозділом Донецької обласної організації Українського товариства мисливців і рибалок. Обща площадь 19 тисяч гектар, тобто 2 єгерських обходу. Полювання буде проводитися по фазану та пушному звіру. Завтра чекає нас полювання на копитного звіра. Це в Олександрівській районній організації Українського товариства мисливців та рибалок, котре теж є відокремленим підрозділом Донецької обласної організації Українського товариства мисливців та рибалок. Там обща площадь налічує побільше чуть-чуть. Там 9 єгерських обходів, около 90 тисяч гектар. Які плани на майбутнє в цілому по Донецькій області? Плани на майбутнє, в першу чергу, це розвиток мисливського господарства, сохранність мисливської фауни, це розвиток юніорської секції, розвиток усіх відокремлених підрозділів, тобто Донецької обласної організації Українського товариства мисливців і рибалок. Я бажаю тобі успіхів. Дякую. Ми, Донецька обласна організація Українського товариства мисливців і рибалок, благодарить телеканал «Трофей». Ми вас чекаємо у будь-яке время дня і ночі. І дякуємо вам, що ви просвітлюєте нашу Донецьку обласну організацію і відокремлені підрозділи Донецької обласної організації Українського товариства мисливців і рибалок. «Трофей». Це точно. Дякую. Як бачите, наш шлях знову привів нас до цікавих та гостинних країв. А це означає, що пригода вже зовсім скоро захопить нас у свій вир. Всім привіт!
Як то кажуть, тримайся хома, іде зима. Так, зима вже на порозі, і зовсім скоро вона покличе нас у свій холодний, але такий чарівний світ. А для справжніх прихильників активного відпочинку це означає лише одне – нові пригоди і зустрічі. І на цей раз ми проведемо полювання на зайця і фазана у компанії мисливців Краматорської мисливської організації УТМР. Тож вже зовсім скоро ми побачимо, як пройде наше полювання цієї зими. До справи! Поки ми насолоджуємось незабутньою атмосферою славетної Донеччини і мисливці заповнюють всі необхідні документи, пригадаємо безсмертні рядки українського поета Володимира Сосюри. «Немов душею п'ю твого життя весну я, у радості степів. У гомоні дібров і музику гудків твоїх я знову чую. Донеччина моя, життя мого любов». Ми під'їхали до точки збору, мисливці вже згрупувалися. На нас чекає інструктаж з техніки безпеки та правил поводження зі зброєю. Так що не будемо гаяти часу. Ходімо. Добрый день, товарищи охотники, гости этого города. Сегодня хотим провести загонную охоту на зайца, ну а потом проведем охоту на фазана. Погода такая, сейчас дождливая. Охотиться попробуем краешек посадки, бурьяны и чуть-чуть пахоты. Попробуем, потому что думаем, заяц будет в поле. Здесь была кормовая база хорошая, капуста, морковка, все здесь. На фазана переедем в другое место, на камыш, попробуем там. Что я хотел бы сказать по поводу техники безопасности. Стреляем по четко видимой цели, не на шорох, только вперед или в обратно. Если заяц поднимается далеко, давайте не будем стрелять, чтобы не делать подранков. Все, я думаю, собираемся, возим сейчас загон и будем проводить охоту. Ни пуха, ни пера. Тож, ми готові. Пригода кличе нас. Сподіваюсь, що вдача буде на нашому боці. Але як би не було, слід завжди пам'ятати, що головний трофей на полюванні – це спілкування з оточуючим світом. А я нагадую, що спонсором показу є торгівельна марка «Граф». І зараз ми детально розглянемо костюм, в якому я зараз знаходжусь. Торгівельна марка «Граф» підготувала дещо особливе для всіх прихильників активного відпочинку. І зараз мова піде про костюм, що має в своєму складі зимову куртку, штани і легку куртку-підкладку. Слід зауважити, що завдяки наповненню за технологією Zap Zero цей костюм можна носити як холодною весною чи осінню, так і взимку при температурах до мінус 25 градусів. Цей якісний костюм пошито з міцної тканини RS-150 з використанням мембрани Bratex, яка має достатні параметри паропроникності та водостійкості.
Сама тканина стійка до пошкоджень і має додаткове нанесення Dry Care, потужну подвійну блискавку та зручний глибокий капюшон із флісу, здатністю регулювання по колу та рукава з регулюванням по колу оснащені липучками. Легка і компактна куртка-підкладка на блискавці, яка, до речі, може носитися окремо, має 3 зовнішні кишені із застібками-блискавками. Зручні мисливські штани 755 OB мають з'ємні підтяжки та 5 практичних кишень із застібками-блискавками і кнопками. Штани можна регулювати по талії, а блискавки внизу штанів забезпечать комфортне носіння взуття. Ну і звісно ж доповнить цей костюм трекінгові черевики від торгівельної марки «Граф». Тож у конструкції трекінгових черевиків Dakota використовуються новітні технології, які дозволяють долати будь-які перешкоди. Так унікальна система поглинання енергії, що використовується в цих черевиках, забезпечує повний захист стопи, з особливим акцентом на п'яту і ахілове сухожилля. Мембрана Bratex, в свою чергу, забезпечує водонепроникність, максимальну повітропроникність і контроль вологості. А посилені і водонепроникні п'ятка і носок взуття, вставка з профільного пінопласту, посилений язичок для запобігання потрапляння бруду і каменів всередину довершують картину ідеальних черевиків для екстремальних подорожей. Слід приділити більшу увагу міцній подошві черевиків Dakota, що прекрасно амортизує і має гарну адгезію до землі. Вона виготовлена з міцного і гнучкого протектора і амортизаційного шару EVO – етилен-вініл-ацетат. Істотною перевагою подошви є те, що вона дозволяє практично безшумно пересуватися по будь-якій місцевості складного ландшафту. Додатковим елементом, що підвищує комфорт використання, є вставка у вигляді носка, що містить мембрану Bratex з параметрами водонепроникності 10 тисяч мм вологості і паропроникності 10 тисяч грам на метр квадратний на протязі 24 годин, а також міцні вощені шнурки. Після того, як ми розглянули всі деталі костюму від торгівельної марки «Граф», також трекінгових черевиків, ми продовжуємо наше полювання. Тож ходімо. Ось саме це місце, звідки і почнеться активна фаза нашого полювання. Мисливці вносять останні тактичні корективи до свого плану. І вже за мить вони розсередяться по периметру території. Розпорядник полювання зробив вірний вибір, зважаючи на характер поведінки звіра. І вже невдовзі у нас у всіх буде нагода проявити свої мисливські навички. Головне – не схибити у слушний момент. Щойно пролунав постріл і маємо нагоду привітати мисливця з полем. Перший трофей у нашому активі. Ми не зупиняємось на досягнутому і, незважаючи на певні труднощі переміщення по даній ділянці, продовжуємо свої маневри. І знову мисливець зробив влучний постріл, вклавши в нього весь свій набутий досвід з полем, а наше полювання
триває. Наша тактика виправдовує себе на всі 100. Тож наразі ми задоволені результатом. Маємо трохи часу для того, щоб поділитися своїми враженнями. Очень даже такой собачку, надо было собачку. Я все ж видел, ты первый раз зацепляешь, вторым ее бах, и идешь потихоньку. Да, я ж смотрю, притормаживает, а потом начал набирать обороты. Да. Ну куда бежать? Так бы я и то совет. У мене от висадився на куртях, взагалі цих не було. Зважаючи на активність звіру, ми вирішуємо продовжити полювання. Подивимось, чи буде працювати наша тактика і надалі. Переміщення оранкою вимагає від мисливців неабияких зусиль. До того ж, не слід забувати про певну концентрацію уваги для досягнення максимального результату. Відчувши втому та зважаючи на правила поводження під час полювання, ми вирішуємо зробити перерву і перепочити. Полювання завершилось. Як бачите, зайчики добуті, трудові, але на нас чекає ще друга частина. Друга частина буде полювання на фазана. Тож не будемо гаяти часу, по машинах і вперед. Як то кажуть, подорож краще вимірювати в друзях, а не в кілометрах. Бо коли вони поруч, не помічаєш ані відстані, ані часу. Змінивши локацію, ми починаємо готуватися до активної фази полювання як на зайця, так і на фазана. Згідно обраної тактики, ми переміщуємось територією ймовірної присутності дичини. З нами наші чотириногі помічники, які ось-ось мають підняти птаха на крило, а зайця на ноги. Як ви бачите, мисливець зробив влучний постріл і наразі маємо ще один трофей – з полем.
Ви знаєте, полювання на фазана – це не тільки полювання, а це ще якийсь досвід і дослідження. Тільки що натрапили на якусь місцину, де отакі кубла знаходяться. Цікаво, що це за пташка. Може, це якийсь міні-фазан, але дуже цікаво. І тут їх дуже багато. Так, кожна нова пригода відкриває перед собою двері до нових емоцій та знань. Бо навколишній світ – це безліч можливостей пізнання нового та відкриття у собі все нових і нових прагнень. Одні сподівання, все ж таки Марат повинен додавити зайчика. Дуже плутає, хитрить. Показовий момент. Пильнуючи за фазаном, собака підняли на ноги зайця. І все, що лишилося мисливцю, це не схибити і добути свій трофей. Андрію, вітаю з полем. Зайчик взятий, добутий. Дальше. Шановні, полювання зараз в самому розпалі. Балочки, бур'янці, просто краса. Піднімаються зайчики, фазани, але це все гарний настрій і гарно проведений час. Не гаємо часу, бо скоро буде вже темніти, а нам треба ще багато чого зробити. Ходімо. Ну що ж, мої доводи були доведені. Все ж таки зайчик в траві. Вітаю, Віталь. Вітаю. Спасибо. Ходімо, зайчик добутий. Вир полювання – це не з чим не зрівняна атмосфера, коли всі учасники діють як один злагоджений механізм. І його основа – це досвід кожного окремого мисливця, помножений на спільну наснагу. І зайві слова тут не потрібні. Тільки що був піднятий фазан, подранок. Зараз з Маратом йдемо добирати. Наближається до кінця мисливський день. Він виявився напрочуд динамічним та результативним. А тому позитивний настрій сповнює нас. Підходить полювання до логічного завершення. Мисливці збираються по машинах і гайда їсти мисливську страву. Ходімо. Так, нам є що обговорити зі своїми друзями, є над чим поміркувати і поділитися емоціями.
І наразі ми прямуємо до дуже цікавого, бо навіть унікального місця. Якого саме, ви дізнаєтесь вже зовсім скоро. Парк создан в 2004 году, в целях сохранения живой природы. И у нас много краснокнижных растений, птицы, есть орлы краснокнижные. Сохраняем природу, охраняем. Леса у нас 2248 гектаров земли, леса, территории. А кому спала така ідея, щоб зробити саме? Обладминистрация, наверное. Ага. А який звір тут знаходиться? У нас есть ослики, со Сканинова привозили, есть пони, есть дикие кабаны, пятнистые олени, благородные олени есть, волк, лисичка есть, барашки там есть, птица есть тоже, фазаны там аргентинские всякие. А є така ідея, щоб коли буде відтворюватись, збільшуватись, випускати в дике середовище? Конечно, конечно. У нас допустим, лисичку мы с петли сняли, можно сказать, с того света ее спасли. У нас есть научный отдел. И у нее лапка раненая, но она не сможет охотиться в живой природе. И поэтому мы ей сделали вольер, она живет у нас. Так и птиц нам привозят, и благородного оленя тоже нам с Западной Украины привозили. Спасли тоже. И сейчас живет он у нас. Тут? Да. Вже є якісь виводки, чи це поки самець? Це самець чи самка? Да, самець. Уже є самка, привезли. Надіємося, в следующем году буде. Окрім оленя, я так розумію, що кабанчик є. Да, дикі кабани. Кабанчик, косульки, да? Косуль нету пока, но в будущем планируем. У нас тут очень грандиозные планы. Я думаю, через год-два, если приедете, мы очень рады будем, посмотрите, какие изменения. Тут будет шикарно. Да. Супер. Хотим кусочек Европы сделать в Краматорске. Правильно. Щоб люди приїжджали, віддихали. Зробити таке і ще одне диво тільки в Україні. Да. Сейчас строится орлятник, это будет Украина Раптор Центр. Мы будем 4 вида хищных птиц, которые там вымирающие. Это будем с инкубатора выращивать, учить летать, охотиться и выпускать на природу. И у наших руководителей есть в планах с Красной книги Украины вырвать несколько листов. Тоді ходімо. Рады вас видеть в нашем парке. Всегда приезжайте, всегда будем рады. Дякую. Тепер, Костянтин, ідемо і покажеш все ж таки, що тут є. Ходімо. Ось такий він Краматорський парк живої природи. Місце, де на власні очі можна побачити, що людина та оточуюча його природа – це одне ціле. Завжди цікаво дізнатися про становлення того чи іншого мисливця. Ми поспілкувалися з Віталієм, який почав свій мисливський шлях не так давно, але вже має свою власну історію. З скількох років ти полюєш? Это второй год, второй сезон. Меня приняли в дружный коллектив, научили всему, что знают. В этом году я начинаю показывать уже кое-какие результаты. Так сказать, не плашать. А в сім'ї є мисливці? Нет, в семье никого. А що захопило? Я с детства пчеловод, и у нас пчеловодов много, кто занимается охотой. Все же рассказывают, оно интересно. И прошлого года и начал я. Колеги захопили, так? Да, коллеги. Які більш полювання тобі до вподоби? На фазана это очень интересно, с собачкой. У нас Юра есть в коллективе, у него собачки хорошо работают. Это самая лучшая охота. На зайца, конечно, коллективом. Вот так вот, как сегодняшняя охота. А сам плануєш собаку придбати? В будущем. Дом уже есть, осталось собаку завести. Побудуй дім, посади дерево і заведи пса. І будеш справжній мисливець. Дякую. Спасибо. Перед тим, як куштувати мисливські страви, в мене є можливість поспілкуватися з єгерем про його роботу.
Я, як єгер ГП «Мисливість та рибалка» міста Краматорськ, хотів би вам подякувати за те, що ви нас привітали, навітали. Хотів би, щоб ви частіше нас приїздили. Чесно кажучи, все залежить від вас. У нас колектив молодий, 108 чоловік. Це в вашому колективі? Да. Які полювання проводяться більш частіше? Більш частіше у нас проводять полювання по пернатій дичині. По качки, по голубу, по фазану. Перепел є, небагато, є. Ось у нас є на второму обході, буквально 2 кілометри від нас, є ставок, і там ось гусей живе приблизно около місяця. Ніхто їх іще не вполював. Ні, їх чіпають, але їх ще ніхто не вполював. Відкрилось полювання на хутрового звіра, на зайця. Дуже багато мисливців у нас взяло відстрільні картки. Ми працюємо з 10 до 7, буває навіть до 8 вечора. Люди приходять, бо у кожного робота. Я сьогодні бачу вашу працю. Я бажаю вам успіхів. І хотілося б якось залишити на згадку і подарувати тобі таку шапку. Дякую. Ось така вона мисливська Донеччина, гостинна та багата своєю дикою фауною. Ця подорож надовго запам'ятається нам і впевнений, що ми ще не раз будемо мандрувати її мальовничими стежками і розлогими дорогами. Я хочу виразити велику подяку телеканалу «Трофей» за те, що вони приїхали сюди до нас, для того, щоб показати наш рідний Краматорськ, наш колектив прекрасний, який є. Нашу Донеччину. Ну і звісно ж, по традиції, фото на пам'ять. Запрошуємо у неймовірну мандрівку з метою вивчення дивовижного і такого необхідного взаємозв'язку між фауною та довкіллям. Озброївшись результатами останніх досліджень, ми вирушаємо у джунглі, ліси, гори, пустелі та океани, аби дізнатися, як тварини взаємодіють з довкіллям, розвиваються, виживають та адаптуються до його змін. Дивіться в цьому сезоні на телеканалі «Фауна» серіал «Світ дикої природи». Друзі, добрий раночок. Доброго ранку. Бачите,
ми приїхали в гості до корифея тутошніх місць, молодого, але раннього фахівця по збіру грибів та лову трофейної щуки Максима. Не тільки щуки, карасі такі взагалі. Я подивився його фото, навіть боюся виставляти в Інстаграм, бо ви просто офігеєте, яке це Ельдорадо. Ми знаходимося під Києвом, в одному з підкиївських районів Київської області, і Максим, власне кажучи, розповідає, як тут у нас справи. Сьогодні ми хотіли поїхати на рибалку, але завтра починаються заморозки на ґрунті, тому Максим каже, поїхали спочатку, зберемо тут всі гриби, ось таку варейку взяли. Які тут у нас гриби, власне кажучи, що ми будемо збирати? Сьогодні ми будемо збирати гриби та маслюки. Стоп, я щось не зрозумів. Гриби чи маслюки? Гриби та маслюки, я сказав. Тобто у вас, я знаю цю байку, гриби, тут розумієте, гриби тут рахуються тільки білі, і ще може бути інколи красноголовці. А все інше це маслюки, так? Да? Тобто маслюки це не гриби, так? Ага. Ось така тут схема. Я так розумію, що тут десь живуть твої батьки, а ти студент, вчишся в Києві і сюди приїжджаєш на вихідні до батьків, так? Так. Скільки років ти вже тут, як ти кажеш, аборигенніш? 10 років я ходжу по цим лісам. Ці місця, це всі мої місця. Тобто тобі це все подобається? Так, дуже подобається. Почав ходити я, напевно, ще як мені років 7-8 було. Це таке, навіть пізно. З хлопцями гуляли в лісі. Спочатку по гриби, потім на рибалку. Так. Ні, не навпаки. Спочатку на рибалку, потім по гриби. Тобто, і одразу, як то кажуть, пішли трофеї, так? Спочатку по рибі, потім по грибах. Так. Батьки приймали участь? Батьки так. Батько мене возив на риболовлю, як мені десь років 3-4 було. Намахав удочку. Це саме те, що потрібно. Коропа, так. А і коропа навіть тут ловили, так? Так. І карасів. Карасі, коропа, вся риба. Улови були раніше, сам розумієш, так? Да. Хоча що раніше? Я вам кажу, що коли десь у 1970 року, якось там спитав я якогось дядька, скажіть, будь ласка, а як було з рибою? Він знаєте, що мені сказав? Синок, ти пізно народився, зараз риби нема. Це був 1970 або навіть 69 рік. Розумієте? Тобто, а 10 років тому назад, це був який рок у нас? Приблизно 13. 13-й. Так, і мені вже говорили, що немає риби. Вже нема. Тобто риби у нас нема ніколи. Так само приблизно і з грибами. Ну, з грибами, то, бачите, тут така стоїть ціла ванна, ціла варейка, і моє олдскульне ведерце, це не про що. Звісно, не видно його навіть. Ну, будемо грузити сюди мішками, бо навіть ми машиною туди, куди потрібно, навіть і не заїдемо. Там через якісь болота чи що, і тільки тим мотопедом, і потім іти ще пішки доведеться. Тобто у нас досить все складно. Ну, Максим, поїхали, подивимось, і там вже в процесі, як то кажуть, роззнайомимось. Аттрактант я так тобі ще рано. Ще не вживаю. І це дуже добре, тому що аттрактант це тільки для досвідчених олдскульних дідів, які вже, як то кажуть, пішли на посадку. Ну, пішли на посадку, гриби ми ще позбираємо. Поїхали. Ну, чудово. А от березнячок досить непогано. Там ще не буде. Щось там таке. О, Олег Анатолійович. Перший. Сюрприз. Так. Бачиш, навіть вдоль дорозі. Вдоль дороги, Це так. білий, так. Це білий, це гриб? Да, це гриб. Точно гриб? Це справжній гриб. Справжній, так. Ну, давай подивимось ближче. О. Це ваш розмір. Почин є. Ну давай, ти ж його побачив, ти зривай. Давайте. Ми вирішили спочатку лежити в маленькі ведерця, а потім в цю велику варейку. О,
Ось, дивіться. Ти викручуєш гриби чи зриваєш? Викручую, тільки викручую. А до речі, де мій ніж? Я десь ніж, ні, є ніж, все нормально. Дивись, що ми робимо. Ми робимо, як то кажуть, льолік. Це, щоб було естетично, ось так ми з ножки зрізаємо, отак от щищаємо, скільки можемо, це не обов'язково. І робимо контроль якості. О! Чистий. Чистий. Тобто, саме натуральний білий гриб пахне атрактантом. До речі, в тебе атрактант є? Є. А ну давай подивимось. Пригостимо вас. О, бачите? Це За перше. першого. Ну тобі не можна, тому що Ні, ти ще я не п'ю. молода людина, а я хвора людина похилого віку, тому трошки за як то кажуть, за перший збитий місцевий чайок. Ух, такий гарний. О, слухай, гарний? Гарний. Трошечки нагадує такий лимонад. Дивись. Володя, тобі теж потрібно, бо щось в тебе таке око плаваюче сьогодні, щоб воно було, як ти кажуть, це більш ясно. Сочку цього місцевого тобі потрібно. Так, ложи у корзиночку. Так, давайте, так. О, бачиш, в тебе вже пів корзинки є. Да. Майже. А ну чекай. Чекай. Що там, ще є чи що? Ні. Показалося. А це що? Я бачу, ви не бачите. А я оце подумав, що гриб. Так, ну це ж враховується, що ти знайшов, да, Володя? Якщо я знайшов гриб, то це я знайшов гриб. А коли ти знайшов гриб, то ми знайшли гриб, да? Тому хто буде зрізати? Да зривайте вже. От я заради цього вам і дозволяю. Я люблю чути, як ви кряхтите. Та-дам! Перший мотиль. О! Слухай, мені не так повезло. О! А цей Старий, як ви. такий олдскульний гриб, але він піде все одно. Посушить. Посушити він піде, так? Да? Добре, да. Ви ж теж отак трохи, якщо трухлявий, да? Так, то тушку. на шушку вони йдуть. Ну ось спочин є. Я вас вітаю. Ти мене вітаєш, я не бачу, що ти мене вітаєш. Я тобі привітав. А ти зараз мене не вітаєш. Давай лізь у кишеню. Так. От і будемо зараз вітатися. Вітатися, да. Трактант працює люто. Гриби був, а зараз вони вже в кишені. Так мені нічого не лишиться. Точніше в корзині. Очі починають відкриватися. Це добре, що тобі ще це сучок, як то кажуть. Ну йдемо, слухай. Виявляється, вони тут є. Навіть досить неочікувано така місцевість. Ну пішли, подивимось. Обійдемо так, я думаю. Очі такі, як у підуста стали. Підуст проти грибів. Ну пішли туди, пішли сюди. О, Олег Анатолійович, дивіться, які ось білі. Один. Ось другий у нас. А ти знаєш, я бачу все. І третій. Ти знаєш, я оце спеціально прийшов поперед, да, щоб подивитися, то я тебе перевіряв. Чи побачив ти, чи ні. Я взагалі дійсно побачив. І прийшов мимо, думаю, подивлюсь, який цей грибник, він їх побачить чи ні. Це була перевірка. Прийшов? Так, да, прийшов. Першу перевірку ти прийшов, тому це 3 гриби, але ми збираємо на бздюм. Тоді 2 мені, тому що я їх перший побачив, і 1 оцей маленький тобі, тому що ти їх все ж таки побачив. Ну, зрізаєш ти всіх. Добре. Зараз Точніше викручувати. Ну, от, все ж таки оця тактика викручування. Давай, я буду їх чищати, а ти будеш зривати. Вкладати тобі у... О, це гарнюня. О, це чисто як сльоза. Я вас Так. Викручуємо. Так, який дивись. кривий. Дивись, це Володін гриб, він такий завжди. Так, а цей у нас як? Так. І цей гарнюня, давай туди його. Так це ваші. Вам 2. Ні, я потім візьму. Ми все одно будемо потім. Твого, якщо так далі справа піде, там от твого ведерця набагато не вистачить. О. Також.
Ну, от бачиш, у нас як з тобою як конвеєр. Ну, от бачиш, я знаходжу, перевіряю тебе, ти приходиш перевірку, потім все зрізаєш. І у нас такі гриби. О, гарнюня. Тримай. Клас. О, бачиш, вже 2/3 варейки у нас є. У мене ще трохи і дно буде закрито. Ой, хорошо вам. Щось після твого атрактанта в мене якось Ходімо різкість далі. пропала. Ну, маховичок. Маховичок. Ну, він вже такий застарий, бачиш. О, ні, це не піде навіть на Приморозок, сушку. бачите, вдарив. Ага, бачиш, був. Це вже останні був гриб, гриби. але це не гриб. Так, ну, от вони тут перші і вони останні. В цьому році, звісно, що не жир. А оце що? Отут низинка, тут можна подивитись. О, 2 маслючки. Це вже не білий, але також приємно. Опа. У нас маслюки не ціняться, тому що їх треба чистити. Мороки. Да, мороки багато. А так також дуже їстівний гриб. Чистий, гарний. Ого, як я на нього вийшов. О, тут, бачите, така ложбінка і потрібно буде. Ага. Ось він, бачите? Ух ти, слухай, а він, а тут, ого, ви навіть не уявляєте, тут треба підкоп цілий робити. Це добре, що тут таке узбіччя високе. Схил, о, слухайте, тут їх 2. Ні, а так, 2, от бачите, це 1. Я його навіть ще й не побачив. А ось і. Та-дам! Ха-ха-ха! Ох ти! О, далі ще не встигли його з'їсти. До речі, сухо в лісі. А де? Макс! Так, це тут. Дивись. О, ну це вже справжній. Справжній, білий. Бачиш? І розмір гарний. І чистий, так? Так. І отут, от бачиш, тут воно, він сухенький. Але бачиш, тут таки вона така ложбина, і тут потрібно їх і шукати. Вони в лісі нема, ось тут є. В лісі я ходив. Ти щось знайшов, до речі? 2 маслючки. А я знайшов парасолечку маленьку. О, ну, також. взагалі грибів мало, тому доведеться збирати все. Не тільки гриби, але й парасольки. Да. Сухо. Але, ну дивись. О, в тебе вже півкорзини, а в мене вже дно застіляно. Ну йдемо так. Йдемо, так. Давай, ти йди сюди по канаві, а я піду туди далі по канаві. Добре. О, бачиш? Вон твої, так. А ось мій. Ну ти не дуже, а давай. Он ще. О, бачиш? Та й краще, так. Да. А і он ще, бачиш? Бачу, Вон, бачу. Але це все маслюк. Так, цей мені щось не дуже подобається. А ось які маленькі, дивіться. Так, це сухий. А в тебе як? У мене супер. А, в тебе супер, так? Да? Ну, ось в мене тут. А, це. Ні, це не те вже. Це переросток, а в тебе добре, не? Так. Ну, от бачиш, молодими. Ні, гриби молоді. Дивіться, Олег Анатолійович, які гарні. А старим. А, які гарні.
Зараз в мене шнурки тут трошки розв'язалися. Чисті. Хтось згадує. Можна маринувати їх. Так, це у нас є кому робити. Ось. А цей вже перестояв. Ось які гарненькі у нас. От бачиш, поки я шнурки зав'язую. Вон тут ще не. О. Це я вже бачив. А, бачив, так. Так. Ну, пішли, вон ще є, Ось. бачиш. О, все. Пішли. Іди оті, Да, Гриш. давайте. О, дивіться, які здорові. Не червиві? Такі вже вони трошки застаріли, а вони маленькі є. А ось які, багато скільки. Да. О, тут ціла колонія. Ось. Він там і ще ось там. Давай так, ти йдеш з цього флангу, так. А я заходжу з того флангу. О, дивись скільки. В одному місці ціла купа. А вон ще. Ні, О. то море. А, то мремухи. Дивись. Нормальні, свіжі гриби, як в тебе. Дуже добре. Так. От, а це ми напали. Ріжемо вже. Так. Це не дебри. Такі вже, якщо б були б завтра, то вже було б запізно. Так, це ось тут, а ми ще ось тут викопаємо. Да. Як то кажуть, в останній вагон потяга встигли влізти. Ще б трохи і було б все. Бачите, маслята, але такі вже взагалі не масляні, да? Сухенький гриб такий. Нема дощів в цьому році і грибів, звісно. От, хоча тут трохи така вологість є. Ну, от бачите, воно от на скатіку, такому на моху, воно трошки є. Після дощу на самому скатіки. На самому скатіки після дощу. О. Так, я всі свої зібрав. А? Я всі свої зібрав. А що тобі? Помогти вам? Що допомогти? Збирати Тебе вже корзина там практично повна. Ну, що в тебе? Нічого. А ти де ходив? А ось, вдоль цієї посадочки. І що, нічого, да, більше не було? Ні, нічого не було. І масляків більше нема. Не було. А я бачиш, беру знайшов цього. Польського такого переростка. Але класно. один. Ходив, думав, ще буде хоч декілька, нема. Це перші, якщо вони пішли, то це дуже добре. Ну це вже не пішли, це вже вони, може, і прийшли. Слухай, а опеняк тут ніде нема? Опеняк в цьому місці точно немає. Туди далі, десь кілометр від цього місця, можуть бути. Ага. Але якщо вони не... Ну, вони... Пішли ще на тій стороні подивимось. Бо от я тобі кажу, що по часу року, да? Зараз жовтень, вже, можна сказати, практично перша декада його закінчується. І ось перед морозами ще можна, опеньки ще можна пошукати. Або трошки ще, ну подивимось. Якщо колись зробимо ще виїзд, то поїдемо, спробуємо опеняк позрізати.
Так. Що, пішли тоді туди, так? Пішли, так. А що ти там? О, який красавчик. Оце білий. Дуже гарний. Подивіться, який. Длінна ножка. А чистий який. Піску весь. Зараз ми його обтрусимо. Да, повністю чистий. І саме головне, знаєте, що в лісі? Коли обрізаємо ножки, ховати їх назад, щоб інші грибники цього не бачили. Це саме головне в своїх місцях таке робити. Так, будемо далі дивитись. Трошки не пощастило, бачите, воно все таки сухе. От. І я так думав, що це у нас буде той, як його, білий. Але виявляється, що це банальний маслюк. Хоча ні, це білий. Це білий? Ну, точно ж білий. Або маслюк, ні. Все ж таки маслюк, але такий. О, бачите? О, вже знайшли? Я думав, що це білий, розумієш? А, ні, це маслюк. Це маслюк, це гібридний маслюк. А он, бачиш, ще. О, це Вон. красиві гриби. То давай зрізай ти туди, щоб я туди наліз. Давайте. А я піду, а я ось ще. А от тут ви не бачите. один він, тут А? 3 їх. Ні, от іще що тут є. Вон. От, бачите, раз. І от бачите ще. От. Ну, нарешті я бачу, що маслюків все ж таки є. Білих небагато, грибів небагато, як казав Грибів, Максим. да. Але щось дає. Ну, пішли ще подивимось. Може вони тут якось колоніями ростуть. Бачиш? А в тебе ж батько мисливець, да? Так. І він тебе на полювання бере потрошки, да? Так, Це їздимо. що за нора така? Це нора чи що? Це, напевно, лисичка хотіла щось заховати. Лисичка? Так, я Це думаю. ти впевнений? А може Так. це якийсь удот чи цей удав? Ні, це лисичка. Так. Узька. Ага. І вони так копають. І глибоко, бачите? Доволі глибоко. Нож ховається. Тримай! А, тоді... Слухай, а там цей. Це що, це може там хтось живе? Це нора може якась? Та ні, Олег Анатолійович, це, напевно, вона хотіла щось заховати, а хтось, може, її спугнув. Може це золото там якесь буде? Ти ні? Ну, Подивись там уважно. Нема? Та нічого там нема. Фонарик є, от подивись, підсвіти, там може там є. А ти подивись уважніше. Бо я знаю цих лисиць. Давай я тобі підсвічу, що там у нас. Опа! Це що у нас? Справжні? Справжні. А ну дай я подивлюсь. А ну подивіться. Ну це ж я знайшов. Ну, Тому, як то кажуть, біжить у кедах. Ось так потрібно ходити по лісу. Лисичка, але хто його знає, хто туди заховав. Це теж це невеликі гроші, ну, як для студента. А для пенсіонера це великі гроші. Це я можу тут півмісяця жити за ці гроші. Це добре. Дякую тобі за находку. в місці цікавому, так? Да? Ну, до речі, чого це? Ось, власне кажучи, осинка. От, і ось він, краснюк під осиновик. Все класично, а ось осинки. Ну це воно як потрібно, воно так і є. А чого один? А чого ти один? А зараз подивимось. Зараз подивимось. Так, це краснюк. Врізаємо його, так? Да? Да. До речі, що ти з краснюками робиш? О, краснюки ми використовуємо в смаженому вигляді, Ага. адже у маринованому вигляді вони чорніють. І якось, коли відкриваєш баночку, а вони чорні, якось не дуже дивиться воно. Так, А от в жареному вигляді, в смаженому вигляді дуже-дуже непогані гриби.
Слухай, ну я тобі скажу, що те, що вони там чорніють чи синіють в баночці, це як подивитись, це погано чи добре. Вони ж на їстівні якісті це ніяк не впливає, розумієш? Тому як ти ставиш банку такими чорними на вигляд грибами, їх ніхто не буде їсти. Ага, Розумієш логіку? Більше основного. О, нарешті, о, бачиш, олдскул він Зазбито. ставить з молодих до ранніх, да? Він знає, да? Що кожен синій або чорний, або навіть червоний гриб потрібно, як то кажуть, обмочити. Це саме я про що кажу, про те, що дивись, може ще є. Бо мені так подобається, коли ти шукаєш. А я святкую. Да? А що ти зробиш? Нічого не зробиш. Та це може не, Дивись. це може не гриб? Це гриб. Оба. О, які ж. Оба. І це, дивись його. Ой, ось. І он. І ось маленький ще. Ага. Ну це ви замітили. Ну це ми практично сюди оба дивилися. О, які дивіться. Ага. Це по ваш Гарнюня. розмір, так? Да? Ух ти. О, дивись, з м'ясом. Вон, бачиш, який там паразит сидить. Почекай. Я тут покажу людям, хто їсть гриби. Ти бачиш, яка дрянь? Ти бачиш, скільки зіжрав? Да. Це все ж він зіжрав. А Так, хто це? Це якийсь жук. Який? Ти Я знаєш, як він називається? Ні, не знаю. А, бач, о. Упав, мабуть, летів. Ні, це називається, знаєш як? Архіроптерикс дирижабль. Це саме таке латинська назва. Він такий, до речі, як то кажуть, не отруйний. От, а гриб добрий. Трошки того, да, далі вже нормально. Так, на сушку піде. А це і в тебе. А, ти вже зрізав, да? А, добре, нормальний, да? Да, чистий. Все. Так, ну на тобі тоді. Це мені. А вон ще маленький. Маленького. Так, маленького теж ложи собі. От, тому що. Всякі. Чистий. Ну так, більш-менш, да. Так. А ну пішли ось туди дивитись. Чи туди, куди краще? Пішли, ходімо А може туди. там біля пагорбу, давай подивимось. Давайте Вон подивимось. бачиш, там, бо там воно повинно туди вода стікати, може там щось Так, буде. зараз отак обійдемо і туди сходимо ще. Я старий черв'ячник. Я знаю, де буваються храбачки, де вони відбувають, коли ось так от сухо в лісі, щоб копати черв'яків, там на самана, ляща. І гриби вони також люблять, де вологість. Тому йдемо туди, там бачите, такий схил, і там біля схилу, там іде така канава, а там корчі, бачите? І ось там із-під перекату може щось і буде. Вибачте за риболовну термінологію. О, які маслята. О, таких тут. Ого. Олег Анатолійович десь пішов на дальняк, а ми тут зараз маслят наріжемо, покажемо йому. Бачите, сухо, сохнуть гриби. Ще й приморозки, блін. Цей не годиться, цей годиться. О, подивіться скільки зразу. 5 штук. Красота. Бачите, великі такі, але не гнилі, без черв'яків. Чуть-чуть було черв'ячків. Красота. Вже майже повна корзинка.
Все, більш немає. Ходімо далі дивитися. Вон, бачите, де він? Заховався, бачиш? Ну, от, бачу. Бачиш? А ну зараз подивимось, який ти мужик. Зможете його звідти достати чи ні? Попробуємо. Дуже непоганий. Давай, викорчовуй його. Вісікий красавчик. О, бачите, якого я гриба знайшов? Між оцих гілочок ти проходиш набагато краще, ніж я. Ось для цього і потрібен сплав досвіду і молоді. Досвід шукає, молодь зрізає. О, бачите, в такому досить неочікуваному місці. А? Ну, в тебе вже корзинка практично повна, а в мене наполовину. Зараз будемо Наполовину повна, так. Да. А в тебе вона вже практично повністю пуста. Ну, навпаки. Ну, бачите воно як? Там агапа, там агапа, там агапа. Ну тут якраз добре, тут якраз судак такий дрібненький, бачите який? От. І це свідчить про що? Про те, що, навіть тут їх два. Ой, які гарнюні. Оце мені дуже подобається. Бо вони маленькі і тільки-тільки проросли. Я навіть не сподівався, що таке воно. Ой, яке чудо. Бачите? Оце класика, олд класика. Точніше, янг класика. Ну, це, до речі, це 100% білі. Тільки вони, може, сьогодні ввечері повилазити. Бачиш? І там я ще біля відра знайшов. Зараз, іди сюди. Бачиш? Да, це. Бачиш який? Це натуральний білий. Це коли вони повилазили? Це всю ніч. Це сьогоднішній, Да, так? сьогодні ще, я думаю. Бачите? Під ягличкою, да, були? Ну ось так, я так, до речі, оцього бачив, оцього навіть і не бачив. Олег Анатолійович, це треба все робити ось так і так. Ну нехай буде, воно нічого не дає, але нехай буде. А будуть люди інші ходити, побачать. Оце так. Да. Ну, Це я це що молодець. говорю. Оце я не знав. Це Тобто, знаєте, обов'язково. бачите, які вони ці хитрі місцеві аборигени. Вони все тут маскирують і навіть. А так я як жду, бачу зрізи. Ну нема, то й нема. А я навіть такого і не здогадався. Тепер буду знати. Дякую. Це дуже важна порада. Навіть не потрібно її було трошки розгойдувати цю ситуацію по телебаченню, але ладно. Бачите, я ж з собою в могилу нічого не беру. Тому користуйтесь цим лайфхаком від нашої молоді. Тоді я тобі доручаю зрізати отой гриб. Бачиш, от там. Обережно треба його. Там теж є? Є. Бачиш, який? Я тут походив, подивився. Ну дивись, почекай, може тут ще ти ще подивишся.
Зараз подивимось. Бачиш, 2, може ще є, вони молоді, тут саме цікаво. Прямо на дорозі, дивись, дивись. Прямо на дорозі. Ось так. Ми завжди йдемо по дорозі, дивимося наліво, направо, да? А під ноги і не дивимося. Ось. Ну так. Да. Майже. Ну давай подивимось. О, так це ж білий, дивіться який. Давай подивлюсь. Подивіться. А. Ножка яка, да? Зараз ми його почистимо. Ти знаєш, от такі гриби, дуже на них полюбляє дивитися, знаєш хто? Хто? Володя Журавльов. Він дуже. От я завжди ділюсь з Володією Враженням. От, не грибами, а враженням від збору грибів. Це його надихає і надає йому натхнення для зйомок. Так, в тебе вже там місця нема, так? Да? Ну, ще. Ось сюди положиш. Ще знайдемо. Наступив би якраз. Це гадюка точно? Це, Так, це бубнова гадюка. Це не вуж. Це сама страшна гадюка. Ну така маленька? Може вона не одна тут? От бачиш, дійсно спас життя. Да. А я її не побачив, він каже, стоп. Я думав, що я на якийсь гриб наступаю. Ні, це треба дуже обережно бути в Це лісі. бубнова? Так, да, це бубнова гадюка. Бубнові вони такі всі. Бубнова це... Бачите, як полізла. Це жесть, так. Да. Треба дивитися уважно. Будьте уважні і обережні. Така гадюка маленька. Я взагалі думав, що це вужик якийсь. Та маленькі ж вони самі і ці. А кобр тут у вас не буває? Ні, не буває. Але як джунглі, де карась клює, то там що хоч може бути, я думаю. А як з жінкою приїду, то буде тобі і кобра. Да. Ага. Так, друзі, ну що, залишилось тільки підвести підсумки. Так. От бачите, що таке юне молоде дарування. Знає, куди, що і як. Макс, я вражений. Оце, я розумію, такий досвід. Да? Прийшли ось тут. А розумієте, люди, скільки це потрібно було ходити, перш за те, щоб оце так вивчити ліс, де тут і що відбувається. Ну, я бачу, що привіт твоїм батькам, привіт всім, хто, як то кажуть, долучив тебе до цієї справи. Це дуже добра справа. Взагалі ти студент у нас, як цей університет зараз називається? НУБІП. Розшифруй. Національний університет біоресурсів та природокористування України. О, бачите, лісник – це практично генерал. Ну це дуже, бачиш, ти вже, як то кажуть, готовий фахівець. Шустро у нас, толково у нас молодь росте. Я так думаю, що цей хлопчина піде далеко. Чорний пірат. Найкращі балансири ручної роботи, що зроблені для водойм України. Аеродинамічна форма зменшує опір під водою і робить гру максимально реалістичною. Надгострі гачки підвищують результативність засікання. Оптимальні розміри для ловлі сома, щуки, судака, форелі та окуня.
широка гра дозволяє обловити набагато більшу площу. Набір балансирів «Чорний пірат» – кращий подарунок у новому році за фіксованою ціною. Справжні балансири в упаковці, що захищена голографічною стрічкою. Не дай себе ошукати. Остерігайся підробок. Пам'ятаєш, як вперше пішов на риболовлю? Тобі було 4 чи 5, і поруч був батько. Ти ще багато чого не розумів, але відчував. То був цілий ритуал, в якому має значення кожна дрібниця. Яку снасть вибрати, як прив'язати гачок, яку наживку насадити на нього першою. Ти вже давно дорослий, але це захоплення лишилося з тобою на все життя. І добре, що поруч є той, хто може його розділити. Трофей. Телеканал твоїх перемог. Подобається дивитися про полювання та риболовлю? Тоді групи «Трофей» на Фейсбук та Інстаграм саме для тебе. Заходь, реєструйся, завантажуй фото, бери участь у конкурсах, отримуй цінні призи. І тебе гарантовано побачить вся Україна. Почекай, вот уйдет. Пошла! Давай. Красава! Вот это да! Вот это рыба! Ребята, ставьте лайки. Ти вже знайшов телеканал «Трофей» на YouTube? Заходь та підписуйся. А якщо раптом пропустив улюблену програму, зможеш швидко відшукати її на нашому YouTube-каналі у форматі HD. І, звичайно, не забудь про портал телеканалу «Трофей» – tрофей.tv. Всеукраїнський календар змагань на будь-який смак, реєстрація, розклад. З ними ти завжди будеш в курсі актуальних подій світу полювання та риболовлі. Приєднуйся, знаходь нових друзів і ділись своїми трофеями. Фейсбук, Інстаграм, Ютуб і портал телеканалу «Трофей» – це те, що об'єднує всіх, для кого полювання та риболовля не просто захоплення, а спосіб життя. Заходь, дивись, підписуйся. «Трофей» – телеканал твоїх перемог. Доброго дня! Вас вітає яхт-клуб «Фрегат». Я Роман Карасевич. Ми будемо готувати асорті смаженої риби. Спочатку будемо брати карасів. Карасів, саме головне, щоб вони не горчили, треба ретельно промити всередині. Змити плівку темного кольору. Тому що при смаженні вона буде дуже горіч давати. Карасі ми вже підготували, почистили. Зараз будемо карбувати їх. Карбуємо через 3 мм. По спині до кінця не дорізаємо, до половини ріжемо. А вже від нижнього плавника ріжемо по всій довжині. Це робиться для того, щоб маленькі кістки просмажувались. Карась ловили в Дніпрі біля нас, так що він свіженький.
Завжди чекаємо вас в гості. Він завжди у нас в наявності є. Головне різати обережно, щоб не порізати пальці. Для смаження нам буде потрібна олія рослинна і вершкове масло, спеції для риби, перець, сіль і потім ми ще посмажимо цибулю. Так, карасі ми підготували, зараз будемо різати на філе карпа. Бо він у нас великий. Голову ми відрізаємо, вона піде на уху, вона не потрібна. Карп ще живий, бачите, ще цибає. Робимо надріз вздовж живота. Вирізаємо плавник. Будемо різати на філе з кожею і кістками реберними. Для цього нам знадобляться ножиці ще. Беремо кухонні ножиці і ріжемо ребра. У нас вийшло філе. Одне філе, зараз друге зріжемо. Ріжемо вздовж плавця по хребту. Так само надрізаємо ножницями. І дорізаємо ножом. Все, ненужне убираємо. Зараз ми філе змиємо трохи кров. Філе ми промили. Зараз будемо нарізати на порційні шматочки. Зараз будемо маринувати рибу. Для цього нам знадобиться спеції до риби, сіль, біле вино. Рибу маринуємо разом. Перець чорний і спеції для риби. Беремо трохи соєвого соусу, грам 20. Вина, також грам 20. Вино дає кислинку і покращує смак при смаженні. І перебитий чеснок на блендері беремо з рослинною олією. Воно дає пікантний вкус.
Ретельно перемішуємося. Даємо рибі постояти хвилин 10, щоб вона промаринувалася. Десять хвилин пройшло, ми ставимо пательні грітися і будемо зараз смажити рибу. Наливаємо рослинну олію. Вершкове масло ми додамо в кінці, бо воно буде горіти. Наливаємо багато олії. Риба любить, щоб було багато олії, щоб смажиться гарно. Вона буде тоді золотиста і дуже смачна, зі скоринкою. Ще додамо. Для того, щоб риба не прилипала, треба трошки солі додати, коли пательні гріються. Чекаємо, щоб масло дуже розогрілося гарно, бо воно буде варитися, а не жаритися. Рибу будемо панірувати суміші кукурудзяного і пшеничного борошна. Ретельно макаємо у муку, у борошно. Пательні розогрілися, кладемо рибу. Карп також паніруємо у борошні. Кладемо на сковорідку. Одразу кладемо шкурою донизу. Тоді вона не буде приставати так. При смаженні треба за рибою постійно дивитися, щоб вона не згоріла. На середньому вогні приблизно по 5 хвилин. Якщо карась великий, хвилин 5, якщо поменше, то хвилини 3 з кожного боку. Карп у нас філе, тому по 3 хвилини вистачить нам. Поки риба смажиться, ми наріжемо цибулі ще. Тому що до риби пасує дуже смажена цибуля. Три хвилини пройшли, ми перевертаємо карпа філе. У нас утворилася рум'яна скоринка. Тепер підійшла черга перевертати карасів. Тут також ми бачимо рум'яну скоринку вже. Тепер до риби ми додаємо вершкове масло. І в одну, і в другу рибу.
Воно надасть рибі більш ніжний смак. Тепер ми зменшуємо температуру. І доводимо рибу до готовності. До риби додаємо трохи чеснока. Прямо в масло, не на рибу, а в масло. Щоб... Пішов аромат чеснока. Риба буде дуже смачна після цього. Рибу викладаємо на паперові рушники, вони заберуть лишній жир. Те, що залишилось олія, ми посмажимо цибулю зараз. На середньому вогні. Постійно помішуємо, щоб вона не перегоріла. Трохи додаємо вогню. Цибулю смажимо до золотистого кольору. Смажену цибулю скидаємо на друшляк, щоб зайва олія стекла. Вона нам не потрібна. Наша страва готова. Ми її викладаємо. Зайвий жир стік. Якраз риба смажена зі скориночкою гарною. Даємо листя салата, цибулю і пару штук лимончиків. Сьогодні ми приготували дуже смачну страву із риби. Карась смажений і короб смажений. Цю, а також інші страви можете скуштувати в ресторані «Фрегат». Чекаємо вас в гості. З вами був Роман Карасевич, шеф-кухар ресторану «Фрегат». До нових зустрічей!
нас клювання за клюванням відбувається. Для листопада місяця то просто шикарна риболовна сесія. Всім привіт, друзі! Давайте знайомитись. Мене звати Ілля Мартиненко. Сьогодні я вам буду показувати, як ми будемо ловити взимку рибу. Це буде окунь, судак, якщо клюне щука. А там побачимо, може і на мормишку будемо ловити. Все це потім. Тому давайте зараз будемо розставляти жерлиці і побачимо, що в нас вийде. Ходімо! Ми прийшли на місце лову. Зараз будемо сверлити лунку і ставити жерлиці. Будемо очікувати клювання щуки, бо щука здебільшого любить оце такі місця, щоб було затишно, очерет, буває невеличка глибина, тож будемо пробувати. Ми зробили лунку. Зараз ми будемо її чистити від льоду, щоб не застрявала ліска. От так. Ось, друзі, ми розчистили лунку. Сьогодні у нас є тут карась. І беремо жерлиці. Карась сьогодні в термосі, на дворі мінус 19. Перший раз, якщо чесно, рибачу в такий лютий мороз, але побачимо, що з цього вийде. Дивіться, жерлиця складається з грузочка, це до 10 грам, поводочок, щоб щука не перекусила леску, і крючок-тройнічок. Далі йде пластмаска така, катушка. І прапорець, щоб було видно покльовку. Дивіться, коли щука клює, отак от, оце готова жерлиця. Коли щука клює, вона розмотує леску і отак от вилітає цей прапорець. По цьому всьому я вам все вже розказав. Будемо підходити до практичного. Зараз ми будемо вимірювати глибину водойми. Як бачите, вже аж лід замерз, доки ми з вами тут говорили. О, ось, бачите? Ось, дивіться, оце ми опустили її до дна. І від дна робимо 3 мотка. 1, 2, 3. Ставимо прапорець. Витягуємо.
Ось як бачите, у нас от така глибина. Невелика, десь 1,20 м глибини. Ставимо нашу жерлицю. У нас живець в термосі. Ось у нас такий термос. В ньому карасі. Вони живенькі, плавають. А чого карасі в термосі? Тому що при такій погоді, при мінус 19, їм буде дуже складно вижити під льодом в такому ось відрі. Тому я їх, можна так сказати, запхав в термос. Там вони будуть жити. Тому що в термосі вода, як знаєте, не замерзає. Тому знімаємо рукавиці, занурюємо в термос руку і достаємо такого карасика живця. Так. Далі беремо наш гачок, він вже примерз, все попримерзало. І зараз будемо садити на гачка. Отак от, дивіться. Ось. І таким чином щука вже буде бачити цього карасика і буде на нього спритно клювати. Дивіться, як гарно пішов. Так, ми ставимо жерличку. Ось і все, друзі. Ми поставили першу жерлицю, тому будемо переходити до інших жерлиць. Поїхали! До речі, я приїхав не сам, я приїхав з батьком, своїм татом улюбленим. Він позаду оператора, все він контролює, перевіряє лід, так що не виходьте на лід без дорослих. Це дуже небезпечно. Ідіть з дорослими і все у вас буде гаразд. А я далі ставлю жерлиці. Нагадаю вам, чому я в жилеті, тому що багато буває різних ситуацій, коли жилет дійсно спасав життя людей. Як бачите, в мене в руках пишня. Нею я буду робити лунки, щоб потім ловити окуня, судака, всю рибу. Тому
завжди потрібно, щоб була на пишні отака мотузка, щоб якщо дуже тоненький лід, і ти провіряєш пишньою лід, якщо з одного удара пишня пробиває лід, щоб вона не пішла під воду. Ось, наприклад, так, оп, і все, і вона держиться. Тому я зараз вам покажу, як я буду бити лунки, і потім буду ловити окуня. Робимо велику лунку, щоб пролізла різна риба. Ось так я продавив лунку. Зараз ми зробимо так, щоб у нас не було льоду на поверхні. Акуратненько. Ось так, ми зробили лунку і зараз будемо опускати туди балансира. Ми після жерлиць перейшли на таку відкриту водойму, то ми були якби в заплаві, а тепер ми вийшли такий як луг здоровий. Доки там 5 жерлиць наших стоїть, я зараз усе ловлю окуня. Ну, я так надіюся, що буде окунь. Думаю, судак тут повинен бути, тому що ж глибина чималенька, десь метрів 7-8, я так думаю. Така гарна природа, це навіть передати не можна. Оці корчі, оці всі. Отут завжди любить стояти судак, окунь і щука заходить сюди. Є. Ось, дивіться, який гарний окунь. Щуки перейшли на окуня. Те, що треба. Клюнув на великій глибині, на маленького балансирчика, за ту саму бубочку, за яку вони люблять клювати. Дуже чудовий окунь, гляньте, який гарний. Чорний. Це дніпровський окунь, друзі. Ох, так зачепився. Дивіться, який. Дивіться, який красавець. Гарний чорний дніпровський окунь. О. Щось під... О, гарний. Big Fish. Гарний. Просто бомба. Тоже чорний такий. Уже побільше, ніж в прошлий раз. Теж за бубочку взяв. Оп. І до другого. Працюємо далі. Ось він, шнурочок бандит. Маленький судачок. Ні, ну такого ми, звісно, будемо відпускати. Судачок. Перший судак за сьогодні. Такого ми, звісно, відпустимо.
Трохи в нього хвостик замерз, о, пішов. Ось, друзі, ми перейшли на мармишку. Тобто або окунь, або біла риба. Ось наш мотиль. Будемо на мотиля сьогодні. Свіженький, гарненький. Ховаємо коробочку, бо, друзі, дивіться, мотиль, він любить тепло. Якщо в зимову пору року йому холодно, то він збирається в кубки і якось гріється. Тому я його сховав. Далі, як ми надіваємо мотиля? Ось у нас беремо мотиля, надіваємо його виключно за голову, щоб він не розійшовся. Якщо розійдеться мотиль, то буде така красна жижа. Тому обережненько його беремо і чіпляємо за голову. Так, оп. Я завжди насаджую пучечок мотиля. Так. Швиденько зараз його опустимо в воду. Глибина тут велика. Ой. Я ж вам говорю, такий мороз, що лунка замерзає раптово. Просто раптово. Як бачите, зараз поки що нічого не клює, але вже удари були. Зараз подивлюся. Мотиля є. Ай, зійшов. Ну я його вже бачив тут біля лунки близько. Бачите, як мотиля обпатрав? Це був окунь. Ну, він був маленький, я не жалію. Таке в мене вже і бікфіш уже був. Походу, щось є. О, мілоч. Ну нічого. Ай. О, відсипив. Дивіться, друзі, який гарний окунь. Маленький, ну піде. На юшку те, що треба. Полосатий, але ви вже подивіться, він вже не такий чорний. Він іде вже з полосками, смугастий. Отакий він гарний. Уже замерзає. Дивіться, як швидко замерзає цей окунь. Воно щось хлюпощиться там іще. Ну, оце ми не будемо відпускати. Це хай буде. Це вже таке, знаєте, як знахідка. Потім ми зараз іще будемо ловити, іще, а там побачимо. Вже йде діло до обідньої перерви. Будемо їсти. Тому дуже гарний окунь.
чого я тут ловлю? Тому що я вже цю місцину знаю. Я тут вже років 3-4 ловлю і завжди тут є риба. Ми тут з батьком наче... Ой, єсть. Єсть. О. Дивіться, який гарний. О, хороший. Бомба. Це вже покрупніше. Ну от, так на чому я зупинився? Оце я ж сам родом з Обухова. І я тут оці всі місцини, рибацькі края, оці Трипілля. Я ж це все знаю. Тому і вирішив сюди саме приїхати, тому що тут дуже часто ловиться гарний окунь і судак. Ну, в цьому разі зараз теж дуже гарний окунь. А судачок сьогодні мене трохи не потішив. Малуватий. Так вже заїв. Така атака була серйозна зараз. Його. О! Оцей вже, бачите, почорніше. А полоски тут вже не так сильно видно. Але чорний. Оце дніпровський окунь, друзі. Щоб ви знали. Ставковий окунь він так брати не буде. Ви замітили, що зразу замерзає? От подивіться, як замерзає. Відразу, просто. Свіжачок. Гарний окунь. Таке в нього і брюхо набите. Навірно, не тільки в мене вклював. Тут щось серйозне. Ого, упирається як. Треба, щоб не зійшов. Так, потихеньку, потихеньку. Там, походу, крупняк. Треба вибрати, щоб удобніше було витягувати. Ось він. О, хороший. Так, взяв. Да, атакував, звісно, серйозно. А заглотнув як? Це представте, яка в нього була атака, що він так заглотнув, що я не знаю. Кошмар якийсь. О! Єлі відчепив, представляєте, за такий кабаняка. Щас, дивіться, і в рот не підспускає. О! Вокунь Вова, як Олд каже, дивіться. О, хороший. Я ж за ним сьогодні півдня бігав. Гарний окунь, аж чорний, подивіться який. Оце настоящий теж дніпровський окунь. Отлічний просто. Це бікфіш, дивіться який. Гарний. Ну що ж, друзі, давайте підведемо підсумки нашої сьогоднішньої риболовлі. Сьогодні ми зловили небагато риби і немало. Вдосталь, всього вдосталь. Є і гарні екземпляри, навіть дуже такі прям кабани. З цих окунів можна і юшку зробити, дуже смачну. Можна запекти їх в духовці на цибульки з картопелькою. Ми знайдемо, що з них робити. Тому всіх заохочую на рибалку. Всі приходьте. Не бійтеся, але з дорослими, саме головне. Тому що це вода, а на воді, як ви знаєте, треба поводити себе обережно. Але і також не треба боятися. До нових зустрічей, друзі!
Пам'ятаєш, як вперше пішов на риболовлю? Тобі було 4 чи 5, і поруч був батько. Ти ще багато чого не розумів, але відчував. То був цілий ритуал, в якому має значення кожна дрібниця. Яку снасть вибрати, як прив'язати гачок, яку наживку насадити на нього першою. Ти вже давно дорослий, але це захоплення лишилося з тобою на все життя. І добре, що поруч є той, хто може його розділити. Трофей. Телеканал твоїх перемог. Мене звати Гліб Скоробагатов. Більше 20 років я займаюся екстремальним туризмом. Я представляю проєкт «Адаптер», в якому демонструю різні способи та техніки подолання екстремальних ситуацій. Ви побачите подорожі закинутими місцями, лісами, горами, містами, підземелями, печерами і навіть промзонами. Ця програма для тих, для кого активний відпочинок – це стиль життя, а успішна адаптація до навколишніх умов – життєва необхідність. Отже, вмикайся, скоро ти будеш готовий. Я вас усіх вітаю. Нещодавно ми з вами розбирали плюси та мінуси окопної свічки. А ось зараз я хочу вам показати інший, більш, можливо, екологічно чистий варіант, як і обіцяв. Але поки ще раз акцентую вашу увагу на деяких помилках при роботі з окопною свічкою. Вважається, що час її роботи обмежений буквально парою годин. Насправді це не так. Свічка може горіти дуже довго, поки у вас є парафін. Помилково вважається також, що вона повинна прогорати повністю. Щільно складений картон, і він же просочений парафіном, є лише каталізатором. А ось горіти повинен, ще раз повторюся, сам парафін, стільки, скільки вам потрібно і поки він є в наявності. А ось тепер переходимо до горіння іншого палива. Це якось я вже показував у своїх давніх відео, але мало хто, я думаю, на це звернув увагу. Отже, це антисептик гелевий, або можна використовувати просто рідкий спирт. Антисептиків після ковіду залишилася дуже велика кількість, тому це паливо не є дефіцитним. Для досягнення декількох ефектів одночасно можна використовувати ось таку ємність. В даному випадку це неіржавіюча чаша. Вона, звичайно, вже не така дзеркальна, як була новою, але при бажанні її можна почистити до дзеркального блиску. Суть даної ємності в тому, що вона виконує роль рефлектора, який посилює саме полум'я всередині. Він нагадує трохи УФО. Гелевий антисептик цікавий тим, що за рахунок своєї в'язкості він більш безпечний у плані розливу при якихось необережних діях. Цю ємність слід закріпити або встановити так, щоб вона випадково не перекинулася. На дно наливається деяка кількість антисептика. Після його потрібно просто підпалити.
Як бачите, ефект відразу проявляється. За рахунок рефлектора жар від невеликого полум'я всередині серйозно посилюється. І в якості швидкого обігріву такий спиртовий рефлектор можна використовувати в закритому приміщенні, але з невеликою вентиляцією. І також пам'ятайте, що це відкрите джерело вогню, його потрібно контролювати. Зверніть увагу, що вогонь зовсім не яскравий. Дане паливо не для освітлення приміщення, а для обігріву або для приготування їжі. А ось як у комбінації з цим пальником працює рефлектор. Окрім того, що нагнітається тепло в приміщення, можна приготувати собі ще їжу, як кажуть, паралельним курсом. Якщо немає спиртового пальника, то можна використовувати ось такі невеликі грати, або в даному випадку я використовую деталь від дитячого конструктора. На дно наливається спирт. Також дуже добре працює і пічка на трісках. При цьому зверніть увагу, як відмінно концентрує вогонь сама пічка. Краса! Все. Дякую за увагу. Скоро побачимось. Озвучено українською мовою телерадіокомпанією «Трофей». Подобається дивитися про полювання та риболовлю? Тоді групи «Трофей» на Фейсбук та Інстаграм саме для тебе. Заходь, реєструйся, завантажуй фото, бери участь у конкурсах, отримуй цінні призи. І тебе гарантовано побачить вся Україна. Пускай, вот уйдет. Пошла! Давай. Красава! Вот это да! Вот это рыба! Ребята, ставьте лайки. Ти вже знайшов телеканал «Трофей» на YouTube? Заходь та підписуйся. А якщо раптом пропустив улюблену програму, зможеш швидко відшукати її на нашому YouTube-каналі у форматі HD. І, звичайно, не забудь про портал телеканалу «Трофей» – trophy.tv. Всеукраїнський календар змагань на будь-який смак, реєстрація, розклад. З ними ти завжди будеш в курсі актуальних подій світу полювання та риболовлі. Приєднуйся, знаходь нових друзів і ділись своїми трофеями. Фейсбук, Інстаграм, Ютуб і портал телеканалу «Трофей» – це те, що об'єднує всіх, для кого полювання та риболовля не просто захоплення, а спосіб життя. Заходь, дивись, підписуйся. «Трофей» – телеканал твоїх перемог. Ось так виглядає наше перше клювання на водоймі Підкова. Ми вже з вами поставили лагер. І поки готувалися маркерити друге вудлище, у нас поїхало перше вудлище.
Доброго ранку, шановні друзі! З вами Юрій Петраш, і сьогодні у нас чергова риболовля. Точніше, риболовля тестування. Зараз взимку дуже небагато є можливості половити на спінінг. І, як я вже казав в попередніх передачах, у лютому у нас виходить така цікава приманка, як павук. І мені осталось дуже небагато часу, щоб її протестувати саме по холодній воді. Приманка дуже гарно проявила себе влітку, восени. І зараз, як тільки в мене є можливість, я її тестую по холодній воді. Я вже нерозлучний з таким комплектом, який ви зараз бачите. Це декілька приманок павука, необхідні гачки, грузики і вудка, яка гарно підходить для ловлі під ногами або на середній дистанції. Зараз я знаходжусь на водоймі, це дика водойма, це затока річки Оріль. Тут час від часу є і окунь, і щука, і буває судачок. Але це дика водойма і 100% ніколи не можна сказати, що тут ми можемо щось впіймати. Зараз ми продовжуємо наше тестування і по ходу я буду вам розповідати те, що я бачу. Місце, де я знаходжусь, на одній з рибалок, на якій я тестував, у мене був сход дуже гарної риби. І я, як та дитина, мене тягне знову сюди. Розпочнемо ловлю тут і потім вже будемо рухатись далі. В мене зараз в руках вудка «Егоїст». Це вудка, яка має тест від 1 до 5 грамів. І довжину 2,10. На мій погляд, для ловлі такою вагою, як 2-3 грама, а це моя основна вага, це дуже гарна вудка. Котушка сама звичайна, невеличка, 2000, шнур самий тонкий, це Фанатик Ультралайт. І стоїть в мене, взимку це обов'язково, стоїть тонкий флюрокарбон, діаметром 0,17. Є, друзі. І дуже хитро я його впіймав. Зараз достану і розповім. Ні, це щучка. Це невеличка щучка і не зрізала. І дуже глибоко ковтнула, дуже глибоко. Так, а ну віддай нашого павучка. Друзі, ну я зараз її швидко відпущу. Перша покльовка і перша реалізація. І хочу повторювати, вже не перший випадок, коли ми конструюємо приманку для ловлі окуня, а саме взимку на тестуваннях клюють щуки, причому різного розміру. У нас таке відбувалося, коли ми тестували мікмаус. На самий маленький, я вже не пам'ятаю скільки років тому, я тестував теж на річці Оріль, але в другій локації. І теж клювали щучки. І
перед цим ми знімали передачу. І також на павука клюнула щука, я її не витягнув. Була добра покльовка, і так продержав я її декілька часу. Я думаю, що була щука точно за 2 кіло. Цей раз ми дістали, але зовсім дрібна. Но для тестування нової приманки це ще один плюс. Те, що стосується частого питання, чи ріже щука флюрокарбон. Я хочу вам сказати, що щука навіть такого розміру без проблем зрізає флюрокарбон діаметром 0,3. Без проблем. В мене зараз стоїть 0,17, він дуже тонкий. І це вже залежить від вдачі, на який прикус попадає саме флюрокарбон. Те, що стосується риб нормального розміру, часто ставлять флюрокарбон 0,5, 0,7. Він не дає 100% гарантії, що щука його не зріже, але його товстий діаметр дає можливість на більший відсоток, що щука його не зріже. Тому що прикус може зрізати наполовину товщину. Ми от покажемо, у нас колись була чудова передача, і там щука діаметр десь 0,5, так, на 50% зрізала як стружку, і ті 50%, що осталися, дозволили витягнути рибу. Сьогодні я розпочав ловлю на монтаж зі смородиною і розпочав з вагою 2,5 грамів. Далі в мене стоїть гачок С-59 номер 4 і павук 1,9 в 4-му кольорі. Павук у нас планується в двох розмірах 1,5 дюйма і 1,9. І хочу звернути увагу, що приманка об'ємна, і ті приманки, до яких ви звикли, які мають довжину там 2 дюйми, то в цьому випадку ці 2 дюйма вони дуже об'ємні. І тому ця приманка вже розташована, не виглядає як класичні 2 дюйма. О, давай. Ах! От поспішив. Тукнув. Чую, тукнув. Через 2 секунди підсік, а треба було ще утримати. Ну, нічого, дрібний дуже окунець, тому що чуть-чуть крупніше був би. Ну, я зараз поставлю трохи за менший розмір, тому що у мене тут і гачок 4, великуватий для такого окуня.
Є, друзі, є. Це в нас невеличкий окунець. І я забув вам розповісти про ту хитрість, яку я використав, коли впіймав ту невелику щучку. І зараз я це повторював, і результат був також гарним. Тільки я почув, що хтось торкнувся приманки, а зараз немає вітру, і я маю можливість відчувати будь-що, що відбувається з приманкою. Дуже важливо було не підсікти. Рибка тільки торкнулася, трошечки треба потягнути, і вона, як ото кошеня, яке грається, хватає приманку. І це відбулося і зі щучкою, і зараз з окунцем. Для чого я це розповідаю? По-перше, це важливий прийом, коли риба пасивна. Це важливий прийом, коли ми ловимо в холодній воді взимку. Приманка, яку я зараз використовую, вона сконструйована таким чином, що її можна просто держати на місці і там єлі-єлі щось, якісь рухи давати вудкою. В неї є багато таких, ну побачите, штучок, які заставляють рибу звернути увагу і клюнути. Тобто приманка зроблена для підбору пасивної риби і зроблена для того, щоб утримувати її дуже довго невеличкими потяжками у місці ловлі. Зараз хочу звернути вашу увагу на місце, де я ловлю. Це невеличкий причал, і це означає, що прямо біля причалу гарна глибина. І коли є місця з такими ямками, як правило, там внизу трохи тепліша вода. І в таких місцях частіше за всього буває і мирна риба, і хижа риба. Так, друзі, 2 години пролетіли як секунда. Сьогодні 2 рибки скоштували нашого павука. І вже як традиція, одна міні-щучка і окунець. Будемо завершувати і чекати, коли буде можливість наступного разу перевірити павука. В завершенні хочу подякувати нашим воїнам, які боронять нашу батьківщину. Ми з вами вже зустрінемось наступного разу у 2024 році. Хочу всім українцям побажати швидкої перемоги, здоров'я. Я впевнений, що 2024 рік для нас буде роком перемоги, і все буде Україна. З вами, як завжди, був Юрій Петраш. До зустрічі у 2024 році. Ми на водоймі відпочинок або Сосновка по-іншому. Це водойма, що знаходиться
під Києвом недалеко. І ця водойма, вона дуже для нас цікава. Всім доброго дня, вітаю вас. Це телеканал Трофей і передача «Готуємо на природі». З вами я, її ведучий Андрій Кубрак. Я сьогодні знаходжуся в живописному місці під назвою Білі Камені, де я дуже люблю готувати. Також від часу я люблю тут навіть рибалити і почав це робити, і тому вас теж запрошую і дуже рекомендую. Сьогодні в мене на столі продукти, доволі всім знайомі. Це цибуля, це морква, капуста і зелень, це овочі. А також в мене ще є рис, м'ясо, спеції, сметана і яйця. Оце всі інгредієнти, котрі сьогодні мені потрібні приготувати страву під назвою голубці. Чому голубці? Всі їх люблять, але не всі люблять їх готувати. І я вирішив зробити так, щоб це було дійсно абсолютно для всіх, тому я їх назвав ліниві голубці. З чого хочеться почати? З основного інгредієнта – це м'ясо. Тобто я беру м'ясо, курку і свинину і роблю з нього фарш. Спитайте ви, як це можна зробити на природі, в польових умовах. І я зараз вам це продемонструю. Просто нарізаючи дуже маленькими шматочками, ось такими. Потім перемішуючи. Тому я запевняю вас, що цю страву, так як і всі ті, що я готую на природі. Сьогодні я готую і на природі, і використовуючи просто вогонь, багаття, в казані, де завгодно. У мене просто є отака сковорідка. До речі, поставлю її, щоб нагрівалося. От. А в цей час я ось такими міленькими шматками нарізаю м'ясо. Потім ще можна трохи її розм'яти руками. Тобто, насправді, ми пророблюємо ці механічні технології, котрі всі розуміють. Або використовуючи, до речі, можна використовувати м'ясорубку, якщо у когось є ще ось така ручна. Далі свинину. Тобто пісна курка і трохи з жирком свинина. Єдине, що зрізати треба оці шматки там, де є жир. І там, де жили, теж треба зрізати. Ось так. Тобто схоже, ось два компонента, свинина і курка. Далі спеції, може сіль, може перець. І фарш має постояти. Далі починається йти основа. Тобто я буду додавати на пательню, смажити овочі, а потім додаванням м'яса, з додаванням рису і соуса. Все в кінці заливається сметаною і зеленню. От така проста сьогодні в мене задумка готувати ліниві голубці. Далі яйця. 2, мабуть, яйця візьму, да. Так, щоб. І тепер перемішую їх. Воно допоможе мені створити в'язкість при обсмажуванні. Далі помаранчева морква, така солодка, що характерно. Часник подрібнюю. Тобто робиться, іншими словами, робиться така підсмажка
те, що зазвичай в класичних голубцях кидається в кінці, я з цього починаю. Потім цибуля. Хто цибулю не любить, може її не використовувати. Ну що ж, вже нагрілася. Бачите, ось така плита у мене сьогодні. Я називаю це жива плита. Жбурляю туди чесник, морква. Уявляєте, 3 секунди я поклав і вже воно починає шкварчати. Але при цьому я не зупиняюсь, тому що весь чесник піде, моркви більше. Ось так. Ось вона, і смажечка. М'ясо готове стоїть, овочі смажаться. Далі капуста. Це в мене пекінська, може бути звичайна. Неймовірно. Томатний соус. Одну, другу, не весь. І звільняємо частину сковорідки, куди будуть викладатися наші голубці. Ну що ж, готові? Ось вони, бачите? Свининка, курка. А ліниві вони чого? Тому що вони пришвидшують час і менше претензій до їжі. Тепер я перегортаю їх. З одного боку підсмажились. Звернути увагу, це виходять такі, наче рублені котлетки. Далі звільняємо знову місце. Ще для інших котлеток. Ось так, раз. Має бути високий вогонь. Ось все, вже 3 зготувалися, так як треба було. Так, ну що ж, хай воно трошки поготується. Рис. Дивіться уважно, щоб просто рису не було забагато. Бо він потім розбухне. Далі водичка. Потім ще капуста. І томатний соус. От і все. Все зібране. І залишаю хвилин на 10-12, тому що буде все зрозуміло, ось так от. Єдине, що контролювати, щоб вогонь був не занадто високий, але воно має готуватися. Що відбувається далі? М'ясо доготовується, сформовується. Ось такі от голубці. Тушкується капусточка, овочі. Все знаходиться в одній юшці. І готується рис. Залишається потім тільки зелень і сметана. Дивіться, як я і казав, ось вони, оці котлетки, котрі стали голубцями, рис набух, капуста зверху. І залишається лише маленький штришок. Це трохи зелені. І, звичайно, які голубці без сметани. Голубці польові. Капуста свіжа – 300 грамів. Бекон – 100 грамів. Курка філе – 300 грамів. Цибуля – 1 штука. Часник – 1 штука.
морква – 1 штука, рис круглий – 100 грамів, соус томат – 200 грамів, вода – 200 мл. Це серія страв максимально простих і лінивих почала своє дійство. Готуйте, підтримуйте. Разом до перемоги з телеканалом Трофей. Дякую всім вам. Вітаю вас, шановні глядачі телеканалу Трофей. З вами я, Олександр Радченко. Сьогодні ми знаходимося на одній з малих річок Київщини та Житомирщини, а саме річка Здвиж, де будемо ловити рибу. На цій річці я не був десь років 5, а може й 6, тому буду згадувати, що, де, як і чому. А саме в цьому місці я не був жодного разу, тому це як чистий лист папіру, будемо щось думати, щось вигадувати, але тим це цікавіше. Я дуже люблю такі ось водойми, камерні. Ну, ви бачите, річка невеличка, 2 грами не напружуючи, можна перекинути без проблем. Глибина десь 1,5 метра, течія присутня постійно, тобто це теж деякі нюанси є по анімації та по грузах, приманках і все таке інше. Отже, разом з вами будемо шукати здвижівську щуку або окуня, або судака. Поїхали! Друзі, бачите, річка невеличка, легко перекидується, тому чи не найважливіше це вміння точно і влучно кидати. А кидати треба, от якщо тут на цьому місці, то прямо під саме такий уріз камиша, але так, щоб не зачепитися. Кілька зачепів і вміння прийде. Тому що взагалі риба тут все ж тяжіє більше до якихось аномалій, або під камишом стоїть під стінку, або ось тут, по центру водойми, її може не бути зовсім. Це так, з досвіду минулих виходів та риболовель на цій річці кажу. Дуже часто, коли закид під стінку камиша, то клювання щуки відбувається на першому ж падінні. Вона там стоїть себе у засідці, чатує здобичі, тут падає приманка і, звісно, вона починає уходити від неї. І хижачка не витримує і
кричить ні-ні-ні-ні, стояти, це моя здобич, і кидається на приманку. Або не кидається. Я так пізно, тобто взимку, ще не ловив на здвижі, тому я не дуже розумію, що і як, але будемо зараз розбиратися. Інколи клювало краще, коли проводиш апстрім, тобто за течією, кидаєш вище за течією і униз. Бувало краще, коли кидаєш вниз за течією, проводиш проти течії. Ну і на знос, це класика, звісно. Все треба підбирати. Ну і надовго на одному місці затримуватись теж нема сенсу. Як не клюнуло, там постояв 5-7 хвилин, не клюнуло, треба міняти місце. Постійна течія, хоч річка і зарегульована, але постійна течія теж свої корективи вносить. Це не водойма зі стоячою водою, а вода постійно рухається. Тобто хижак, ну тот же окунь, та же щука, їжа постійно кудись пливе. Вона не залишається на місці, навіть там хробаки, які на озері, вони просто там собі лежать на дні, там, може, там щось там кудись собі там йдуть, але їх течія нікуди не відносить, бо і нема. Тут же постійно є течія. Тобто за їжею треба постійно кудись бігти. А це, звісно, свій відбиток накладує на поведінку. Тобто клювання різкі, жадібне, треба ухватити, бо втече. Здивиш, так скажімо, називається мала річка, але насправді така ж вона і мала. По ширині, да, вона невеличка, максимум метрів може 30, може 40 десь на розливах. Але довжина її не така вже мала, вона 145 кілометрів. Це дуже і дуже непогана така довжина. Це як від Києва до Чернігова. Така відстань. Вона починає свій шлях на Житомирщині, протікає по території Житомирської, ну, а потім, звісно, і Київської області, де і впадає у річку Тетерів. Здвиж – це права притока річки Тетерів. Ну і якась там частинка вод цієї маленької річки Здвиж. Далі попадає, звісно, з Тетерева в Дніпро, в Київське водосховище, потім в Дніпро, ну і далі в Чорне море. Ну а якщо подовжити ланцюжок, то і в Атлантичний океан. Чорне море, Босфор, Середземне море, Гібралтар і Атлантичний океан. Шикарна погода, майже нема, ну зовсім нема вітру. Ну він так дме трохи, але от на річці його немає. Так, дерева трохи хитаються, ледь-ледь. Так, сонечко в хмарах. Напів така похмура погода. Треба рибу шукати. Тут це ходова риболовля, це постійний. Треба ходити і шукати. Можна пройти там кілометр, не заробити жодного контакту з рибою, а потім знайти якесь таке місце цікаве і там же, що називається, накосити риби. Ну і, звісно, найбільш цікаві місця – це не така, як називається, да, труба, рівний участок річки, а якісь там повороти, десь міліше. Якщо поворот, то, звісно, тут буде міль, а на протилежному боці там буде вже ямка, там вже живе якийсь хижачок, може затримуватись. Тобто треба шукати такі не тільки аномалії по рельєфу, які тут небагато, а саме аномалію, ну не аномалію, а якісь повороти річки, якісь заточки і таке щось інше. Ну саме цим ми зараз і будемо займатися. Здвиж річка довга, можна пройтись, повернутися до автівки, сісти і переїхати на інше місце. Я так собі маршрут трохи накидав, будемо дивитися, як буде кльов тут, поїдемо далі, будемо шукати. Пішли далі шукати рибу.
Як я вже казав, річка зарегульована. Ось ви бачите один з шлюзів. Ну, гарного в цьому нічого нема, і слова зовсім. Це річка у радянські часи, ну зараз я не знаю, використовувала для меліорації, для орошення земель. От, бачите, один канал, ну, таких каналів дуже багато. Вон так по полях йдуть і як наслідок води в самому зв'язі стало дуже мало. До того ще кожен такий шлюз знаходиться, як я розумію, у підпорядкуванні різних там селищних рад чи голів, я не знаю. Тобто і піднімають, опускають вони його як захочуть. А це ж, звісно, теж. Тобто десь ділянка річки може бути геть зовсім спущена, вода не буде, а десь її буде дуже забагато. В общем, ну, це все результат такого недбалого хазяйнування, на жаль. Ну, от бачите, ми зараз стали вище шлюза, і тут зовсім інші умови. Тут майже нема течії, тут таке м'яке, заросше водоростями дно, на відміну від нижче, там пісочок, такий твердий, мені 3-4 грама відстукувало у руку. Тут же ж ні. Ну, вже і відірвався, тут зачепив мама дорогенька, тому краще використовувати офсетний гачок. Двійник я взагалі не ризикну тут поставити, бо це майже 100% з першого закиду мертві зачепи, як наслідок обрив. А це перев'язування, це час. Ну, от бачите, навіть офсет чіпляється за щось, але вибивається все ж таки. Поки пробую таким рачком яскравим на 3 грамах. І поки нічого. Ну, тут мілко, трохи перейти далі, там русло, скажімо так, і там може буде щось покраще. Вон місцева рибалка сидить, щось там закинув, якісь 2 спінінги на когось, не знаю. Каже, що не клює. Ну, у нас теж поки що не клює, так що будемо шукати далі. Лід стоїть. Це тому, що вище шлюза майже немає течії, вода стоїть і, звісно, швидше перетворюється на кригу. А тут доволі таке дно зачеписте. Важко провести приманку, не зачепившись ні за що. І не глибоко. Да що ж таке? Щось зараз дістану. О, цілий кущ підводний. Ось такий. Все одно ж зачепилося, та ще й так, о, відбив. Давайте сходимо туди, там якийсь такий поворот. Може там на дні щось, якась ямка є під нашим берегом. Побачимо, що там, а потім вже повернемось. Підемо нижче. Ось на березі дерево, а на ньому висить така дитяча забавка, як тарзанка. Кусок якогось шлангу, шматок, якого діти розгойдуються і плигають у воду.
А з цього можна зробити висновок, що саме тут можливо більша глибина, аніж тут, тому що вони тут плигають у воду. І нема корчів. Тобто якийсь приямок тут є. От його треба обловити. Отак по відчуттям. Тут 1,5 метри глибина. І я вам скажу, доволі таки тверде дно. Не муляка, але і без риби. Активної. У нас в цьому році зима так балує своєю погодою. Вчора взагалі було десь градусів 11 тепла. Сьогодні трішки прохолодніше, але все одно, як для зими, дуже температура висока. І як кажуть синоптики, там майже до старого Нового року морозів чекати не доводиться. А там може щось буде. Тобто може ще й на кригу вдасться вийти. Цього року, звісно, ні 100%, може наступного року. Мені завжди було цікаво, як тварина отакого розміру, тобто кріт, може вирити ось таку ось велику, як вона називається, кортівниця. Он ще. Воно ж отакеньке, отаке маленьке, а отакий то виворот піску. Я взагалі вважав, що вони взимку сплять, і виявляється, що ні. Де що собі лазять, там роють. Хе-хе-хе. Є вона тут маленька, але це тукнуло просто під берегом, під ногами. Ще й на диво флюр не перекусило, я взагалі на окуня сподівався тут же, але ні. Тут таки вхопила щучка. Зараз треба її обережненько дістати гачка, щоб вона рота не закрила та не перекусила флюр. Маленька хірургічна операція зараз буде. Ось вона, така жадана, така бажана, здвижівська щука. Давайте не будемо мучити, відпустимо у рідну стихію, будемо ловити далі. Це вже мені подарує якусь надію, що риба є і клювати буде. Таке було клювання дуже таке потужне, жадібне, ковтнуло як. Друзі, це третя і остання локація на сьогодні. Сонце вже скоро за обрій зайде. Ну, як бачите, тут теж все не дуже з водою гарно, але з рибою, ось бачите, краще. Ну тут окунчик. Ну, тут я і розраховував на окунчика. Саме тут. Маленький. Такий, але такий вистражданий. Ну, тут, там, де я зараз стою, тут була вода, як ви розумієте. От я тепер дивлюсь, да, і розумію, чому от саме тут я ловив щуку. Тому що тут от така як мілина, такий як невеличкий острів на фоні більшої глибини, отут вона дуже непогано клювала. Ну, це теж цікаво, але ж, звісно, дуже прикро, що такий рівень зовсім ніякий. Ну, це був такий повноводний канал, він був вщент заповнений. По комишу дуже добре видно, де була вода. Де вона поділася і нашої так скинули.
Ну, щоб ви розуміли, навіть взимку сюди приїздили, ну такого не було. Я перший раз такий рівень бачу. Таки є. Хай вона така ж маленька. Але ж все ж таки як хотіли, так і піймали. 3 дюйми, твістерочок, спрацював в кольорі такому класному. І ось маленька. Ну, вона близнючка нашої першої щучки. Я б тобі поцьомував, ти ж така зубата. Жадана здвижила щука. Відпускаємо. Ой, просто кинемо. До речі, назва річки Здвиж, вона походить від там якихось там старослов'янських мов. Вона означає, якщо російською, то топь. Тобто така болотиста місцина. Ну, пойма велика в неї. Ось така назва. Це я так згадав. Ну що, друзі, от і скінчився риболовний день, скажімо так. Сьогодні, чесно, відходили цілий світовий день. Сонце сідає. Почали зі світанку і закінчили заходом сонця. Находилися, ноги гудуть, руки гудуть. Риби все ж таки половили, хоч трішечки, але піймали. Все ж таки щось було. Цікаве таке спостереження. Дивіться, ми були в 3 точках сьогодні, на 3 локаціях. На самій дальній, там де взагалі не було людей, ми нічого не піймали. На другій локації, там де були якісь люди, риболови, ми упіймали 1 щучку. І в самому такому запросованому місці, дорога, міст автомобільний, люди ходять, ми упіймали цілих 3 рибини. От так от цікаво. Я розраховував на, скажімо так, багаті села, на дальні кордони, а можливо треба було одразу їхати сюди і ловити тут. Ну, хто ж знав. Але все ж таки день однозначно не зараховується у рахунок життя, як то кажуть. Час, проведений на рибалці, не зараховується в час життя. Частіше бувайте на рибалці і подовжуйте собі життя. А з вами був Олександр Радченко. До нових зустрічей на телеканалі Трофей. Пам'ятаєш, як вперше пішов на риболовлю? Тобі було 4 чи 5, і поруч був батько.
Ти ще багато чого не розумів, але відчував. То був цілий ритуал, в якому має значення кожна дрібниця. Яку снасть вибрати, як прив'язати гачок, яку наживку насадити на нього першою. Ти вже давно дорослий, але це захоплення лишилося з тобою на все життя. І добре, що поруч є той, хто може його розділити. Трофей. Телеканал твоїх перемог. Доброго дня, друзі! Доброго дня, рибалки і взагалі ті, хто постійно відпочивають на водоймах Київщини. Зараз настав зимовий період і є особливості, в тому числі певні обмеження у зимовий період, які стосуються безпосередньо наших рибалок-любителів, аматорів. З настанням холодів зимовий період міняється природа і міняється поведінка взагалі усіх живих істот. Тож більш детально хочу зупинитися на тому, що відбувається у водоймах, коли температура води досить сильно починає понижуватись. Найбільшу щільність вода має при температурі плюс 4 градуси. Відбувається так звана ротація слоїв води між більш теплими і більш холодними. І це відбувається допоки вся вода у всьому периметрі від криги до дна не набуде певної однакової температури. Крім того, щільний льодовий покрив, а також сніговий покрив, він перешкоджає проникненню у воду сонячних променів. У зв'язку з цим зменшується або взагалі припиняється ріст водорослів, які є кормовою базою для риб. Що ж відбувається з нашими рибами? Ми знаємо, що риба є холоднокровною і з пониженням температури води також понижується температура тіла риби. Досить сильно сповільнюється серцебиття, а також у деяких видів риб взагалі призупиняється процес харчування. В першу чергу це стосується теплолюбивих видів риб, таких як короб, карась, лин, в деякій мірі лящ. Ці види риб інколи зариваються у мул, при цьому покриваються досить товстим шаром слизу. У зв'язку з тим, що рухливість риби досить сповільнюється, і слиз він також відіграє захисну функцію, захищає від певних бактерій, мікроорганізмів, а також є така теорія, що захищає від хижаків. У хижаків, зокрема, які полюють у сутінках, також змінюється спосіб життя і харчування. Такі види, як окунь, наприклад, він може харчуватися і в денний час. Зокрема, це стосується щуки у судака. Такий, як хижак-сом, він теж теплолюбивий і скупчується у так званих зимувальних ямах. З 1 листопада, нагадаю, наказом Держрибагентства у місті Києві та Київській області територіального підрозділу введена заборона на вилов риби саме у зимувальних ямах. Що таке зимувальні ями? Це поглиблені ділянки водойм, водосховищ, річок, ставків, озер, де скупчується риба для зимівлі. Ми можемо виділити декілька видів зимівлі риб. В першу чергу це стосується, коли риба скупчується у великій зграї і перебуває у зимувальних ямах, а також це міграційні процеси. В першу чергу пов'язані з підготовкою до майбутнього нересту у весняно-літній період. Заборона на вилову риби на зимувальних ямах діє до початку весняно-літньої заборони, пов'язаної з нерестом риби. Які заборони введені на зимувальних ямах саме у цей період? В першу чергу це будь-яке заборонене рибальство, любительське, спортивне, а також промислове. Дозволяється вилов риби поза межами зимувальних ям на 5 гачків по нумерації номер 10, а також з льоду, блешнями і вудками вертикального блесніння, але ще раз нагадаю, на одну особу не більше 5 гачків. Також це стосується тих, хто полюбляє ловити хижаків, зокрема щуку, на жерлиці. На одного рибалку допускається 5 жерлиць з використанням живця. Норма вилову 3 кг в цей період також зберігається і стосується кожного рибалку-любителя. Хочу нагадати, що вилов риби на зимувальних ямах передбачає адміністративну відповідальність відповідно до чинного законодавства. Це вважається негрубим порушенням правил рибальства і штраф передбачений від попередження до
170 гривень. Але хочу зауважити, що уся риба, виловлена на зимувальних ямах, зараховується у збитки. Як приклад, карась 17 гривень, плітка 85 гривень, сом 425 гривень, судак 510 гривень. Судячи з останніх років, попередні періоди, саме коли встановлювалася заборона вилову риби на зимувальних ямах, ми вбачаємо тенденцію збільшення вилову риби саме забороненими способами, що вважається грубим порушенням правил рибальства. Це, зокрема, метод багріння. Метод багріння, він заборонений відповідно до правил любительського рибальства, вважається грубим порушенням, за що передбачений штраф від 340 до 680 гривень, а також вся риба зараховується у збитки. Зимувальні ями мають свої координати та межі, але для того, щоб нашим громадянам, свідомим рибалкам, любителям було зручно користуватися, ми створили так звані інтерактивні карти і за допомогою сервісу Google нанесли їх у електронному вигляді. Ці посилання доступні на сайті Держрибагентства, на сайті Київського рибоохоронного патруля, а також ми поширили через мережу Facebook. Зараз ми можемо вам продемонструвати, як це виглядає. Шановні рибалки-любителі, а також відпочиваючі, для вашої уваги представляємо інтерактивну карту, на яку ми нанесли зони заборони для промислового лову, для любительського лову, це протягом року, а також зимувальні ями, на яких заборонено любительське промислове рибальство у певний період. Нагадаю, що зона діяльності Київського рибоохоронного патруля включає в себе Київське водосховище, Канівське водосховище, територію міста Києва, а також усі внутрішні річки, озера та водосховища на території Київської області. До вашої уваги розпочнемо з зони, забороненої для промислового вилову риби. Почнемо з верхів'я Київського водосховища. Це межа від північної частини села Страхолісся до села Бір, а також до безпосередньо верхів'я Київського водосховища, де впадає вже річка Дніпро. Зокрема, це такі села, як Дніпровське. Вся ця зона заборонена для будь-якого промислового рибальства, але дозволене любительське рибальство. Тому, будь ласка, майте це на увазі. Також на Київському водосховищі є прибережні зони заборонені для промислового лову на відстані 200 метрів від берега. Нагадаю також, що будь-яке промислове рибальство відповідно до правил заборонено в межах міста Києва. Також такі самі зони для промислового рибальства існують і на Канівському водосховищі. Ось виділені жовтим кольором. Тепер розглянемо більш детально зони, заборонені для любительського рибальства протягом усього року. В першу чергу це всім відома зона нижнього б'єфу Київської гідроелектростанції нижче за течією 5 км, виділена червоним кольором. У верхньому б'єфі 500 метрів від Київської гідроелектростанції у всі боки. Також заборонена зона для любительського рибальства. Акцентую на вашу увагу, що існує заборонена зона від гирла річки Тетерів, вона виділена червоним кольором, і до села Приборськ. Це верх за течією річки Тетерів. Будь-яке рибальство любительське в цій зоні заборонене. Також є відповідно до правил рибальства заборонено будь-яке любительське рибальство протягом усього року в районі міста Києва затока Галерна, виділено червоним кольором. Тепер перейдемо до зимувальних ям на території міста Києва, також Київського та Канівського водосховищ. Одна із зимувальних ям на території міста Києва, ми бачимо, виділена синім кольором. Це ділянка від мосту Дніпро по основному руслу до Гаванського мосту, обмежена відповідними координатами. Це зимувальна яма в межах міста Києва. Інша зимувальна яма знаходиться трошки нижче за течією від Південного мосту до Дарницького залізничного мосту в межах від правого берега річки Дніпро до острова Великого урочища Телички. Щодо Київського водосховища. В низов'ях Київського водосховища є ділянка акваторії у верхньому б'єфі Київського водосховища, обмежена греблею Київської ГЕС з південної сторони, з північної сторони обмежена по правому березі кам'яною гадкою в районі південної межі села Нові Петрівці.
Також зимувальна яма визначена, ділянка акваторії Київського водосховища в районі Ірпінського гідровузла в радіусі 3 кілометрів у всі сторони. І також ми спостерігаємо зимувальну яму, це в гирлі річки Тетерів, обмежена координатами, бачимо виділена червоним кольором, також визначено як зимувальну яму. І безпосередньо верхів'я Київського водосховища, дві великі зимувальні ями, починаючи приблизно від 58-60 буя, всі ці знають територію, також захоплює по руслу річки Дніпро в межах всім славнозвісної бази на воді Нептун і вверх за течією в районі урочища Домануха та Сомовка. І також існують зимувальні ями від скидного каналу Бортницької станції аерації, це шлюз номер 1, вниз за течією по основному руслу до острова Рославський. І щодо Канівського водосховища, також синім кольором виділені зимувальні ями, на яких будь-яке любительське промислове рибальство заборонено. Тому всіх рибалок звертаю на це увагу. Більш детально можна ознайомитися за посиланнями, яке доступне на сайті Держрибагентства, Київського рибоохоронного патруля, а також на офіційній сторінці в Facebook Київського рибоохоронного патруля. Дуже велика проблема є, коли рибу ловлять на балансир. Враховуючи те, що риба скупчується, а балансир – це вид, можна вважати, спортивний вид ловлі, і в тому числі любительський, коли рибалка провокує хижака на атаку. Але якщо ми спостерігаємо, що хижак малорухливий і цим способом риба багриться, зокрема не в зоні голови, що під час проведення спортивних змагань зараховується у залік, то все ж таки я раджу або змінити спосіб, або змінити місце ловлі для того, щоб зменшити кількість незаконно виловленої риби. У минулий період заборони вилову риби на зимувальних ямах, а також у цей період з 18 на 19 рік рибоохоронним патрулем вже було вилучено досить значну кількість засобів і так званих пристроїв, які виловлюють рибу методом багріння. Зокрема, це так звані рачки, крабики, киці, драчі, або ще в народі називають японські мормишки, або великі гаки з додатковими свинцевими грузами. Хочу вашій увазі представити вилучені у порушників у минулий зимовий період і у цей зимовий період основні так звані приманки, які використовуються з способом багріння, тобто незаконним виловом риби. Зокрема, ось ці так звані в народі драчі, або ще їх називають киці, шарамболі, використовуються саме на течії або в глибоких місцях для вилову риби, зокрема судака, сазана, щуки та інших представників нашої іхтіофауни. За статистикою, на кожну рибину, виловлену таким способом, припадає до 10 рибин, які отримують пошкодження, і в подальшому риба просто-напросто загине. Також серед представлених приманок є такі, які можуть використовуватися і дозволеним способом, і методом ловлі, такі як блесніння вертикальне, зокрема у кризі. Представляю вашій увазі так звані крабики, блешні, але зауважу, що також ці блешні можуть використовуватися для багріння риби, особливо в місцях їх великого скупчення. Так звані блешні, пірамідки, ще називають пулі або грушки. Всі ці способи, вони на межі дозволених і заборонених знарядь. Питання в тому, яким способом виловлюється риба. Якщо риба хижака ми спровокували, і вона дійсно взяла в рот цю приманку і була таким способом добута, претензій від органів рибоохорони не буде. Однак зауважую, що коли риба багриться, треба змінювати або спосіб, або місце вилову риби. Хочу нагадати про те, що сітка і інші заборонені знаряддя лову в будь-який час, незалежно від періоду, погодних умов, вважаються забороненими знаряддями, і за це передбачена відповідальність. Тому у разі виявлення порушення, зокрема виявлення на водоймі, зокрема під льодом заборонених знарядь лову, такі як сітка або інші,
необхідно терміново повідомляти Київський рибоохоронний патруль на телефон гарячої лінії. Реагуємо оперативно від 10 хвилин до 1 години часу. Тому ще раз наголошую на свідомості наших громадян, на раціональному використанні природних ресурсів і, звісно, акцентую увагу на дотриманні правил та заходів безпеки під час зимової риболовлі на кризі. Не засмічуйте водойми, а також дотримуйтесь добової норми у 3 кг. З вами був Володимир Мухін, керівник Київського рибоохоронного патруля. До нових зустрічей на водоймах, а також на телеканалі Трофей. Дивіться в цьому сезоні на телеканалі «Наука». Документальний цикл, присвячений впливу хімії на наш побут, а також тим хімічним елементам, з яких складається довколишній світ. Це те, з чого створені моря та небеса, це атоми, з яких складаємося ми з вами. Це та хімія навколо нас, до якої можна доторкнутися, понюхати та побачити. Елементи на телеканалі «Наука». Мої вітання всім любителям зброї. З вами програма «Зброєва школа», підготовлена компанією «Ібіс. Зброя та рибальство» і, як завжди, Тарас. Сьогодні ми знову на гостинному 300-метровому рубежі стрілецько-спортивного комплексу «Купол». Але сьогодні у нас з собою зброя малокаліберна. Малокаліберні нарізні гвинтівки калібру 22 ЛР виробництва американської компанії Savage. А чому ми знаходимося з ними на цьому рубежі? І яким чином із гвинтівок малого калібру можна стріляти на відстань до 300 метрів, ось це саме сьогодні і буде темою нашої програми. Гвинтівка, яку я тримаю в руках, називається Savage B-22 Precision. Головною особливістю цієї моделі є її алюмінієве шасі. Або ж, якщо хочете, алюмінієва ложа. Я вже багато разів розказував у нашій програмі про те, що однією з найважливіших запорук точної стрільби будь-якої зброї є її ложа, яка повинна бути міцною, яка повинна бути жорсткою, яка повинна бути зручною для стрільця, яка повинна мати можливості налаштування під особливості конкретної людини, конкретного стрільця, і яка повинна дуже добре утримувати ствол
та ствольну коробку гвинтівки і не давати їм рухатись від пострілу до пострілу для того, щоб усі постріли із такої зброї були максимально однакові і, відповідно, влучали в одне й те саме місце на мішені. І ось існує така канадська компанія, яка називається MDT, або ж Modular Driven Technologies. І ця компанія спеціалізується на виробництві шасі та лож для спортивних та мисливських гвинтівок. Особливістю саме цієї моделі є те, що уся ось ця деталь від цівки до шахти магазину, до зони ствольної коробки і прикладу, усе це виготовлено із єдиної алюмінієвої заготовки. Дуже довгої, як бачите, але при цьому це одна заготовка, а значить тут немає ніяких стиків, немає ніяких місць, де може виникнути якийсь люфт або рух. І все це дозволяє зробити таку ложу надзвичайно жорсткою. Тобто, навіть намагаючись похитати гвинтівку у такій ложі, вона майже непорушна. І відповідно, вона дуже добре утримує залізо гвинтівки у собі, і це дозволяє розраховувати на надзвичайну точність та влучність стрільби із такої зброї. На цівці гвинтівки можна бачити ось такі вирізи. Це не просто для краси або для вентиляції, насправді це вирізи так званого інтерфейсу M-Lock. У нашому випадку на гвинтівку встановлено мінімально необхідний для точної стрільби комплект обладнання, зокрема сошки виробництва XD Precision, оптичний приціл компанії Hawk з кратністю від 4 до 16 крат, який призначений саме для малокаліберної зброї, і саунд-модератор Attack Wave, який зробить стрільбу із такої гвинтівки більш комфортною, і у нас не виникне потреба використовувати засоби захисту слуху. Ще кілька особливостей цієї зброї, про які варто сказати, зокрема, це система живлення. Ось такі роторні магазини використовуються у гвинтівках Savage моделей A22 та B22 Precision. І такий магазин дозволяє розмістити у ньому 10 патронів калібру 22 LR. Але при цьому, коли ви ставите цей магазин у шасі, то ви бачите, що з нього нічого не виступає, нічого не заважає стрільцю утримувати таку зброю. І це досить зручно і досить комфортно. Із деталей, на які ще варто звернути увагу у цій моделі, це, мабуть, фірмовий спусковий механізм фірми Savage, який називається Акутригер. Цей червоний колір запобіжної пластини, він позначає, що на даній гвинтівці встановлено полегшений спусковий механізм. І, відповідно, треба бути більш обережним та уважним при роботі з ним. І наш перший стрілецький тест моделі Savage B22 Precision. Для цього тесту ми відстріляємо на дистанцію 50 метрів кілька видів патронів. Почну я із ось таких патронів, вони називаються Pistol Match, виробництва досить відомого бренду SK, але не дивлячись на їх назву, багато хто зі стрільців із малокаліберних гвинтівок зауважив, що вони досить непогано працюють і у такій зброї, у довгоствольній. Тому споряджаємо 5 патронів у роторний магазин і спробуємо на це подивитись. Магазин під'єднано. І тепер спробуємо прицілитись. Оця конструкція на оптичному прицілі, вона призначена для того, щоб ви могли побачити крізь оптичний приціл ту саму картинку, що і я. Пробуємо. Центр мішені. Так. Мабуть, доведеться трошки підправити пристрілку, ну, але це пізніше. П'ять пострілів. Маємо непоганий результат. Насправді є один невеличкий відрив на мішені. Це може бути через те, що стріляти із цією конструкцією на прицілі не дуже зручно. Ну, але зате досить наочно, як мені здається. Наступним патроном у нас буде патрон SK Long Range Match. І це патрони, які досить багато стрільців використовують для стрільби на великій відстані. І у нас наша ціль буде верхній лівий ромб на мішені.
Я сподіваюся, друзі, вам видно результат. Досить щільна кучність, пробої лягли дуже недалеко одна від одної. І мені здається, що ці патрони дійсно підходять для того, щоб стріляти ними на більшій відстані. Спробуємо ще ось такий патрон, який виробляє фінська компанія Lapua. Він називається Polar Biathlon. І саме такими патронами стріляють стрільці-біатлоністи. 5 патронів Polar Biathlon. Чудова кучність. Потенційно, я думаю, цей патрон здатен не більше, тому що один невеличкий відрив від основної групи на мішені – це може бути тому, що ми зробили всього 5 пострілів таким патроном. Насправді, коли спортсмени випробовують різні види патронів, то зазвичай стріляють більшу кількість для того, щоб ствол гвинтівки встиг набрати саме таке забруднення, яке характерне для куль, які використовуються у цих патронів. Це важливий нюанс, який відрізняє, приміром, малокаліберну гвинтівку від гвинтівки центробойної. Хочу зауважити, що мене надзвичайно радує спусковий механізм. Оцей Target Accu Trigger, цільовий спуск на даній гвинтівці. Але більш детально я про це розповім трошки пізніше, коли закінчу відстріл гвинтівки на купність. 5 патронів, Lapua Midas Plus, дистанція 50 метрів. Ромб номер 4. Відстріл закінчено. І, як на мене, також чудові результати. Ви бачите, досить характерна картина. Перший постріл трошки відривається від основної групи, тому що новий тип патронів трошки по-іншому летить із ствола. А потім, коли вже ствол освинцюється і, відповідно, набере саме той необхідний вид забруднення під цей патрон, далі усі пробоїни на папері торкаються між собою. Стріляти по паперових мішенях – це, безумовно, корисно, але досить нудно. Тому на 100 метрів ми будемо стріляти по цілях, які будуть реагувати на наші постріли. У даному випадку це будуть не металеві гонги, а інші цілі. Я думаю, ви без будь-яких труднощів впізнаєте їх на мішенній камері. 3 більші цілі, я думаю, що з ними не виникнуть якихось особливих проблем, тому що для дистанції 100 метрів вони досить крупні. А от 3 менші цілі, вони мають приблизно ось такий діаметр, і, відповідно, влучити в них вже може бути непросто. Для того, щоб це зробити, у мене в прицілі, ви можете бачити, є особлива сітка, і на цій сітці є додаткові перехрестя для більших дистанцій, ніж 50 метрів. Тобто 50 метрів тут по центру, далі 75, 100, 125 і так далі. Тобто дистанції у прицілі розмічені. І ця сітка прицільна, вона адаптована якраз для дозвукових куль 22-го калібру. Тому мені буде досить просто перейти з дистанції 50 метрів на дистанцію у 100 метрів. Я просто буду цілитись іншим хрестиком. Ну і що стосується патронів, то ми будемо стріляти саме ось цими патронами SK Long Range Match. Зараз заряджаємось, 10 патронів у магазин. І після цього спробуємо постріляти із нестійких положень, із так званого їжака, з використанням мішка, і побачимо, що у нас із цього вийде. Зауважте, будь ласка, наскільки зручним є роторний магазин саме для таких видів стрільби. Якби це був звичайний коробчастий магазин, він би не давав мені змоги зручно вкласти гвинтівку на мішок. У даному ж випадку жодних проблем. Цівкою та шахтою магазину гвинтівка лежить на мішку, і мені залишається лише закрити затвор, прицілитись і виконати постріл. Пробуємо. Перша ціль – крупна блакитна ціль зліва над номером 1. Пробуємо.
Пройшло поруч, але, здається, ціль ще не вражена. Повторимо постріл. Візьму трошечки лівіше. Влучання. Добре. Спробуємо змінити положення. І спробуємо влучити у маленьку ціль. Це буде значно складніше. Влучання. Першу ціль вражено. Це не може не радувати. Давайте пошукаємо ще яке-небудь цікаве положення для стрільби. Наприклад, ось із цього виступу на їжаку. Суть цієї вправи полягає в тому, що стрільцю має бути незручно виконувати прикладку до гвинтівки, виконувати постріл, але тим не менш це дозволяє навчитись виконувати постріли точно навіть в таких непростих умовах і потім на змаганнях показувати ці результати на час. Крупна ціль номер 2 блакитного кольору. Постріл. Влучання. І спробуємо з цього ж положення вразити другу меншу ціль. Бачив, як куля пройшла трошки правіше нашої цілі. Спробуємо повторити постріл. Для цього я буду цілитись лівіше і трошечки вище. Ось так. На жаль, знову безрезультатно. І спробуємо втретє. Все-таки цілі такого розміру занадто маленькі для дистанції у 100 метрів, для впевненої стрільби з нестабільних положень. Але і нарешті влучання. Друга найменша ціль знищена, і у нас залишилось 2 цілі. Спробуємо зробити це із зовсім нестабільного положення. Ось таким чином із похиленої ноги їжака. Для початку більша ціль. Очікувано влучання. І залишається остання найменша ціль. Нагадую, вона має зовсім невеличкий діаметр, десь менше 3 см. Ось так, прицілимось. Ні. Я побачив, як ціль захиталася в прицілі, і мені здається, ми в неї навіть влучили, але краєчком. Треба все-таки добити. Влучання. Нарешті всі цілі знищено, і у мене є кілька коментарів з приводу нашої сьогоднішньої стрільби. Як бачите, гвинтівка стріляє досить точно. І насправді запорукою влучної стрільби із нестабільних положень саме і є жорстке шасі, виконане з алюмінію виробництва MDT. Тому що, якби це була гвинтівка у звичайній ложі, то в залежності від того, як розподіляються зусилля стрільця при її утриманні, наскільки сильно він торкається щокою, наскільки сильно він впирається плечем, наскільки сильно він тримає руками і в якому місці, від усього цього буде дуже сильно залежати точка влучання при пострілі, особливо на дистанції 100 метрів. У даному ж випадку при стрільбі з нестабільних положень точка влучання залишається майже на місці. І це говорить про те, що саме така зброя відрізняється дуже гарною стабільністю бою. Вправу, яку ми тільки що виконували, можна зустріти на турнірах з PRS, але є ще один стиль спортивних змагань, який мені цікаво було б випробувати із цією гвинтівкою. Це стрільба на великій відстані. І тому зараз ми будемо встановлювати наші, знову-таки, реагуючі цілі на дистанціях у 200, 250 та 300 метрів. І спробуємо постріляти в них. Але уже із стабільного положення, я думаю, це буде положення лежачі. Сьогодні у нас 3 цілі блакитного кольору на дистанціях 200, 250 та 300 метрів. Я думаю, ви бачите їх на мішенній камері. І наша задача спробувати їх вразити. Ускладнюється ця справа тим, що до нас наближається гроза. Я думаю, ви це чуєте. І тому зараз буде дуже непроста вітрова обстановка в полі.
Тому, не відкладаючи надовго, беремося до справи і для початку прицілюємось у першу ціль, яка знаходиться на дистанції 200 метрів. Синя пляшка над номером 2, до неї чітко 200 метрів. І як бачите, в моєму прицілі є відмітка, нижній стовпчик, навпроти нього вказано дистанцію 200 метрів. Тому прицілюватись у цю ціль я буду саме таким чином. І давайте спробуємо виконати перший постріл, уважно дивлячись, куди саме полетіла куля. Так, поки що результату немає. Спробуємо трошки вище прицілитись, продовжуємо стрільбу. Я чую звук від падіння кулі, але, на жаль, зовсім не бачу місця, куди вона влучає. Спробуємо ще раз. Так, ось тепер, здається, я побачив слід від влучання кулі. Трошечки лівіше моєї точки прицілювання, тому я скоригуюсь і буду стріляти ось таким чином. І ми маємо перше влучання. Наша ціль фонтанує. Це значить, що ми все зробили правильно. Як бачите, невеличкий вітер вже здуває кулю відчутно в лівий бік. І зі збільшенням дистанції він буде посилюватись. Тому мені, напевне, знадобиться дозарядка, а між тим я хочу зауважити, що для стрільби на більшій відстані у мене немає відміток на сітці прицілу. І тому прицілюватись доведеться, що називається, трошки навмання. Або ж робити винос точки прицілювання не зовсім типовим чином для більшості стрільців. Отже, дистанція до цілі 250 метрів. І для першого пострілу я спробую прицілюватись, ось приблизно ось таким чином. Але, враховуючи попередні результати, беру трошечки правіше від центру цілі. Дивимось. Не побачив. Спробуємо ще разок. Чую лише звук від влучання кулі. Спробую трошечки підняти точку прицілювання приблизно ось таким чином. О, дуже близько від нашої цілі. Будемо сподіватися, наступний постріл буде успішним. Нам фонтанує наша друга ціль на дистанцію 250 метрів. І залишається найскладніша ціль у 300 метрів. Основна проблема полягає в тому, що я не зможу стріляти по ній виносом, тому що зона, яку я бачу в оптичний приціл, вона вже майже закінчилась на попередній дистанції. Тому мені доведеться зменшити кратність прицілу і після цього знову шукати поправку для стрільби на дистанцію 300 метрів. Я сподіваюся, що це буде не складно, але зараз побачимо за результатами. Поки що дозаряджаємось. Так, магазин приєднано. І зараз у мене на прицілі кратність 9. Ціль, як бачите, зовсім маленька, здається, на такій кратності. Як бути у випадку, коли у вас немає поправок для стрільби на такі дистанції? Дуже просто. Треба виконати так звану польову пристрілку. Тобто вам потрібен чистий ґрунт, чиста ділянка піску або землі, або ще чогось, на чому ви будете добре бачити точку влучання вашої кулі. І на цьому ґрунті має бути якийсь орієнтир, що-небудь, у що ви зможете прицілитись для того, щоб виконати постріл. Далі ви стріляєте, дивитесь, куди влучає куля, відповідно вносите коригування у свою точку прицілювання і намагаєтесь зробити так, щоб вона влучила якомога ближче до тієї точки, куди ви цілитесь. Після цього ви вже будете знати необхідну поправку для стрільби на таку дистанцію. Це не завжди можливо, але коли така можливість є, то це один із найшвидших варіантів знайти правильну поправку для стрільби на великій відстані. 300 метрів. Пристрілка по ґрунту поруч із нашою ціллю.
Постріл. Поки що не бачу результату, спробую піднятися вище. Є. Я сподіваюся, ви також помітили, як осипався ґрунт у місці, де влучила куля. Тепер я запам'ятовую, де це місце знаходиться на сітці мого прицілу і намагаюся цією ділянкою навестись на нашу 300-метрову ціль. Пробуємо. І ми маємо влучання, друзі. Не з першого пострілу, але з першої спроби. Цікаво, що куля пробила пляшку, але не зрушила її з місця, тому що енергії кулі вже не вистачає, щоб її збити зі стійки. Друге влучання також десь поруч. Після ще одного влучання ціль захиталася, але знову ж таки не впала. Ну, але тим не менш, як ви бачите, на 300 метрів із гвинтівки Savage B-22 Precision патронами Long Range Match, використовуючи приціл компанії Hawk, цілком можна результативно стріляти по цілях такого розміру. І ми впорались навіть швидше, ніж до нас прийшла гроза і відповідний грозовий фронт з усіма його негараздами. Ще одна модель малокаліберної гвинтівки Savage, яка у нас сьогодні з собою. Гвинтівка Savage A-22 Precision Titanium Blue. В даному випадку це гвинтівка напівавтоматична. Бачите, вона самозарядна і, відповідно, вона буде самостійно заряджати патрон, досилати його у патронник і виконувати стрільбу із такої гвинтівки можна просто натискаючи на спусковий гачок. Всі особливості, про які я розказував до попередньої моделі, вони зберігаються також і тут. Це цільно-алюмінієве шасі виробництва MDT, це система налаштування прикладу, це роторний магазин на 10 патронів. У неї такий самий товстий матчевий ствол довжиною 18 дюймів. На ньому також виконана дулова різьба, на яку можна встановити саунд-модератор. Ну, в даному випадку я цього не робив. Єдиний ще нюанс – це спусковий механізм. На напівавтоматичних гвинтівках Savage не ставляться спускові механізми типу Target Eco-Trigger. В даному випадку це простий Eco-Trigger, який працює так само, але зусилля спуску тут все-таки трошечки більше. Тому, відповідно, це також потрібно враховувати при виборі. Напівавтоматична гвинтівка Savage A-22 Precision. І багато хто зі стрільців вважає, що напівавтомати не бувають настільки ж точні, як болтові гвинтівки. Якийсь час і я також цьому вірив, але вже кілька разів довелося переконатись у тому, що насправді це не так. І напівавтомати можуть стріляти дуже точно. Але давайте перевіряти. У даному випадку у мене приціл із меншою кратністю збільшення. Це також приціл виробництва Hawk Optics, але кратність тут усього 9Х. І на гвинтівці немає саунд-модератора, тому на мені мої активні навушники. Для початку пристрілочка і стрільба на кучність по мішені на 50 метрів. І перший патрон, яким ми будемо стріляти, це SK Long Range Match. Я дуже сподіваюся встигнути, поки мішень іще не розмокла і буде видно на ній сліди від влучань. І пробуємо. Так, п'ятий постріл трошки відірвався від основної групи, і в принципі вона лягла не зовсім туди, куди я розраховував. Доведеться ще раз трошки підкрутити приціл, але, як на мене, то кучність цілком задовільна для цієї гвинтівки. Давайте спробуємо патрон іншого виду, Lapua Biathlon, і будемо стріляти по ромбу номер 3. Я сподіваюся, що цього разу влучання будуть ближчі до центру моєї цілі. Вносимо коригування. І пробуємо продовжувати стрільбу, ромб номер 3.
Перші 3 постріли пройшли надзвичайно кучно, майже в одну дірку. 4-й, 5-й пішли трошки вище. І насправді ось інколи така поведінка для напівавтоматичних карабінів характерна. Але я хочу зауважити такий момент, який, як мені здається, дуже сильно впливає на результати стрільби. Це якість спуску на даній гвинтівці. На жаль, акутригер, який встановлений на напівавтоматичній гвинтівці, не можна навіть порівнювати із цільовим спуском, який встановлено на гвинтівці болтовій. Він значно важчий, значно менш прогнозований. Вимагається відчутне зусилля для того, щоб його витиснути. І, відповідно, це також може впливати на результати нашої стрільби не менше, ніж робота автоматичної системи перезаряджання гвинтівки. І тому давайте зараз спробуємо. У мене на дистанції 100 метрів є 4 реагуючі цілі. Я споряджу магазин патронами СК Long Range. І давайте спробуємо вразити їх якомога швидше за найменшу кількість часу. 10 патронів, 100 метрів, 4 цілі. Засікайте час. Всі цілі вражено. Тепер тільки дострілюю деякі з них. Просто тому, що, як на мене, це досить весело. Ну, ось так от виглядає стрільба із напівавтоматичної малокаліберної гвинтівки. Навіть якщо ви не влучаєте першим пострілом, то наступними, напевне, влучите, тому що у вас чималенький запас пострілів у роторному магазині. Сьогодні ми з вами дуже коротенько познайомились із досить цікавими екземплярами малокаліберних гвинтівок виробництва компанії Savage. Гвинтівки носять назву Precision. Ця називається B-22 Precision, ця називається A-22 Precision. І це не дарма, тому що Precision англійською означає точність. Мені особисто надзвичайно сподобалась ось ця модель B-22 із повздовжньо-ковзним затвором, із спортивним спусковим механізмом Target Accu-Trigger. Мені здається, що у цієї гвинтівки є чудові перспективи у спортивній стрільбі в нашій країні. І з розвитком стрілецьких видів спорту з малокаліберної зброї, напевне, досить багато стрільців почнуть звертати на неї увагу. Тому що PRS, стрільба з нестабільних положень, стрільба на точність, бенчрест і навіть стрільба на великій відстані, як бачите, всі ці задачі цілком, так би мовити, по плечу цій гвинтівці. Що стосується напівавтоматичної гвинтівки А-22, то я абсолютно впевнений, що така гвинтівка може показувати чудові результати у спортивних змаганнях в класі напівавтоматів, для яких вона, власне, і створена. А також із неї можна виконувати чудову розважальну стрільбу. Я дуже радий, що ми вчасно встигли завершити нашу програму. Тільки-тільки починається дощ, нас нарешті накриває грозою. Але на цьому наше знайомство із гвинтівками А-22 та Бі-22 Precision, гадаю, можна вважати закінченим. Друзі, це була програма «Зброєва школа», її вів для вас Тарас. Програма була підготовлена компанією «Ібіс. Зброя та рибальство». І незважаючи на будь-які примхи погоди, рівно за тиждень чекайте нас на телеканалі Трофей. Влучних вам усім пострілів і до нової зустрічі! Чорний пірат. Найкращі балансири ручної роботи, що зроблені для водойм України. Аеродинамічна форма зменшує опір під водою і робить гру максимально реалістичною. Надгострі гачки підвищують результативність засікання. Оптимальні розміри для ловлі сома, щуки, судака, форелі та окуня. Широка гра дозволяє обловити набагато більшу площу. Набір балансирів «Чорний пірат» – кращий подарунок у новому році за фіксованою ціною. Справжні балансири в упаковці, що захищена голографічною стрічкою. Не дай себе ошукати. Остерігайся підробок.
Дивіться ексклюзивно на телеканалі «Наука» цикл програм «Місія здійсненна». Коли здається, що все втрачено, все-таки щось іще можна врятувати. Майстри аварійно-рятувальних робіт відповідають на найсуворіші виклики при ліквідації морських лих і катастроф, черговий раз доводячи перевагу інженерної думки. Iron Fish. Сила наполегливості, зважена розсудливість, стійкість до випробувань, невичерпна міць. Турнір Iron Fish. Сила, розсудливість, стійкість, міць. За результатами жеребкування команди зайняли наступні зони та сектори. А1 – ZT Feeder Team, А2 – Geofish, А3 – Garage, А4 – Great Fishing RV, А5 – Mad Cats, А6 – Family, А7 – Е95. Команди в зоні Б розташувалися наступним чином. Б1 – Стара Ондатра, Б2 – Sound Squid, Б3 – ДКК СТЗ, Б4 – Sly Anglers, Б5 – Feeder Strike, Б6 – 2 Кабана, Б7 – Airhook. Переходимо до зони С. С1 – ZT Feeder Team 2, С2 – Трофей, С3 – Feeder Fishing Funds, С4 – CNR Fishing, С5 – Marlin, С6 – Anglers, С7 – 2 Карася. В фінал попали 21 команда, озеро Кунка, гарна досить водойма. Попали в крайній сектор, надій було більше на нього, досить непростенький. Що вразило, саме більше сподобалось, ця водойма сподобалась, нова. Вона, скажімо, така більше під якраз цей формат турніру, під флетфідер, такий англійського стилю, досить гарна водойма. Саме більше за цей рік сподобалась Кунка. Бікфіст цього сезону 13775, це якраз тут. Ну і подяка, звичайно, як завжди, організації
турніру і каналу Трофей, все на Вищу Рівну. На цьому етапі ми взяли чорний амур. Ну, ми ще не ловили його, скажімо, навіть вживу його не бачили, чорного амура. Тут взяли. Це, по-моєму, мій перший чорний амур на Айронфіші. Гарний досить. Познайомилися, надіюся, будемо ще їх ловити. Пару водойм в Україні є, де вони водяться. Ну, вчора в день так на загальному трошки були моментами провали, ну, але так ловили. Що могли, то ловили. Ніч слабенько. Надіємося, зараз ще включиться, бо боротьба йде в зоні за призові місця. Схожа на на черепаху. Ні, та яка риба? Звідки тут риба? Середина озера, яка тут може бути риба? Риба отам, в крайньому секторі риба. Ну що, друзі, і знову CNR Fishing, знову Iron Fish і нарешті фінал. Ми до нього дісталися на 7-му місці, але я маю надію, що то не наша планка в цьому році, тому працюємо. Водойма Кунка дуже цікава, ми тут були 2 тижні тому. Були на змаганнях, змагання були дуже цікаві. Тут є рибка вагою у більшості від 2 до 3 кг. І гарна навіска реально крупної рибки, тобто там 10+. Амурчики гарні, коробці. В цьому сезоні якось вдача була не з нами, і ми на бікфіш не потрапляли, ну і так і сектора були такі, скажімо, більше на кількість, ніж на якість. Ми знаходимося в 4-му секторі від краю, тобто це 4. В принципі, непоганий жереб. Звичайно, хотілося бути поближче, бо в нас тут звуження, але все рівно дуже цікаво, бо всі суперники сильні, всі суперники в топ-21, тому, звичайно, дуже цікаво. Я думаю, що боротьба буде до останнього. Дуже хотілося втрапити в той С7, бо він магічний, бо він крайній. Так, в цьому, бачите, яка сильна рибка. Ой-ой-ой-ой. У нас саме сектори 13-14, вони нові, тут не ловили рибу. І 15-й також. І тому дуже цікаво, бо не знаєш, чого очікувати. Але бачимо, що тут точно жила рибка крупна, тому що ми її зловили. І я думаю, що ще грубу рибу ми побачимо. Головне, що ти ловиш тут оцю рибку спортивно, і в якийсь момент приходить отака гарна вже рибулька побільше. Богдан у нас на підсаку. Бачите, в нас один з декількох секторів, де треба використовувати вейдерси. Де можна їх використовувати? На більшості секторів у водоймі їх використовувати нереально. Треба за рибкою кожною ходити в воду. Ви дивитесь, вона дуже сильна, підійматися не хоче. Треба постійно її потрошку тримати і намагатися брати у воді. Теж супер, що можна тут рибку ловити як на дальніх точках, так і тут дуже гарно працюють такі реально ближчі точки. Типу там 15 метрів, 20, 25, 30. Тому тут цікаво буде і просто приїхати на риболовлю, всі умови є.
І тому дуже цікаво. Job well done. Єп. Так що ця коротенька історія закінчиться таким непоганим коробцем. Він не дуже великий, але гарний. Така якась п'ятерочка. Такий жовтенький. Дуже гарна рибка. Хвостиком знизу і сіреньким зверху. Всі, хто не займається спортивною риболовлею, ну і ловлею карпа, завжди питають, як там гачок не ковтає риба. Все дуже просто. Оснасточка завжди, точніше насадочка завжди окремо від жала і зроблена так, що вона розвертається. І завжди гачечок розвертається, він впивається завжди в губу. Ми зараз рибку вчепимо і вона буде чекати наступного зважування. От такі справи. Так що, надіюся, в наступному році знову відвідаємо цей прекрасний турнір, щоб була можливість половити таких прекрасних рибок. Так що до зустрічі в новому сезоні. Па-па! Команда «Марлін» здивувала всіх учасників, спіймавши коропа неймовірної ваги – 17 кілограмів 575 грамів. Цей захоплюючий улов став новим рекордом в номінації «Big Fish». Учасники встановили його, продемонструвавши високий рівень професіоналізму та витривалості. Вони отримують бонусний бал та стають головними претендентами на перемогу в цій номінації. Як ти його витягував? Та нормально, спокійно, як тузика. Добрий день. Слава Україні. Ми команда «Марлін». Приймаємо участь вже другий рік поспіль. Знаходимося зараз на фінал батлі. Озеро Кунка. Молоде озеро. Але на перспективу я вам скажу, що буде дуже хороший водойом. Рибка теж файна тут, хороша. Ну так, ще як вони починають його розкручувати, цей водойом, я думаю, що рік-два і він буде хорошим конкурентом іншим озер. Приймали ми участь в 4 етапах. В 4 етапів ми попали до фіналу. Перший у нас був етап – це Підкова, потім був Доброгостів, Карпич і Прилбичита, менше з тим. Що розказати про даний водойом? Ми тут вперше, ні разу ми тут не були, фактично нічого не знали. Вийшло, що попали ми зараз в сектор С5. Це майже край водойми, за нами ще 2 сектора. По рибці, що можемо сказати? Рибка клювала активно, не знаю, як всі, сусіди теж ловили. Зліва, справа, крайні. По зонах там, по-моєму, Б-зона щось теж трошки слабенько, не знаю чому. Зона А там теж підловлювались. Ну, але на другу ніч, вже по сьогоднішніх результатах, було видно, що трошки попідловлювались люди. Рибка, може, зайшла на точку. По рибі фактично стандартно клює тут такі карпіки 2,5, від 2,5, 3, 4, 5. Між ними проскакує там 7, 8, ну і десятки, 12. Ну, нам вдалося цього разу. Товариш, напарник мій виложив наш Big Fish на даний час в водоймі. Це його вага 17 550, а? 575. О, 17 500, бачите, він краще знає, бо він його ловив. Рибка була дуже така
Ну і гарна. Ну і ще ми, крім того, ми взяли поза 10, 11 мали, да, рибку? 11, потім десятки. Є тут, кажуть, що і багато, але чомусь, напевно, я так думаю, цей карпік мелкий, 3-кілограмовий, не дає просто в крупній рибі клювати. Десь між тими всіма рибками може заскочити і хороший екземпляр. Годувалися ми, звичайно, ну так стандартно, бойл, зерно, пелець різної фракції. На першу ніч дуже було мало часу, у нас старт був 6 години, кормитися дозволено тільки до 7 вечора. Тому година часу, ну, фактично дуже мало, щоб вже тим більше, що зараз скоренько темніє, то... Ну, нам не хватило, бо в нас перше клювання було 6.07. Так, в нас зразу почало... А в 6.15 у нас вже було 3 клювання і 2 риби. Так, 2 риби, і тому або ловиш і кормиш, і ми там, ну, всипали, можна сказати, як для нас тут, ну, то трошки багато чого, але хотілося б краще, щоб завести точку. Ну, вночі ми підгодовувалися бойлом. Тільки варіонкою. Так, тільки варіонкою, пиліка ми не використовували, кормилися з кобри. Ну і на другий день теж все по старій схемі. Сипеш, ловиш, сипеш, ловиш, сипеш, ловиш. Як бікфіш по виважуванню був? Та як стандартна риба, в принципі, ну тут ми замітили вже по ходу рибалки, що менший карп він більш активний, більш дає адреналіна, бореться, ти до останнього не знаєш і віриш, що то є велика риба. А велика риба йде плавно, не спішає. Ми давить так. насправді побачили тільки вже, коли її підняли майже під берегом, як підсачили, побачили хвоста і зрозуміли, що... А я її запихаю в підсак, а воно зайшло тільки половина. І все. І тут флет вилітає. На берег. Просто вона випльовує, не знаю яким чином, але випльовує на той флет і так пів карпа в підсаку, пів карпа ще в воді. Ну, Саша кричить, давай, черпай. І я руками якось його туди, ну, коротше, затолкали. Так, обідно, сусіди мали перед нами бікфіша, в них був, по-моєму, 15 чимось кілограм. Теж хороша риба. Ну, вийшло так, що до нас приплила ще більше. Ще більше, так. Ну, і кажуть, що тут є поза 25, ну 25, по-моєму, є риба, не знаю, одна вроді, чи там скільки говорять, 20-ки, 19 тут є. Бікфіш нас клюнув на насадку оранжевого кольору. Флет у нас був тигровий горіх. Ну, як взяти мінімальний аналіз, то правильність, мабуть, була саме перша це точка. Правильна точка, а там уже по ходу, що кинеш, то і буде. Ну так, Вадиме, вибрати правильний дистанс, бо тут є оцей край озера, його недавно тільки почистили. Дуже багато ще під дном є, дуже лишилось корінь. Під тим берегом, якщо розібратися, там камні, зацепи, виходить, ми не йшли ту бровку на тій дистанції, виходить покльовка, де клювання, і після того потрібно зразу піднімати ближче до гори, тому що якщо пробувати там боком, він зразу давить, він залазить іменно в ту цепу. І коли ти вже виваєш, чуєш, як він проходить через ті всі корні, дерева. За 2 суток ми вже знаємо, де що. Чиститься, і я думаю, що дно буде чистеньке і буде гарно. Не знаю, по глибинах ми не скажемо, що тут, бо глибин ми для себе не вимірювали, бо нам це не було потрібно. Бажаємо всім командам мирного неба. Скоріше, щоб закінчувалася ця війна. Хочемо подякувати захисникам Збройним силам України, що дали нам можливість провести турнір. Подякувати організаторам того турніру, телеканалу Трофей, за організацію такий чудовий турнір, де можна гарно порибачити, позмагатися. В фінал попали дуже сильні команди. Всім мирного неба, слава Україні! Слава Україні, дорогі глядачі! Ну що ж, промайнуло 3-те планове зважування, триває досить міцна боротьба і інтрига до останньої хвилини. Тому хочу зачитати вам результати. Зона А. Перше місце посідає команда Family з вагою 75 кг 300 грамів.
Друге місце посідає команда Медкетс із вагою 54 кг 525 грамів. Третє місце займає команда Гараж з вагою 52 кг 50 грамів. Переходимо до зони Б. Перше місце займає команда Airhook з вагою 78 кг 650 грамів. Друге місце посідає команда Feeder Strike з вагою 69 кг 925 грамів. На третю сходинку піднялась команда ДКК СТЗ з вагою 62 кг. Переходимо до зони С. Хочу зауважити, що дуже така напружена боротьба триває за перше, друге, третє місце в зоні, адже там лічені кілограми, грами, які відділяють одну команду від іншої, тому інтрига тут залишається до останніх секунд. Перше місце займає команда Мерлін з вагою 222 кг 875 грамів. Друге місце посідає команда CNR Fishing з вагою 151 кг 550 грамів. Третє місце команда «Два карася» з вагою 144 кг 100 грамів. Хочу подякувати інформаційному партнеру телеканалу «Трофей» за підтримки благодійного фонду «Розвиток нашого міста», а також компанії «Профмонтаж», провідному виробнику снастей для вдалої риболовлі, а також спонсору за найкраще четверте місце торговій марці «Імперія м'яса» за смачний бонус. Доброго дня, друзі! Ми на фіналі турніру Iron Fish. І якщо ви подивитесь зліва від мене, це нагадує наші перші айрони, коли ловили всі команди, було багатько мішків і було багато команди у наших суддів. Рибка клює, всі команди відійшли від нуля, всі команди підлавлюють, риба різного розміру. Була риба і 15, сьогодні була риба новий бігфіш 17 з копійками. Зловила її команда Марлін. Ми теж трішки підлавлюємо. У нас наразі вже закінчуються мішки, ми чекаємо на суддю для того, щоб зробити зважування, звільнити наші мішки, яких у нас 10. Ну, саме цікаве, да? Напевно, можна розказувати секрети. Ловимо ми на дистанції приблизно 20 метрів від берегу. Ви будете здивовані, як це відбулося. Відбулося дуже просто. Ще вчора ми закидали під правий берег, брали рибку, все в порядку, робочі точки, робоче все, але постійно спригувала рибка ближче до берега. Притому не на другій бровці, вірніше від нас першій бровці на 40 метрів, точка, з якої годують всі команди, а саме під ногами. І Боря каже: ой, слухай, от де риба, а ми там ловимо надалеку. Ну, поглядаючи зліва-справа, ми знали, що справа команда у нас ловить на другій брові, на першій бровці там 40 метрів, є ще команди, які ловлять на 40 метрів. Я просто взяв вудку, прийняв рішення підкинути під ноги, там, де спескується риба, і ловити рибу там, де вона зараз є. Тим паче, враховуючи, що вітер якраз надуває на наш берег, тобі ж він такий косий вітер в берег і в хвіст. Ми отримали покльовку, яке було наше здивування через 15 хвилин. Ввійшли в ніч, половили трішки вночі, 6 рибок здали на ранок. Зранку з моєї лівої точки ми так трішки умовно поділили, кому що подобається. Я став зліва, у мене напротив є дерево, там таке красиве, цікаве, я з ним працюю, там є корінчики і все, що мені подобається. І у Борі теж цікава точка, але про неї він, напевно, розкаже сам. Дивлячись на Борю, взяв вудку, думаю, комусь з нас треба приймати це рішення, відчайдушно кинув під ноги і зловив рибку. Потім пройшла ніч і день. Вдень зранку почався суперово, 9200 з копійками зайшла чудова рибка, яка моментально нас вивела на 4-ту позицію, ми були на 5-й. І потихеньку почався якийсь спад в клюванні. Прокльовувалась рибка, ми бачили клювання, ми бачили розмір рибки невеличкий, але все затухало так само по нашим сусідам, зліва і справа. Тож я знову беру вудку, кидаю 20 метрів від берега, трішки боліків з руки, це взагалі такий нонсенс, і сталкінгом одну, другу, третю, четверту. І як ви бачите, вже у нас, навіть бачите, що там кажу, як ви бачите, у нас забиті мішки, і ми чекаємо на суддю для того, щоб звільнити мішки і ловити далі. А клювання на дистанції 20 метрів – то така краса. Віддай вудку, злетає зі стойок, все, треба швидко реагувати, фрикціон не закручується. І якщо ви мене запитаєте, а яка ж точно дистанція, чи що у тебе там відбувається на дні, а я, чесно кажучи, навіть і не знаю. Я просто беру і кидаю отак от навмання. Тож, іноді так буває. Єдине, що у мене маленький гачок, маленька насадка, у мене пиляща привада, риба, протеїн плаваючий і бейтеч, зеленка, класика, як завжди.
Друзі, добігає кінця благодійний турнір Iron Fish 2023 року, фінал водойма Кунка, і ми з вами закриваємо потреби 59-ї окремої мотопіхотної бригади за підтримки благодійного фонду «Розвиток нашого місця». Тож передаю слово представникам 59-ї окремої мотопіхотної бригади. Дякую вам, хлопці, за ту роботу, яку робите. Це неоціненний подарунок, який ви зробили для нас. Хочу сказати, що ми точно і максимально швидко застосуємо цей квадрокоптер за призначенням. Дякую вам від всіх наших команд, які приймали участь у 2023 році. Дякую велике. Дякую. Збройним силам України. Також хочу подякувати всім, хто долучився до зборів протягом всього цього благодійного заходу, який проходив у 2023 році, за організацію телеканалу «Трофей» та за підтримки нашого фонду. Всі ці донати доправлені до безпосередньої цілі. Протягом цього всього періоду за всі 7 етапів, це 7-й фінал, вже було придбано 3 автівки, передано військовим частинам. Це вже 3-й дрон. Ще були у нас мобільні кондиціонери, куплені, передані на військову частину спецпризначенців. Ще раз окрема дяка кожному, хто донатить, кожному, хто підтримує таким чином Збройні Сили України і Україну взагалі. Слава Україні! І хочу підкреслити, що на цих потребах наша співпраця не закінчується. Благодійний фонд «Розвиток нашого місця» продовжує спілкуватися з кожною частиною, з якою ми взаємодіяли впродовж 2023 року, допомагаючи їм закривати потреби. А ми, звісно, з вами завжди до цього будемо долучаємось і будемо долучатися. Дякую, друзі. Доброго дня, друзі! Благодійний турнір Iron Fish 2023 року добіг свого завершення. Тож команди вже роз'їхалися не по секторах, а роз'їхалися по домівках. А ми з вами підбиваємо підсумки і оголошуємо результати фінального етапу. Перед тим, як оголошувати результати по зонах, хочу ознайомити вас з загальною статистикою. Під час проведення фінального етапу турніру Iron Fish водойма Кунка було зловлено 1 тонну 948 кілограм 350 грам риби. Кількість риби 542. Середня вага риби 3 кілограми 590 грамів. І ми з вами переходимо до призерів зони А. 3-є місце виборює команда з результатом 63 кілограми 150 грамів. Бігфіш команди 9 кілограмів 130 грамів. Кількість риб 18. Команда ZT Feeder Team. 2-ге місце з результатом 65 кілограмів 450 грамів. Бігфіш команди 4 кілограми 530 грамів, кількість риб 22. Команда Гараж. 1-ше місце в зоні А посідає команда з результатом 76 кілограмів 280 грамів. Бігфіш команди 6 кілограмів, кількість риб 21. Команда Mad Cats. Перш ніж ми перейдемо до зони Б, хочу подякувати нашому інформаційному спонсору телеканалу «Трофей». Хочу подякувати торгівельній марці «Профмонтаж» оснащення для ваших вдалих рибалок. Торгівельна марка «Імперія м'яса», що презентували особистий спеціальний приз за волю до перемоги, 4-те місце у загальному заліку. І хочу подякувати благодійному фонду «Розвиток нашого міста» за підтримку впродовж 2023 року в акумулюванні коштів, що були направлені на Збройні Сили України. Переходимо до зони Б. Зона Б. 3-те місце посідає команда з результатом 63 кг 630 грамів. Бігфіш команди 4 кг 600 грамів. Кількість риб 27. Команда ДКК СТЗ. 2-ге місце посідає команда з результатом 74 кг 830 грамів. Бігфіш команди 10 кг 700 грамів. Кількість риб 23. Команда 2 кабана. 1-ше місце посідає команда з результатом 113 кг 550 грамів. Бігфіш команди 12 кг, кількість риб 29. Команда Airhook. Переходимо до зони С. Зона С. 3-те місце посідає команда з результатом 154 кг 180 грамів. Бігфіш команди 13 кг 780 грамів, а це бонусний бал. Кількість риб 40. Команда 2
карася. Третє місце посідає команда з результатом 186 кг 800 грамів. Бігфіш команди 15 кг 630 грамів. Знов бонусний бал. Кількість риб 63. Команда CNR Fishing. І перше місце в зоні С посідає команда з результатом 193 кг рівно. Бігфіш команди 10 кг 250 грамів. Кількість риб 47. Команда Трофей. Номінацію Бігфіш виборює команда з вагою 17 кг 580 грамів. Команда Марлін. І наші переможці. Переможці фінального етапу благодійного турніру Iron Fish 2023 року. Переможці в номінації «Жага до перемоги» найкращим результатом, четвертим результатом фінального етапу турніру Iron Fish 2023 року. Команда Anglers. Від нашого самого смачного спонсора вам кошик з цими смаколиками від компанії Імперія М'яса. Третє місце посідає команда з результатом 100 кг 580 грамів. Бігфіш команди 9 кг 400 грамів, кількість риб 28. Команда Family. Друге місце. Вага 120 кг 330 грамів. Бігфіш команди 9 кг 230 грамів, кількість риб 35. Посідає команда Feeder Strike. І перше місце з вагою, абсолютною вагою 246 кг 800 грамів. Бігфіш команди 17 кг 580 грамів. Бонусний бал. Кількість риб 59. Команда Марлін. Друзі, я всіх вітаю з завершенням сезону 2023. Сподіваюся, що всі ми з вами зустрінемось у 2024 році, у новому сезоні. Дякую всім, дякую вам за те, що підтримували нас, дякую за донати, які робили впродовж всього 2023 року, дякую командам за їх внесок, дякую Збройним силам. Слава Україні! Рибацюги, слава Україні! Нарешті настала весна, птички співають, все дуже чудово. Для рибаків це подвійна радість. Можна половити першу весняну рибку. Сьогодні ми вибрались в таке дуже чудове місце, це низина річки Сула. Од нас тут буквально якийсь, може, кілометр і вже Дніпро починається. Нам по великому секрету сказали, що тут вже почне прокльовуватися, з Дніпра заходить рибка, ворушиться. Що сьогодні у нас вийде? Побачимо далі, погнали готуватися.
По прикормці. Сьогодні попробую кормити 2 п'ятна такі. Перше п'ятно буде у нас така плотвина, повністю плотвина прикормочка. На друге п'ятно положимо чисто на карася попробуємо. Карась лящ, сюди я додав трошки кукурудзки, така крупна фракція прикормки. Так що зараз замішуємо, хай вона настаюється, а ми будемо збирати вже удлище. По удлищах використаю сьогодні одне 3,30 із тестом до 120 грам. І друге попробуємо 3,60 до 140 грам. Ну, я думаю, що далеко не треба кидати. Рибка скидається прямо, ось ми спостерігаємо, що вона прямо під берегом. Дуже цікаво, до речі, і на поплавочку спробувати. Так, що у нас по монтажу? По монтажу у нас інлайн. Банально, просто, на плітку взагалі бомбезно. Так, у нас тут іде отакий от фідергамчик я поставив, в случае щось хороше бахне. І тут поводочок пішов. Заряджаємо зараз опарика і будемо вже нарешті пробувати якусь плотвичечку. Вона скидається просто, вона жде нас. Будемо зараз плотвичку пробувати, а другий вже зарядимо. Більші крючки поставимо, якусь кукурузинку причепимо. Попробуємо карася таки зловити, а то і може якогось сазана. Тут все буває. Перший заброс, я думаю, що і він буде у нас вдалий. Бо рибка скидається, я вже який раз це повторюю, але я не перестаю удивлятися. Порядок. Чекаємо і збираємо другу удочку. Тут покльовка вже. Холоста. Покльовочка була, ну, щось холоста. Значить, перезакинемо. Якраз підгодуємо, соберемо на точку. Поки кормушка падала на дно, я дно вижидав, це була покльовка тільки що. Ну поки не чую, щоб щось тяглось. Походу взагалі не ось. Ну в мене там і крючечки маленькі стоять. Ну, взагалі непонятна ситуація. Так. Ну це не може не радувати. Я вже взагалі так скучив за цією рибалочкою, за фідерною, весняною. А сьогодні погодка така взагалі, повний штіль на воді. Бомба граната, пацани, ребята. Оп. Дивимося, що воно покаже опять. Так, ложимо. І подивимося, що воно зараз буде. Бо щось я не можу поняти. Так. Так. А ось сидить там уже. Так, друзі, знову покльовочка, і тут щось уже сидить, і щось сидить гарне. Ні, пішло. Пішло.
Я щось думав, що вперлося щось. Зайшло. Не пішло, а зайшло. Ну там, слухай, там щось хороше було. Бо зразу такий упор взагалі, я думаю, побачили, да, по цьому поудлищу, що упор був хороший якийсь. Може крючечок тут малий, до речі. Зараз треба по-бистрому просто собирати, я не співаю ще собрати друге удлище. Зараз собрати друге, поставити туди хороший крючок і пробувати вже щось ловити хороше. Я навіть не перенаживляю зараз. З цим самим опариком туди і закидаю. Глибина хороша. Опять поклевка. Просто плотва, походу, вже підійшла на корм. Опять покльовка. Ну якісь взагалі такі пасивненькі покльовки. Легесенькі. Давай попробуємо ще раз. Поки що стягнеться, чувствую. Важче йде. Подивимося, чи воно не зайде, поки докажемо. Щось є, щось тягне. Да, оце, походу, нам сьогодні зробить погоду сьогодні. Ну, це ж перша весняна рибка. Куди без цього? Гарнюнька. Хай переводить більших тільки. Ну що, у нас ще й отак риба ловиться. Під бороду. І, до речі, я сьогодні на рибалці не сам. Зі мною хлопці. Цю ми випускаємо, до речі. Погнала. Щасливо. Зі мною сьогодні хлопці, мої брати. Вадим, привіт. Привіт. І Рома. Привіт. Так що будемо рибачити сьогодні втрьох, пробувати. Ну а я що? А я не закидаю друге удлище. Я просто не встигаю. І зараз, мабуть, у мене тут 80-ка кормушка. Вона, в принципі, велика. Я вже загодував кормушок 4, я вже положив. Зараз почеплю якусь маленьку, грам 30-40, щось таке, і буду пробувати на неї ловити, щоб не сильно загодувати. І думаю, що буду укрупняти насадку через те, що це просто жесть. Оця мілочуха, зараз вона пішла, до речі, люди, виїжджайте, вже почалося. Довгоочікуване наше... Так, щось фрикціончик дуже сильно відпустив. Ну просто це пулемет. Я не знаю, якщо буду перев'язувати на крупніший крючок, ставити якусь кукурузу,
нас тут поруч строїтельні роботи трошки йдуть, так що я не знаю, як мене чуть буде, вибачаюсь відразу. О, вона навіть зайшла. Дуже хорошо. Ще один заброс із цим крючком. І я кажу, буду перев'язуватися, буду укрупняти наживку. Я вже плотвинну прикормку взагалі відставив, я не хочу нею закармлюватися, може зараз хтось на крупнішу прикормку підійде, цікавіше. Ну, я сумніваюсь поки. Просто із заброса, глянь. Ну, після зими це кайф, я вам скажу. Ну, після десятка таких покльовок хочеться вже щось крупніше. Я поки навіть садок не ставлю, бо нема чого забирати реально. О, і це зайшла. І хорошо. Ребята, тут даже в мене корм не встигає випасти з кормушки. Поки кормушка падає, йдуть покльовки. Зараз ставляємо карасьовий гачок. Надіваємо кукурузинку. І подивимося, що з цього ще вийде. Так, друзі, поставив ще величенький крючок карасьовий. І сюди от таку от кукурузу поставив. Надіюсь, що щось воно нам краще покаже. І смикає просто із заброса. Опять поклюв. Да, якась мелочуха, бо вона навіть не дотяглась. Крючок тепер великий. І я, мабуть, поки що перестану трошки годувати. На якийсь час. У нас тут двері пливуть. Так, друзі, тут уже щось у нас цікавіше. Тут щось цікавіше вже йде у нас. Я ревки щось взагалі не чую. О, есть стрелки, есть, да, иде. Ой, хорош, щось таке. Іди до мене. Карась, да? Карась, за сраку пійманий. Вибачте на слові. Зараз, підожди, підніму його.
Ну що ж, і по карасю ми відкрились, виходить, в цьому сезоні. Хай за 5-ту точку ми його зловили. Ну, значить, він тут є. Пора ставити садочок. Таке вже цікавіше. Ось такий от перший карасик цього року. О, тут щось хороше опять. Фрикциончик работает. А на этом фидергам можно форсировать. Что себя вроде. Подивимося. Або плотвинка. Ой, надавлює гарно. Не, ну, рибалка, я вам кажу просто. Що погодка класна. Що клює? Ух ти, давай, а ну йди сюди. Знов карась чи що? Чи що там у нас? Да, карась знов. О, диви як надавив. Да, я сам. Знов карасик. До речі, черв'ячок опариш. І все чинно, все гарно. Продовжуємо рибалочку. Ой, хорош. Дядьки тягнуть таке коробчичка. Так не зійде, подивимось. Густерочка вообще у нас сьогодні частий гость. Тільки розмір, звісно, така собі. Більше все, що вона там косяками вообще збилась. На пучок опарика взяла. Ось така. Щось тягнеться. Сопротивляється вроді так хорошо. Ну подивимося, там може бути просто якась бойова плітка. А може бути і бойовий карась. Ну для карася щось слабо. Що у нас? А, бойова плітка. Опа. На опарика. А з черв'ячком не хочу щось брати. Бутерброд. Чи льоска якась?
Ось така плотвичечка. Я думаю, що таку ми візьмемо. На засолочку піде. Так, щось. Блін, ну зайшло вже ось. Я взагалі не розумію. З крючками вже експерименти були. З поводками були. З кормушками були. Щось ми робимо не так, або не хоче риба чіплятися так, як треба. Так, зараз подивимося, що тут хлопці наловили. Борсаються. Нормас? Ну що, рибаці, будемо завершувати нашу рибалочку. Така чудова у нас вийшла. Виїжджайте, пробуйте. Уже починає прокльовуватися весняна рибка. Так що до нових зустрічей. Пока! Подобається дивитися про полювання та риболовлю? Тоді групи «Трофей» на Фейсбук та Інстаграм саме для тебе. Заходь, реєструйся, завантажуй фото, бери участь у конкурсах, отримуй цінні призи. І тебе гарантовано побачить вся Україна. Почекай, а то уйдет. Пошла! Давай. Красава! Вот это да! Вот это рыба! Ребята, ставьте лайки. Ти вже знайшов телеканал «Трофей» на YouTube? Заходь та підписуйся. А якщо раптом пропустив улюблену програму, зможеш швидко відшукати її на нашому YouTube-каналі у форматі HD. І, звичайно, не забудь про портал телеканалу «Трофей» – trophy.tv. Всеукраїнський календар змагань на будь-який смак, реєстрація, розклад. З ними ти завжди будеш в курсі актуальних подій світу полювання та риболовлі. Приєднуйся, знаходь нових друзів і ділись своїми трофеями. Фейсбук, Інстаграм, Ютуб і портал телеканалу «Трофей» – це те, що об'єднує всіх, для кого полювання та риболовля не просто захоплення, а спосіб життя. Заходь, дивись, підписуйся. «Трофей» – телеканал твоїх перемог. Через гори і долини їде ровер з України. Їде ровер з України, на ровері людини, тато, мама і дитя, мандрівне видно життя. Веломандри навколо світу однієї української сім'ї. Дивіться вже скоро на телеканалі Тера.
що, нормально. Пацани на 0 погнали. Скільки мисливців воює у лавах Збройних сил України, достеменно невідомо. Та гадаю, що подібною статистикою ніхто і не переймається. Але мені у контексті суспільних суперечок завжди хотілося відстоювати думку, що мисливство – це справа справжніх чоловіків, котрі здатні поєднати у собі чимало шляхетних рис. Саме про такого мисливця з козацького роду Шкварець хочу розповісти у цій телепрограмі. Вот это моя красавица Виктория. Сегодня подцепили бревно. Молодых привезли, то я с утра их организовал. Вот это она такая красотка. И вот наша основная проблема. Въебал осколок в эту звездочку ведущую. И теперь с ним спадает гусянка. Вот такие у нас дела. Як вам робота? Слава Україні. Героям слава. Що там, порядок? Да. У нас заебіться. Слава Україні. Героям слава. Україна понад усе. По нам лупит танчик, а мы углубляемся. Да, Марьян, посмотри на меня. Самый глубокий окоп. Я стою в полный рост. Одна бойница. Там вон вторая бойница. И мы улучшаемся. Прошу. Прошу пані до корита. У серпні 22-го року з Віталієм Шкварцем я зустрівся у його рідній Єлизаветівці. Дивлюсь на оріль і згадую полювання, рибалку в дитинстві. І це ж все починалося, всі мої навики з цієї річки, з річки Оріль. В цьому році полювання закрито, тому у нас полювання йде на рашистів. Ну, ця війна застала мене в Польщі. Останні 4 роки я працював водієм і, дивлячись на ці всі події, кожен день вирішив для себе повертатися на батьківщину та ставати на захист. Люди кажуть, і Стецько, і Дурачок, то ж то приїхати з Польщі на війну. Це вже взагалі різні ж люди. А він каже, а хто як не я? Ну правильно ж. Ото так. Так що хто тікає, хто їде, то так, що це я вам це скажу. А що ви йому сказали, як приїхав? А що я йому скажу? Синок, це твоє рішення. О, все може бути. От, ну, наприклад, не приїхав, а він же ж там в дорозі. А що случиться? А якби поїхав, цього б не було. Так чи ні? Так. Ото так я сказала. Як ти рішиш, так і буде. Це все твоє. А в душі, звісно, душа кричить. Кричить, якби не їхав. Їхав і не їхав. І, в общем, я сама не знаю, як його правильно. Ви поняли мене? Ото так. Коли прийшов до воєнкомату, спитали мене, де я хотів би проходити службу, то я їм одразу ж відповів, що мене треба направляти тільки до головорізів. Ну, так я до головорізів і попав, в 25-ту бригаду десантно-штурмову. Це самий ноль. 3 неділі нас готували. Ну, готували, це так сказано, дуже сказано готували. Постріляли і вперед. Приїхали до Бахмута, з Бахмута нас кинули під Лисичанськ на
нафтопереробний завод. Ну і там ми ходили на зачистки. Зачистка. Сказали, там буде 10 одиниць техніки, а коли ми туди прийшли, там їх вже було більше 100. Танки, БТРи, ну, все, що можна було. І так, Наші чи ворожі? Ворожі. Ворожі? Ворожі танки. Ну і протримались ми там 2 доби. Із 40, рота 40 чоловік була наша, вийшло 16. Так, дуже багато. Ну, основна маса 300. Були 200, ну 300 основна маса. Танки розстрілювали 80 метрів. Коли гранатометчик вибігає бить танк і стріляє одночасно з танком. Танку нічого, гранатометчик одриває ногу. Ну, це така психіка повинна бути сильна, щоб це бачити, витримати. Ну, побили ми їх. Як замкомбата приїжджав, поздравляв, то вибили ми 30 одиниць техніки за 2 доби. Ну, це вместе з артилерією. І десь близько 200-200 ворожих. Сержанта Шкварець Віталія Петровича. Віталій Петрович, дякую за слухання. Як 200-х орки забирали, ще артилерія наша насипала їм по тим КАМАЗам вдогонку. Ну, опять же, із власного досвіду хочу визначити, що дуже допомагало мені те, що я раніше був мисливством займався з дитинства. 2 дядьки, мамкині брати, покойні, царство небесне. Ну, може, і завдяки ним я і зостався цілим. Це дуже так допомагає. Знаєш, де сховатися, як замаскируватися, скільки почекати. Ну, це все досвід. Як танк виходить на тебе, ти його із-за угла вицілюєш, щоб він підставився. Це виходить адреналін. Це як на тебе вийшов кабан такий хороший, за яким ти ходив довго-довго, і він на тебе вийшов. Ну, як вже влучаєш, то вже і руки трусяться, ну, як перший кабан. Давай, воно чуть буде. На твоєму власному рахунку є підбиті танки? БТР. БТР. Є, ми одійшли вже колись за завод і прикривали з Києва батальйон гранатометчиків і завозив понад посадкою БТР ДРГ, і моїм відділенням був знищений. Ну і в тому ж бою отримав ранення. Міна прилетіла 1,5 метра, а до копа одного розірвалася. Хлопець рядом був дуже контужений, а мені кругом бронежилета посікло в спину. Спину і нижче. Нашов підерських 5,45 бронебойних ігольчатих. Корсар наш прошивають, 4 клас. Коли отримав поранення, відвезли мене до госпіталя в Краматорськ, з Краматорська в Дніпро, з Дніпра в Черкаси. В Черкасах мене підлатали, одужав трохи і відправили на реабілітацію додому. Мене дали 30 днів відпустки.
Ну, осталося вже тиждень, менше тижня, і їду далі давати кацапам. Українська земля нам дуже допомагає. Дуже. У мене особисто був випадок, зайшли в гайок і поморені лягли спати. Нас обстрілювали, а утром 5 метрів від нас знайшли ми лунку з нерозірвавшимся градом. З нами Бог.